культурним і громадським діячем Олесем Донієм. Ну і передаю слово моїй колезі Олександрі Бондарчук у кулуарах Верховної Ради. Дякую, Інно. А далі я пропоную кожному з нас зануритись у ту саму історичну конституційну ніч, яка 25 років тому назавжди змінила життя нашої країни. Та доба була надзвичайно складною. До неї готувалися цілих 6 років, але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож увага на екран. У червні 96-го Україна все ще залишалася єдиною із пострадянських країн без своєї конституції і жила за старою радянською. У березні 1996-го Конституційна комісія України запропонувала черговий варіант конституції. У ньому майже вся влада мала б відійти до президента. Верховна Рада залишалася б із мінімумом повноважень. Депутати внесли до цього варіанту правки і подали його 26 червня до Верховної Ради. Того ж дня оточення Леоніда Кучми вмовило його винести на референдум саме ту конституцію, яка гарантувала йому надзвичайні повноваження. Через це нардеп Віктор Мусіяка, який на той час був представником президента, аби не допустити диктатури, пішов з посади. 27 червня о 10 ранку він разом із депутатами розпочали історичне засідання парламенту. Пізніше він згадував, що за ту добу депутати фактично відпрацювали пленарний тиждень. Весь день і конституційну ніч за трибуною простояв Михайло Сирота. Він зачитував вголос зміст кожної статті. Від вашого рішення залежить доля України. Заспокойтеся. Думайте про Україну, а не про себе. Депутати сперечалися, як потрібно називати український парламент – Верховною чи Народною Радою. Хотіли закріпити в Конституції заборону закривати дитячі садочки. Міркували, чи не написати про 6-годинний робочий день для жінок тощо. Обговорювали питання мови, особливо обурювалися про російські нардепи. Хотіли російську за другу державну. Если мы ищем компромисс, то давайте действительно искать компромисс. По 10 статье по языку в действительности мы уступили вам почти полностью. То, что мы получили, это почти ничего. Близько 2-ї години ночі стало гаряче. Нардепи, що водночас були членами Кабміну, покинули сесійну залу. Решта запідозрила, ухвалення Конституції хочуть зірвати. Спікер Мороз оголошує, якщо депутати не повернуться, їх позбавлять мандату. Спрацювало, роботу поновили. Найбільш суперечними питаннями стали прапор і Крим. Аби дійти згоди бодай в одній із статей, за неї голосували по 10 разів. Націонал-демократи наполягали на синьо-жовтому прапорі. Комуністи з цим категорично не погоджувалися. Хотіли мати державним прапором малиновий стяг війська Запорозького. Так вот, моя мать в свое время была схвачена мордатым полицаем. Ты Шевенева! И затем в опорный пункт желто-голубой повязки. Введення нового прапора мінімум $100 мільйонів обійдеться Україні. Чи треба нам сьогодні змінювати прапор? Я вважаю, ні. Вже є військова форма, вже є прапори, вже є у нас паспорт, є багато іншого. Крим та символіку обговорювали понад 3 години. Зрештою, нардеп Мусіяка вийшов на трибуну і промовив. Там вже 7-ма година, а мені сьогодні 50. Всі, хто мене поважає, будь ласка, проголосуйте. Разом з Мусіякою день народження у нас сьогодні. І цей день починається з того, що ми, мабуть, сьогодні приймемо Конституцію. Мусіяка за, і я теж. Півстоліття Мусіяці комуністів б'ють по сраці. Рішення таки ухвалили. Прапор синьо-жовтий, Крим – автономна республіка. Зрештою, 28 червня о 9 годині 18 хвилині ранку, після доби роботи, Верховна Рада прийняла і ввела в дію основний закон України – Конституцію. За проголосували 315 депутатів. Однак конституційний процес на цьому не завершився, він триває і донині, адже виклики сьогодення потребують постійного оновлення основного закону. Які ж із сучасних пропозицій підтримують безпосередні учасники створення Конституції, має змогу запитати мій колега Ігор Шавро, адже до нього завітав один із творців основного закону. Ігоре, представляй гостя.
Так, дякую, Олександру. Я сподіваюся, тепер глядачі чують і мене, і почують мого гостя. Це Микола Жулинський, народний депутат 2-го та 4-го скликань Верховної Ради України. Пане Миколо, добрий день вам. Вітаю вас зі святом, з 25-ю річницю прийняття Конституції України. Але перше запитання в мене буде до вас ось таке. Україна, як ми знаємо, прийняла ледь не останньою з держав бувшого Радянського Союзу Конституцію. Ви можете пояснити, як свідок тих подій, як народний депутат того скликання, чому так довго зволікали і що заважало прийняти Конституцію раніше? Ну, я думаю, що передусім тому, що процес формування політичних сил в Україні був дуже непростий. Ви самі знаєте, що переважала в перших скликаннях комуністична більшість, яка, в принципі, не була зацікавлена в тому, щоб приймати Конституцію. Їх орієнтація була, ясна річ, на відновлений, так сказати, на відновлений Радянський Союз або співдружність незалежних держав. І тому треба було набрати, якби можна так вимовити, тої політичної сили, яка зорієнтована на те, щоб утвердити незалежність України. І мені здається, що на цей період вже та була більшість, яка могла здійснити цей акт. Я правильно розумію, що протягом 6 років збирали ту більшість, яка була необхідна для того, аби прийняти Конституцію? Безперечно. І потім розробити Конституцію. Цей процес розробки Конституції також був дуже тривалий. Я сам був у так званому депутатській групі «Конституційний центр». Це було таке своєрідне ядро депутатське, яке концентрувалося саме на тому, щоб підготувати той необхідний проект Конституції і його прийняти у Верховній Раді. Можу вам сказати, що не так було багато прихильників, маю на увазі, серед виконавчої влади. Зокрема, той же президент України Леонід Кучма, він займав доволі таку позицію не дуже активну щодо прийняття Конституції. Не дуже активно, тобто взагалі пасивно чи нейтрально? Думаю, що пасивно. Думаю, так, До речі, якщо ви згадали про Леоніда Кучму, якщо я не помиляюся, 26 червня, за 2 дні до прийняття, Леонід Кучма підписав указ про те, що буде проведений за 3 місяці, 25 вересня, референдум щодо прийняття Конституції України. Втім, його якось так випередила Верховна Рада і вже за 2 дні після такої тривалої нічної роботи, всеночної, прийняла Конституцію. Яку роль, можете розказати, яку роль саме Верховна Рада відіграла в тому, що так швидко був прийнятий цей основний закон України? Ну, ви знаєте, велися дуже великі перемовини всередині Верховної Ради. Формувалася та необхідна більшість, яка повинна була, і, як кажуть, провести своєю, навіть, я б сказав би, психологічно вплинути на те, щоб Конституція була швидше прийнята. Я вже згадував про Конституційний центр. Я можу сказати, що хочу згадати сьогодні Антона Бутейка, який був першим керівником цього Конституційного центру, і потім його замінив Михайло Сирота. На жаль, їх уже немає серед нас. Але ці люди керували саме процесом підготовки не тільки самої Конституції, але відповідної атмосфери, тобто схвалення серед депутатів. І тому ця Конституційна ніч – це була ніч надзвичайно таких глибоких пристрастей, дуже активної полеміки й боротьби. От про полеміку. Давайте от реально згадаємо цю доленосну, всеночну, як її називають, на релігійний манер. Які питання визивали полеміку? Які питання, які тексти, слова, можливо, ледь не коми викликали найбільше дискусій і суперечок у Верховній Раді, що так затягнулося з прийняттям Конституції? Ну, найбільше, я вам можу сказати, викликали це питання, пов'язані із, із утвердженням саме національної суті нашого того основного законодавчого закону, що українська держава
вона, так сказати, з волею Бога і народу створена. Ну і я можу сказати питання мови. Особливо гостро стояло питання мови. Я пам'ятаю, як до мене підбігали депутати від так сказати, прокомуністичної більшості і вимагали, щоб було утверджено 2 державних мови. Це була така гостра боротьба. І ви розумієте, вони готові йти були на будь-які компроміси, аби тільки провести двомовність, зафіксувати її в Конституції. І це також було, ну я би сказав би, можливо, особливим таким накалом тої боротьби політичної, тому що Конституційна ніч – це не тільки обговорення кожної статті, яку зачитував, стоячи на трибуні всю ніч Михайло Сирота, але це також і була дуже гостра політична боротьба, політична полеміка, яка показувала, що ми маємо дуже серйозний спротив з боку прокомуністичних сил. І тому я вважаю, що ця конституційність – це наша велика перемога, перемога національно-патріотичних сил, державницьких сил. І нам здавалося, що ми прийняли унікальний закон, такий неповторний, особливий, хоча вже сьогодні ми бачимо, що необхідно вносити зміни в Конституції, ми бачимо, що зараз розбалансованість між судовою і виконавчою владою, це треба також дуже швидко вирішувати. Ми бачимо, що ми не можемо сьогодні чітко визначити, яку політичну нішу займає, наприклад, президент України і так далі. Багато є проблем, які сьогодні вже дуже виразно проявилися. А на той час нам здавалося, що все буде нормально, ідеально, будуть приймати закон, будуть виконувати, і Україна піде дуже активно вперед. Окрім мови, наскільки я пам'ятаю, ще, я читав стенограми цього засідання, дуже багато дискусій було з приводу державних символів. Що не влаштовувало лівих, тобто комуністів, які були проти синьо-жовтого прапора і тризуба як державних символів України, і яким чином, як змогли дійти компромісу, тому що там ще було і питання Криму. Так, там було питання Криму, але дійшли компромісу те, що ми, наприклад, не прийняли тексту державного гімну, але прийняли мелодію. Але це дуже багато важило, і ми тоді це дуже багато обговорювали. Вже мелодія, вона вже сама собою рано чи пізно повинна була витягнути текст. Я, до речі, був і головою державної комісії по великому державному гербу. Ми хотіли провести великий державний герб і хотіли провести також, щоб і був текст, але цього не вдалося, тому що змушені були рахуватися з тими проблемами, про які я говорив, цією так сказати, тиском. Ну, а що стосується прапора, це само собою зрозуміло. Хотіли прокомуністична більшість, щоб залишити той прапор, який був за Української Радянської Республіки. Так, отой червоний з синьою смужкою. Синьою смужкою такою. Є кілька секунд для того, аби ви мали можливість привітати українців з цим святом і можете дати якийсь посил людям, щоб вони, і не тільки вони, можливо, і влада, щоб дотримували Конституцію України, хоча б того, що прийняли ви, і того, що є зараз. Я скажу, я надзвичайно горжуся тим, що мені судилося долею приймати Конституцію України. Ви уявляєте собі, яке було відчуття, що Україна нарешті стала незалежною державою, але стала незалежною державою із своїм основним законом, цією базовою основою, без якої не може функціонувати жодна держава в світі. І тому це був надзвичайно важливий акт державного самоздійснення українського народу. І я вважаю, що ми повинні гордитися тим, що ми маємо Конституцію. Є різні, можна мати претензії, десь до опрацювання. Всі ми знаємо, що поправки до Конституції здійснюють всі країни, і ми це мусимо і повинні робити, але основний закон України є, і мені дуже хотілося, щоб люди відчували себе упевнено і знали, що базова основа нашої держави є надійна, і у нас є переконаний і велике
і майбутнє. Дякую, пане Миколо. Микола Жулинський, народний депутат 2-го і 4-го скликань, був сьогодні на площі Конституції разом зі мною, де зараз відбуватимуться урочисті заходи з нагоди 25-ї річниці прийняття Конституції. До речі, із привітаннями до сьогоднішньої знаменної дати долучилися і представники дипломатичних представництв, і посли іноземних держав. Я пропоную послухати, якими словами вони звернулися до українців. Ми в НАТО і надалі будемо стояти пліч-опліч з Україною та підтримувати вас на цьому шляху реформ та перетворень. Литва щиро підтримує інтеграцію України у західний демократичний світ. Зі святом вас! Слава Україні! On behalf of the United Nations, I congratulate all Ukrainians on this 2021 Constitution Day. Хочу побажати, аби основний закон слугував вам належним чином і гарантував всі ваші права і людську гідність. Ви вже зробили велетенські кроки вперед, і це того варто. Проголошення незалежності та Конституція можуть лежати в основі цих змін. Вітаю з Днем Конституції і за наступні 25 років. Сьогодні Україна святкує День Конституції, основного закону України, який гарантує права та захищає свободу всіх громадян України. Вітаю всіх зі святом Конституції. Dear friends, let me congratulate on the Constitution Day. Днем Конституции. Я бы хотел пожелать братским друзьям в Украине счастья, успехов и большого процветания вашей Родине. Хочу привітати весь український народ Днем Конституції. Viva la amistad entre Cuba y Ucrania. З Днем Конституції Дня України. Слава Україна! Ось такими словами звернулися до українців представники іноземних представництв і посли іноземних держав. І ми їм дуже дякуємо, що і вони приєднуються до сьогоднішніх привітань. Наш спеціальний ефір до 25-ї річниці з прийняття Конституції України триває. І зараз я передаю слово Олександрі Бондарчук, яка перебуває в кулуарах Верховної Ради. Олександро, тож вітай свого гостя і вам слово. Дякую, колего. Поруч зі мною представник президента України у Конституційному суді, народний депутат Федір Веніславський. Пане Федоре, вітаю вас зі святом. Доброго дня, також зі святом і вас, і весь український народ. Я хочу, щоб це свято дійсно відчувалося кожним громадянином України. Ми для цього будемо робити все можливе. Щоб це був не просто вихідний, це правда? Це не просто вихідний. Федоре Володимировичу, 25 років Конституцію – це ще зовсім юний вік. І якщо порівнювати її з Конституцією, наприклад, Сан-Марино, який понад 420 років. Проте за чверть століття нашу Конституцію вже декілька разів змінювали. І тут виникає питання, чи не забагато це змін, враховуючи, що наш основний закон визнано одним із найдемократичніших у світі? Ну, по-перше, я хотів би, знаєте, користуючись нагодою, нагадати, як це відбувалося рівно 25 років назад, в 9 годин 18 хвилин за київським часом, 350 народних депутатів проголосували за цей основний закон. Чому це важливо пам'ятати? Тому що, якщо згадати 96-й рік, то Верховна Рада України в цьому приміщенні було представлено і дуже потужну комуністичну фракцію, і дуже потужну фракцію Народного Руху України, і інші політичні сили. І ці народні депутати знайшли в собі сміливість, знайшли в собі, можна сказати, відвагу, і вони досягли певного консенсусу, ухвалили цей закон, про річницю якого ми зараз святкуємо. Що стосується вашого запитання, то Конституція, вона має забезпечувати поступ суспільний, розвиток, бути таким, знаєте, поштовхом для
нової динаміки в розвитку держави, суспільства. І відповідно, враховуючи те, про що я щойно говорив, що Конституція ухвалювалася різними політичними силами, в її текст подеколи закладалися дуже суперечливі, можна сказати, деколи діаметрально протилежні ідеї, які не завжди на сьогоднішній день відповідають реаліям сьогодення. І, звичайно, Конституція потребує змін. Ці зміни мають бути виваженими, і вони мають бути якраз на взірець того, що відбулося в 1996 році, результатом такого спільного компромісу. Тоді це буде дійсно виваженим процесом змін Конституції. Пане Федоре, якщо говорити про зміни, які вже не один раз вносились, чи не призводить таке регулярне, фрагментарне удосконалення до збою правової системи? Ви знаєте, я думаю, що не призводить, оскільки за великим рахунком зміни, які відбувалися, яких зазнала Конституція України, вони стосувалися удосконалення моделі організації і функціонування державної влади. І на сьогоднішній день та модель, яка закріплена в Конституції України, змішана форма правління, вона забезпечує найбільш вдалу реалізацію тих цілей і завдань, які перед собою ставить українська держава для її розвитку, для її майбутнього зростання, і економічного, і політичного, і здобуття більшої ваги в міжнародному світі. Нині на часі внесення змін до Конституції України в частині децентралізації. Потрібно завершити реформу самоврядування в Україні. Ваші прогнози, коли все-таки можуть бути внесені ці зміни? Ну, по-перше, що стосується децентралізації, це якраз той приклад, коли ми бачимо, що розвиток суспільних відносин, причому не лише в Україні, а й в Європі загалом, дещо має таку спрямованість до децентралізації влади, тому що набагато більш питань проблемних вирішується саме на місцевому рівні, і тому українська держава в аспекті децентралізації, реформування Конституції, вона перебуває, скажімо так, в мейнстрімі сучасних європейських тенденцій. Що стосується власне законопроекту, то я хочу сказати для всіх громадян України, що цей законопроект щодо внесення змін до Конституції в частині децентралізації пройшов дуже широке публічне обговорення. Були залучені дуже багато представників, фактично всі представники асоціації органів місцевого самоврядування. Були залучені численні експерти, і в результаті комісія з правничої реформи при президентові, а саме підкомісія з питань конституційного реформування, на моє переконання, напрацювала дуже зважений, збалансований проект закону, в основу якого ліг той законопроект, який було вже Верховною Радою попереднього скликання направлено до Конституційного суду України. І я думаю, що, напевне, десь в перших числах наступної чергової сесії ми зможемо цей законопроект презентувати Верховній Раді України, і далі він буде направлений до Конституційного суду для отримання висновку. Можна прогнозувати, що цей законопроект буде прийнятий в першому читанні або буде схвалений попередньо, як того вимагає Конституція України, десь до кінця цього календарного року, а набуде чинності, коли за нього проголосує 300 і більше народних депутатів України. Я прогнозую, що це відбудеться на тій сесії, яка розпочнеться 1 вівторка лютого 2022 року. Пане Федоре, а якою все ж таки має бути процедура змін до основного закону? Це важливо. Ну, на сьогоднішній день ми пов'язані тою процедурою, яка закріплена в розділі 13 Конституції України. Якщо мова йде про усі розділи, крім 1, 3 і 13, то це необхідно, щоб було 2 сесії, і всі Верховні Ради, всі зміни фактично дотримувалися цієї процедури. Попереднє схвалення – це 226, після отримання висновку Конституційного суду, і на наступній черговій сесії 300 народних депутатів. Якщо мова йде про ключові засадничі, фактично базисні ідеї, які закріплені в розділі 1 Конституції, це базові цінності, принципи, в розділі 3 фундаментальні засади безпосередньої демократії, то, звичайно, і розділ 13, який, власне, регламентує зміну Конституції, то це має бути затверджено на всеукраїнському референдумі, як того вимагає сама Конституція. Також обговорюють можливість скорочення депутатського корпусу і розширення повноважень президента України. Як ви ставитесь до таких пропозицій? Ну, по-перше, я ставлюсь позитивно до таких пропозицій. Ми законопроект про скорочення кількості народних депутатів України направили до Конституційного суду, маємо позитивний висновок, тобто ми його можемо вже розглядати в першому читанні чи попередньо ухвалювати. Що стосується розширення повноважень президента України, то, напевне, в 96-му році, коли народні депутати того часу ухвалювали Конституцію, про таку загрозу фактично державності
національній безпеці як корупція ніхто навіть не здогадувався. Тому, звичайно, забезпечити оцю незалежність антикорупційних органів на конституційному рівні, їх закріпити. Я вважаю, це дуже важливий аспект конституційного реформування. Тому оце за великим рахунком і стосується розширення повноважень президента. Все решта – це удосконалення діючої моделі організації функціонування влади тощо. Пане Федоре, а якби у вас була можливість доповнити Конституцію власною статтею чи пунктом, то от про що б це було? Ви знаєте, це для мене дуже просте запитання, тому що я 25 років до того, як став народним депутатом, викладав конституційне право для студентів. І коли ми аналізували чинний текст Конституції, то дуже багато таких моментів, які з одного боку ніби вони свідчать про те, що базовою фундаментальною конституційною цінністю в українській Конституції, як і в конституціях сучасних наших зарубіжних держав, є цінність свободи, але прямо свобода як цінність конституційного рівня, вона в тексті Конституції не закріплена. Тому я запропонував би однією з перших статей закріпити, що найвищою цінністю для держави є свобода. Вона є не лише для держави найвищою цінністю, вона є для людей. І події на сході України свідчать, що наші воїни заради свободи, вони готові покласти своє життя. А якщо згадати текст нашого гімну, то за свободу і душу, і тіло громадяни готові покласти. Тому це дійсно найвища цінність, яка має бути закріплена в тому числі безпосередньо в тексті Конституції. Пане Федоре, ще в мене виникло одне питання. Наша Конституція гарантує право на безкоштовну медицину, власне житло, пенсію не нижче прожиткового мінімуму, але як ми бачимо на практиці, це зовсім не працює. І чи є у ваших планах якось виправити цю ситуацію, коли чекати цих змін і як ви це зробите? Звичайно, наша політична сила на даний момент має цілий план конкретних дій, які мають забезпечити досягнення тих цілей і тих цінностей, про які ви зараз сказали. Що стосується житла, то тут треба розуміти, що право на житло, воно реалізується або можливістю придбати, або можливістю побудувати, або можливістю взяти в оренду. А для тих людей, які цього не можуть зробити, держава має створити відповідні механізми. І над цим ми зараз працюємо. Що стосується прожиткового мінімуму, то якраз нещодавно було презентовано законопроект, який має змінити докорінно ідею визначення прожиткового мінімуму і не прив'язуватись до якихось абстрактних цифр щодо того, які потреби має задовольняти людина за рахунок цього прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум має бути прив'язаний до середньої заробітної плати. І в наших планах, щоб до кінця каденції нашої Верховної Ради було затверджено такий механізм, який передбачатиме, що прожитковий мінімум буде 50-60% від розміру середньої заробітної плати. А я хочу сказати, що сьогодні заробітна плата – це середня десь біля 15 тисяч гривень, тобто там 6, 7, 8 тисяч гривень прожитковий мінімум – це буде абсолютно адекватним, який буде відповідати тим потребам, які сьогодні мають громадяни України. От ви говорите про те, що постійно треба оновлювати Конституцію, якщо вносити зміни буде краще, але чи не логічно просто напрацювати нову Конституцію, закликати її створити, яку потрібно буде ухвалити не у парламенті, а на референдумі? Ви знаєте, це дуже складне запитання, тому що воно безпосередньо прив'язується до сучасного конституційного регулювання. Сучасна Конституція України не містить такої моделі ухвалення змін, як прийняття нової Конституції. І взагалі не передбачає можливість ухвалення нової Конституції. Тому, з одного боку, я переконаний, що нова Конституція потрібна. Вона має бути більш сучасною з точки зору тих цінностей, тих ідей, які вона має втілювати. Вона має забезпечити ту динаміку, поступ, бути таким, скажімо, стимулом для розвитку усіх сфер, усіх галузей. А з іншого боку, ми пов'язані існуючою конституційною моделлю, і нас будуть, якщо ми, скажімо, захочемо ухвалити нову Конституцію, я маю на увазі умовно всі політичні сили, то нас можуть потім звинувачувати, що була порушена встановлена Конституцією процедура. Але те, що напрацювати і запропонувати суспільству новий основний закон, який забезпечить більш ґрунтовний розвиток держави, поступ держави, це однозначно потрібно. Після того, як зміни до Конституції у частині децентралізації такі будуть внесені, можливо, і навіть депутатів скоротять до 300, які на черзі зміни далі? От що б ви пропонували змінити далі? Я один із авторів, які запропонували парламенту ухвалити законопроект про внесення змін до Конституції щодо передбачення на рівні конституційного тексту порядку призначення директорів ДБР і НАБУ. Я вважаю, що це дуже важливо, оскільки дійсно корупція – це загроза національній безпеці України. Також, коли ми говоримо про які ще зміни потрібні, то я думаю, що
напевне, можна було б на рівні Конституції ухвалити той законопроект, який отримав висновок Конституційного суду України щодо закріплення чистого типу пропорційної виборчої системи, щоб не було ніяких спокус і спекуляцій, тому що ми розуміємо, що мажоритарна складова, вона використовується в українських реаліях саме як такий політичний корупційний чинник. Оце ті, на моє переконання, першочергові проекти, які ми мали би розглянути. Дуже сподіваюся, що вам усе вдасться, але як би не змінювався основний закон, завжди варто пам'ятати, що Конституція – це не про красиві слова, а про реальне втілення у життя прав і свобод людини. Дякую вам за цю розмову. Представник президента у Конституційному суді Федір Веніславський був гостем нашого ефіру, а я ж передаю слово Ігорю Шавро на площу Конституції. Ну, після такої тривалої доби, майже доби роботи у Верховній Раді, і нам розповідали наші гості про те, що дехто мусив стояти весь цей час, поки зачитували тексти, поки голосували. Депутати не порозходилися додому спати, а вони почали відзначати цей день. Як вони це зробили 25 років тому, давайте подивимось. Після ухвалення Конституції у залі Верховної Ради звучала мелодія Михайла Вербицького, яка декілька годин тому вже конституційно набула статусу державного гімну України. Народні обранці почали вітати, обіймати один одного та відкуркували пляшки з шампанським. Близько 11-ї години ранку вже лунали тости на святковому бенкеті у стінах Верховної Ради. Процеси були незворотніми, щоб Україна була завжди, щоб вона завжди була багатою, демократичною, могутньою державою. Дивіться, як загальники з рота прямо. Після бенкету тодішній спікер Верховної Ради Олександр Мороз запропонував народним депутатам зробити колективні фотографії біля будівлі на пам'ять. Ну от пройшло 25 років з того доленосного дня. А як ставляться прості українці до цього основного закону, до Конституції України? Та чи відзначають цей день, День Конституції? І як вони це роблять? Давайте подивимось. Конституція для мене – це настільна книга громадянина, яка є результатом суспільних домовленостей щодо фундаментальних питань держави. Я маю право на свободу, тому що якщо я буду вільний, я буду сам приймати рішення і сам за наслідки відповідати. Я маю право на свободу світогляду, релігії та віросповідання. Маю право сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої. Я маю право на недоторканність житла і безпеку. Я маю право на соціальний захист, маю право знати свої обов'язки і захищати своє здоров'я. Я маю право на свободу слова, що означає, що я маю висловлювати свою думку без цензури і заперечень чи нав'язування інших принципів, які я не приймаю. Я маю право займатися бізнесом. Я маю право на свободу світогляду та віросповідання, а також на підприємницьку діяльність. Я маю право вільно пересуватися та подорожувати. Я маю право на гідну старість і велику пенсію. Громадяни України мають рівні конституційні права і свободи. Не може бути жодних привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, релігійних, політичних чи будь-яких інших переконань, соціального чи майнового стану або за будь-якими іншими ознаками. Я маю право на материнство, на сім'ю та на щасливе дитинство для моїх дітей. Я маю право жити вільно та працювати у цій країні. В Конституції є дійсно закріплені права та свободи людини і громадянина. Право висловити своє мнення. Я живу в демократичній країні, я так ще полагаю. Я маю право на життя та вільно подорожувати світом.
Для мене особисто Конституція – це, звичайно ж таки, законодавчий акт, котрий на певному духовному рівні можна прирівняти до державних символів. Це наш дороговказ, котрому ми повинні слідкувати кожного дня. Ну, все, що відбувається з урочистостей, зараз я пропоную послухати від моєї колеги, кореспондентки телеканалу «Рада» Олесі Ніцевич. Вона якраз перебуває десь тут за моєю спиною на площі Конституції. Олесю, вітаю, тобі слово. Розкажи, що відбувається і що відбуватиметься найближчим часом. Вітаю колегу і вітаю усіх глядачів нашого святкового ефіру. І принагідно вітаю усіх зі святом, з Днем Конституції, з Днем основного закону. Ну а у нас залишаються лічені хвилини до урочистої церемонії підняття державного прапору України. На площі Конституції збираються керівники Верховної Ради, представники політичних фракцій, депутатських груп, профільних комітетів, урядовці. Наразі ж відбувається зміна почесної варти, а вже державний оркестр Національної гвардії вже готовий заграти державний гімн нашої країни. Також на всіх з вами нас чекає сюрприз, який саме не скажу, трохи поінтригую, але його має анонсувати та презентувати голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Ну і поки, панове, у нас залишається ще трошки часу до урочистої церемонії підняття прапору, я хочу розказати про традиції святкування Дня Конституції. Адже 28 червня – це не просто ще один додатковий офіційний вихідний серед літа. Щороку влада та активісти намагаються донести до людей важливість основного закону, у якому написано, що країна існує для людей, а не навпаки. Ну і традиційно у День Конституції вулиці у всіх містах України прикрашають національними прапорами та патріотичними плакатами. Також лунають привітання від перших осіб держави та від представників інших іноземних держав. До речі, панове, ви знаєте, цікаво, що День Конституції – це єдине державне свято на офіційному рівні, вихідний якого прописаний в тексті основного закону нашої країни. Ось така цікавинка. Ну, а у наших народних депутатів вихідного не передбачено, і вже по закінченню урочистої церемонії підняття прапору вони зберуться у сесійній залі, аби провести урочисте засідання. Це все відбудеться об 11-й годині. Ну, а наше свято на цьому, панове, не закінчується. На нас чекає ще безліч активностей цікавих. І ось хто знаходиться наразі десь у столиці нашій, неподалеку від площі Конституції, всіх запрошуємо, тому що тут будуть усілякі тематичні заходи, такі як вікторини, флешмоби та виставки малюнків. Тож долучайтеся, ми будемо раді кожному з вас. Ну, а ще в нас буде концерт класичної музики у виконанні Державного естрадно-симфонічного оркестру, а завершить урочистості світлове шоу на площі Конституції. Панове, словом, нудьгувати ми з вами точно не будемо, я вам це обіцяю. Подивіться, яка гарна в нас площа Конституції, вже ось-ось має розпочатися урочиста церемонія, і ми до неї долучаємося.
Шановний пане голово, шановні народні депутати, члени уряду, пані та панове. Сьогодні визначна подія для нашої країни. 25 років тому, а це чверть століття, Верховна Рада України прийняла головний документ держави – Конституцію України. З прийняттям Конституції Україна остаточно і безповоротньо стала на демократичний шлях розвитку. Саме в цей день народними депутатами другого скликання були закладені підвалини правової держави, в якій верховенство права, свобода громадянина, захищеність і безпека звичайних людей стали не просто гаслами, а цінностями, захищеними основним законом України. Знаково, що саме тут, на площі Конституції, перед Верховною Радою України, де твориться історія нашої держави, сьогодні ми разом з вами відзначаємо цю знаменну дату. Цей день дарує відчуття гордості, єдності, патріотизму, а головне – непохитної віри в успішне майбутнє квітучої, сильної України. Урочистості з нагоди 25-річчя Конституції, які сьогодні триватимуть упродовж цього дня, ми розпочинаємо із церемонії підняття Державного прапора України, одного із головних атрибутів державності. Нагадаю, що вперше у День Соборності 22 січня 2020 року було започатковано традицію підняття державного прапору перед Верховною Радою України. А традиція несення почесної варти біля єдиного законодавчого органу започатковано у березні минулого року. У вихідні та святкові дні почесну варту перед будівлею парламенту несуть військовослужбовці Національної гвардії України. Вона вже стала прикладом шани та поваги до національних символів, прикладом непохитності. Вони ж там не всі, я дивлюсь. Цього року, шановні пані та панове, Україна визначає ще одне величне свято у своїй історії – 30-річчя ухвалення акту проголошення незалежності України. З нагоди 25-річчя прийняття Конституції та до 30-річчя ухвалення акту проголошення незалежності України був створений пам'ятний знак Тризуб, один з найголовніших державних символів України з тисячолітньою історією і наш сучасний герб.
Цей пам'ятний знак був створений архітектором Володимиром Харченком Національної академії мистецтв і архітектури. І сьогодні символ нашої державності з найдавніших часів, національний символ українців протягом столітніх визвольних змагань, символ віри, сили, незалежності, встановлений біля Верховної Ради України. Оголошується церемонія відкриття пам'ятного знака Тризуб. Відкрити пам'ятний знак запрошуються військовослужбовці почесної варти Національної гвардії України. Відзначити 25-ту річницю Конституції України та приєднатися до цікавих та захопливих подій тут, на площі Конституції. О 13:00 освітній центр Верховної Ради тут, на площі Конституції, буде проводити цікаві конкурси та вікторини. О 20:00 запрошуємо вас на концерт класичної музики у виконанні симфонічного оркестру «Київ Симфоні Оркестра», де ви зможете послухати та отримати надзвичайну насолоду від творів українських композиторів класичної музики. А о 21:30 у вас буде можливість отримати надзвичайну насолоду від унікального світлового шоу у 3D-форматі. Тому щиро запрошуємо вас усіх відсвяткувати разом з нами. Усім бажаємо гарного настрою і неймовірних вражень. З Днем Конституції, Україно! Що тут сказати? Надзвичайно красиве і емоційне дійство. А це лише тільки початок святкування 25-ї річниці Конституції України. Вже незабаром розпочнеться урочисте засідання, яке стартує об 11-й. Але це трошечки згодом. А поки ж я закликаю кожного із вас замислитися, чи знаєте ви свої права, гарантовані Конституцією України. Напередодні ми про це запитали наших співвітчизників, і ось що вони відповіли. Прошу далі сюжет. Прошу далі сюжет. Прошу далі сюжет.
власне, як сучасна молодь, тобто я викладаю історію, щоб нагадати своїм друзям про те, що цей день є дуже важливим і що всі ми маємо щодня притримуватись законів, ну і власне основного закону України, тобто Конституції України, і що це є важливим днем. Буду святкувати, я поїду, там у нас буде така подорож, ми будемо їхати Ковалівка, Тамашівка і Буки, така по Київщині. Я святкую, на будинку ставлю прапор України. Я не знаю, буду чи я святкувати його в цей день, але ж так як це буде вихідний, то якось буду так гарно проводити час. Я дізнався, що буде багато цікавих подій, можливо, прийду на площу Конституції. Ну, от сьогодні якраз ми від'їжджаємо за кордон на відпочинок, але святкувати якраз День Конституції України будемо за кордоном своєю сім'єю, тому що ми патріоти. Україна з нами завжди і кругом. Я взагалі планував з друзями попити пиво, десь на природу сходити, на якісь шашлики, щось таке. Але дружина вирішила, що ми поїдемо у Межигір'я, тому будемо Межигір'я святкувати. Конституція – це основний закон України і, звісно, буду святкувати, тому що це державне свято, його всі знають і обов'язково запрошую всіх до свята Дня Конституції. Я бачу багато реклами щодо святкування, але, на жаль, я працюю. На жаль, я буду в понеділок сидіти в літаку і повертатися додому. Але ж сьогодні будемо святкувати зарання. I will watch Constitution Day on TV. Відсвяткувати це свято так, щоб запам'яталося. Дуже хочеться саме такі дні використовувати і проводити разом з рідними. Ми будемо в Маріїнському парку на лазерному шоу. Я приїхав просто погуляти. Будемо готуватись до роботи, відпочивати, думаю, не будемо. Плануємо гуляти по центру, по Хрещатику, відвідати ваші парки, набережну таку чудову. І взагалі хочеться відчути смак цього свята прямо тут, всередині України. Ось такий короткий дискурс. Тепер ви знаєте про свої права трошечки більше. Ну а далі ми переносимося на площу Конституції, де на вас уже з нетерпінням чекає мій колега Ігор Шавро та наш наступний гість Олександр Мороз. Отже, ми продовжуємо наш спеціальний ефір до 25-ї річниці прийняття Конституції України. І я радий вітати. Я чесно дуже схвильований, тому що зараз переді мною людина, яка першою поставила свій підпис під постановою, якою було прийнято Конституцію України 25 років назад. Тому це голова Верховної Ради того часу Олександр Мороз. Пане Олександре, я радий вітати вас. Вітаю вас зі святом, з чвертьстоліттям вже Конституції, вже такого дорослого віку, так, наш основний документ. Але, знаєте, ви як людина, яка брала безпосередню участь в прийнятті цього доленосного, основоположного документу, засадничого, зрозуміло, що Конституція приймалася на тлі певних, можливо, навіть суперечок між президентом, тодішнім Леонідом Кучмою і Верховною Радою. Розкажіть, що не могли поділити? Справа в тому, що президент представляв адміністративну систему, школу, з якої він вийшов, власне, вийшли багато і депутатів звідти. А у Декларації про державний суверенітет було передбачено будувати демократичну правову державу. І саме тому конфлікт виникав, тому що перед тим, як стати президентом, Кучма був головою Кабінету міністрів, прем'єр-міністром. Приблизно рік з лишком. І якраз він тоді користувався російською мовою єдиновластієм. Було помилково дозволено йому видавати декрети, які мали силу закону. І це внесло у правову систему хаос. Він хотів відновити це ж право через видачу указів.
і подати таку конституцію, де б це право передбачалося. Парламент не погодився з цим. І 11 березня 96 року відкинув той проект, який пропонував президент. І дискусія велася весь час, як зібрати більшість у парламенті, а більшість конституційно, для того, щоб все-таки відстояти той демократичний проект, який підготовлений був депутатами. А що змусило протягом цієї доби, конституційної доби, як її називають, всенощною, як я її сьогодні назвав, що все ж таки вплинуло на народних депутатів, що назбиралася така конституційна більшість у парламенті, 315 голосів, прийняли Конституцію в цілому. Що на них могло вплинути таке, що вони погодилися віддати свої голоси за Конституцію? Вони погодилися з цим, тому що була така необхідність, по-перше. По-друге, що перебуває, це так звана політична доцільність чи все ж таки необхідність? Це була необхідність, яка для держави потрібна була. Інакше би Конституція не була ухвалена, по-перше. По-друге, справді був винесений на референдум всупереч Конституційному договору, всупереч підпису президента, ним винесений проект, який був відхилений парламентом уже. І загроза введення юридичного забезпечення диктатури існувала. Тому треба було зняти таку небезпеку. Крім того, мало хто знає, що на час проголошення цього засідання, оголошеного 27 числа, вже було розглянуто повноцінно 49 статей Конституції. Тобто майже третя частина Конституції вже була ухвалена. І ніякого її потреби у референдумі не було. Тому адміністрація президента і сам він вдалися до такого кроку, щоб зламати можливість ухвалення нормальної демократичної конституції, а нав'язати свій проєкт. Знаєте, мені це чомусь інколи нагадує теперішні часи, коли президент України говорить про те, що якщо Верховна Рада щось не буде робити, то він звернеться до народу. Якісь такі аналогії, вони виникають відразу ж із тим, що відбувалося 25 років тому. Дуже багато було суперечностей, суперечок, дискусій щодо певних статей Конституції, щодо певних положень, як пан Микола Жолинський, який був перед вами разом зі мною, він говорив, що одним з таких каменів спотикання було питання мови. Натомість ще було і питання і статусу Криму, і державних символів. Як змогли дійти компромісу між лівими і правими? Там якраз не було потреби шукати компромісу між лівим і правим, тому що склад парламенту був більш такий дисперсний. Там були різні ставлення до тих чи інших питань, в тому числі в однопартійців. Тому треба було згуртувати їх. І це треба було зробити на основі абсолютному дотриманні регламенту. Тому довелося, наприклад, питання 10 статтю голосувати 17 разів. Чому, кажуть, ніч працювала, але за регламентом вносили пропозицію, хто за, хто проти, проголосували. Тоді виступають ті, хто підтримує той чи інший варіант, і йшло голосування. За символікою було 27 разів розгляд цього питання. Але люди виходили з того, що якщо вже ухвалили, по суті, весь текст Конституції, то як можна зупинитися на цьому питанні? Литва, наприклад, користувалася таким правом, що відносили на пізніше голосування конституційною більшістю ті чи інші норми, а ми зробили так, як передбачено було порядком, регламентом і попередньою Конституцією. Парламент єдиний у колишньому Союзі ухвалив Конституцію. Ось ці 27 голосувань за державні символи. Чому така велика кількість? Хтось не погоджувався з тим, що має бути тризуби, синьо-жовтий прапор? Хтось погоджувався, хтось ні. Найбільше дискусії велося про прапор, який, чи буде він відображати сутність держави. На мій погляд, це дуже важливий елемент для державності, державний прапор.
Його можна було ухвалювати і іншим, наприклад, чином або в іншій формі. Зокрема, багато хто відстоював необхідність, щоб кольори поміняти місцями і так далі. Виступали Жовтим поміняти, так, як зараз багато говорять. Да. Тому я вважаю, що це все, я б сказав, історія. Це треба те, що мати на увазі, але треба шанувати те, що ухвалено. Багато експертів вважають, що українська конституція є однією з чи не найкращих в Європі, а міжнародне співтовариство свого часу визнало українську конституцію 96-го року ледь не найдемократичнішою у світі. Втім, за ці 25 років конституція зазнала певних змін. Якщо все так було добре з текстом, навіщо її треба було змінювати? Це як мова, яка розвивається, живе. Це наслідок того процесу, тої дискусії, того протиріччя, про яке я говорив перед ухваленням Конституції. Адже прагнення виконавчої влади, президента, зокрема, і президентів, які були до такого монаршого управління, збереглося до нинішнього дня. І саме тому, щоб цього не було, щоб виправити і цю обставину нашого суспільного життя, яка шкодить державі, треба вносити ті зміни, які ми відстоювали. Я відстояв від першого дня, ще під час підготовки Конституції, це розвинути самоврядування, характерне особливо для північноєвропейських країн, скандинавських і тому подібне. Це те, що потрібно зробити Україні. Це те, що може змінити людину, перетворити її в громадянина. І якщо виступати проти цього, сподіваючись на те, що ось одноосібне управління принесе гетьман великий і принесе щастя, благо для країни, це все, знаєте, я не хочу використовувати не зовсім таких делікатних слів. Це нікуди не годиться. Україні потрібне справжнє самоврядування. І треба для цього, внісши необхідні зміни до Конституції, вони підготовлені ще були давним-давно, вже 17 років як підготовлені, і запроваджувати їх таким чином, щоб ніхто не смів, вибачте, лізти до Конституції. Ніякі структури влади не повинні втручатися в Конституцію, тому що це є узурпація влади. Ви подивіться сьогоднішній текст Конституції. Де найбільше змін у ній відображено? Функції президента. Звідки це взято? Ми в декларація передбачали, власне кажучи, основи, зміст Конституції. Ця декларація пройшла випробування референдумом, це воля народу. Чому сьогодні можна втручатися в цей документ? Я гадаю, що якраз це є причина того, що ми маємо сьогодні безлад в тій Україні. І в цьому не винна Конституція, винні порушники Конституції. Причина в тому, що не дотримуються приписів, визначених в Конституції, і влада, і, власне кажучи, всі. Коли ми говоримо про владу, і коли ми говоримо про порушників, кого ви маєте на увазі? Можете назвати конкретно? Та всіх або підряд. поза посадами, всі Починаючи від президента і далі. Теперішнього президента ви маєте на увазі? І всіх, що були раніше. Всі ж так само діяли. Я можу сказати, хто смикався щодо зміни до Конституції, хто хотів собі повноваження такі, як у Кучми, щоб були, що він залишив за собою. Що залишив тоді Ющенко за собою? Просто чому я про це питаю, пане Олександре? Справа в тому, що, от, наприклад, нещодавно в інтерв'ю президент Володимир Зеленський заявив про те, що у нас де юре у нас парламентсько-президентська республіка, так? Втім, де-факто президентська-парламентська. А чому так? Чому я хотів запитати, чому так вийшло? Ні, так не тому так, воно не вийшло. Так зробили. Так зробили. А у нас система влади парламентсько-президентська республіка, а не навпаки. А так вийшло, тому що формулу демократії так хтось розуміє. Оце є народ як джерело влади, а потім влада, а потім Конституція. А ті маніпулюють з основним законом, як кому заманеться. Ні, повинен бути народ. Конституцію ухвалив і не лізьте до неї, але робіть на основі Конституції. Тоді буде порядок у державі. І весь той безлад, який ми спостерігаємо сьогодні у суспільстві, це наслідок недотримання Конституції. Справа в тому, що, от, наприклад, навіть народні депутати України просувають останнім часом ідеї, які дуже сильно загрожують конституційному ладу України, а саме, наприклад,
представник президента України в Конституційному суді, депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський, ще в листопаді місяці висловився щодо того, якою має бути форма правління. Він сказав, що в Україні має бути чисто президентська форма правління, я його цитую. Все тому, що українці ментально і історично потребують лідера, отже, має бути сильна влада, сильний президент. Вибачте, Ви погоджуєтеся з цим? Ні, це дурниця, я не хочу її коментувати. Людина, він же здається депутат ще, так? Так. Він Представник президента в Конституційному суді, людина, яка має безпосередній вплив Тим паче, він повинен керуватися Конституцією, а це основний закон, він безумовно повинен ним керуватися. Якщо він виходить з протилежної думки, то я заявлю, ну, скажімо, об'єктивно необхідну для України або кориснішу для України систему влади без президента взагалі. Ще хотів вас запитати про те, що зараз відбувається не тільки з Конституцією, в принципі, а й з органом, який мав би, з органами влади, які мали б стояти на сторожі Конституції. Це президент України, який є гарантом дотримання Конституції, так? І Конституційний суд, який би мав теж стояти на сторожі того, аби Конституцію ніхто не чіпав, ніхто її не поплюжив, і аби її теж дотримували. Ось оцей конфлікт між двома органами, ну, точками влади, точками дотику, як би ви його оцінили і що може зробити, що може вирішити цей конфлікт? Прикро, коли доводиться говорити про те, що гарант дотримання Конституції дивиться на неї як на щось, як річ антуражну. І сьогодні багато претензій до структур влади, маючи на увазі, що влада в Україні єдина, тільки функції різних, гілок різних, а влада єдина. Чи забезпечується це сьогодні співпрацею між, наприклад, парламентом, президентом і судами? Ні. Тому треба сказати, що це завдання, яким повинен займатися перш за все і президент, і ті, хто має стосунок до змісту основного закону і до його дотримання, в тому числі інші структури, і виконавчої влади і так далі. Тому те, що ми спостерігаємо сьогодні, коли ухвалюються закони, підготовані не у Верховній Раді, а десь підготовані, а потім голосуються у Верховній Раді, так як сказано було. Десь підготовлені це де? В Офісі Це в адміністрації, да, то, що так не повинно бути. Є процедура, передбачена і самою Конституцією, і регламентом. Це функція парламенту, тому нав'язувати їм якісь рішення, котрі потім стають нормою закону, як, наприклад, про продаж землі, як про ОТГ, які здійснені ці закони всупереч Конституції при цинічному порушенні основного закону. Ну, це передбачає наслідки тяжкі, які сьогодні, здається, ніхто не прораховує. Це біда. Це біда. Я сподіваюся, що і президент, і його працівники з Офісу президента, і інші органи влади дослухаються до ваших слів. Дякую вам, пане Олександре. Олександр Мороз, голова Верховної Ради. Конституцію треба шанувати, дотримуватися її. Вітаю всіх із святом. Дякую за цей заклик, дякую за привітання. Олександр Мороз, голова Верховної Ради України в 96-му році, якраз був основним, хто підписував цей документ, коли його приймали 25 років тому. Зараз я передаю слово Олександрі Бондарчук, яка перебуває зараз в кулуарах Верховної Ради. Олександро, тобі слово. Дякую, Ігорі. Ну а тим часом разом із нами українці святкують в усіх регіонах держави. За мить пряме включення із Чернігова та Херсону. А з найвищої точки України Говерли до нас доєднається народний депутат України Сергій Соболєв, який також брав безпосередню участь у ухваленні Конституції. Тож чи вдалося йому підкорити найвищу вершину України? Пане Сергію, ви мене чуєте? Так, ми на підході. Залишились буквально лічені метри. Ми, правда, великою кампанією вирвались вперед з онучкою і будемо буквально десь за півгодинки. Пане Сергію, вітаю вас зі святом. Які емоції зараз вас наповнюють? Адже ви теж брали участь у ухваленні Конституції України. Чи працює вона, на вашу думку? Чи задоволені ви своєю роботою?
Знаєте, Конституція чудова. Чи працює, це буде залежить від того, як закони виконують. Тому для нас найкраще це як це буде виконуватися. От ми зараз з онучкою Поліною Голуб, донькою нашого теж колеги депутата Голуба, зараз майже на підході до Говерли. Вітаємо вас! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам, пане Сергію. Ще раз вас зі святом вітаю. Сподіваюся, що ваша праця не буде даремною і все ж таки права і свободи людини будуть дотримані в нашій країні. Ну а прямо зараз поруч зі мною знаходиться народний депутат Євгенія Кравчук, з якою ми також будемо обговорювати українську конституцію. Вітаю вас у нашому ефірі. Всіх глядачів вітаю зі святом. Українську конституцію називають найдемократичнішою у світі. Чи дійсно вона відповідає такому титулу, на вашу думку? Українська конституція, вона ж не з'явилась ні звідки. Вона базується на столітніх, а може й тисячолітніх правилах від руської правди часів Київської Русі і до конституції Пилипа Орлика і конституції часів Української революції в 17-му році. І звичайно, я от читала спогади тих, хто приймав, як це відбувалося в 96-му році. Мені тоді було, ну, мабуть, не набагато більше, ніж, не знаю, внучка, напевне, Сергія Соболя, яку він тримав на руках. І бачите, оця оттяглість покоління, ну, власне, ми що, для чого це все робимо? Для того, щоб нашим дітям жилося добре в вільній демократичній країні. І для мене дуже важлива 3 стаття Конституції, яка якраз говорить про те, що життя людини, її безпека, її гідність, її права є найвищою соціальною цінністю в Україні. На жаль, всі ці роки, знаєте, були, ну, ніби люди рівні, але хтось рівніше. І от дуже, мабуть, символічно є те, що саме цього тижня, коли ми святкуємо 25 років Конституції, в Верховну Раду будуть винесені закони, які стосуються деолігархізації. Бо це якраз не про рівність, це не про рівні права і не про рівні можливості. І сподіваюся, що ми нарешті на 25-му році Конституції, на 30-му році незалежності переламаємо цю ситуацію. Пане Євгенію, а чому, на вашу думку, українці все ж таки не завжди дотримуються основного закону? І чи потрібно вводити якісь зміни у Конституцію, аби вони передбачали відповідальність за її невиконання? Ну, от, насправді відповідальність вона є, бо фактично і закони, які ми приймаємо, вони мають коригуватись з Конституцією. Але Конституція, вона теж не, ну, вона не застигла в камені. І от, наприклад, зміни, які точно треба приймати в Конституцію, це зміни, які стосуються децентралізації. Бо у нас відбувається, фактично завершується децентралізація, міста, містечка і влада на місцях отримують більше повноважень, більше прав, і це також треба записати в Конституції. От зміну фактично так цього адмінтерустрою. Звичайно, що все в розумних масштабах, бо і області залишаться ті ж самі, але ну, більше прав буде на місцях. І це теж важливо. Дякую. А прямо зараз із нами на прямому зв'язку кореспондент із Житомира, і вона розкаже, як там святкують День Конституції України. Ми зараз перебуваємо у центрі Житомира. Тут триває патріотична хода. Позаду мене ви бачите, близько 400 житомирян сьогодні долучилися до патріотичної ходи. Вони всі у вишиванках із національною символікою, із прапорами. Вони ж шикувалися біля пам'ятника Шевченку, там поклали квіти, потім йшли уздовж вулиці Велика Бердичівська, дорогою клали квіти до борців за визволення нашої країни у різний час. До пам'ятника Івану Франку, до погруддя Михайлу Грушевського, В'ячеславу Чорноволу. Потім вони підійшли до героїв, до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні. Там спільно виконали гімн. І от зараз вони продовжують ходу, йдуть до Соборного майдану. Тут у нас є меморіальний стенд героям АТО ООС. Закінчать, потім вони покладуть квіти до пам'ятника Івану Огієнку і закінчать ходу біля пам'ятника Олегу Ольжичу, відомому патріоту. Люди сьогодні у піднесеному настрої нам розповіли, що це для них свято, що конституційний процес триває, але вони дуже вірять в те, що Україна буде на піднесенні, що Україна буде процвітаючою державою і що Конституція стане справді тим головним документом і ніколи не буде порушена
обрушуватися ні на яких рівнях влади. Люди дуже піднесені і дуже в хорошому настрої. Ось зараз, бачите, ці хлопці красиві марширують, несуть величезний прапор, такий великий, а позаду ними там житомиряни. Сьогодні так от справді дуже піднесено і дуже красиво. Житомир перекритий, дуже чистий, багато квітів. Ми перебували зараз у Житомирі, в центрі міста, де тривала патріотична хода, і в якій взяли участь десь до 400 житомирян. Так, увага, Житомир! З вами був Житомир. Дякую, Ірино. А ми продовжуємо спілкуватися про Конституцію України з Євгенією Кравчук. Тож продовжуємо нашу розмову. Як підвищити правову культуру суспільства, щоб, можливо, потрібно вводити якусь просвітницьку діяльність, щоб українці знали більше про свої права? Важливо знати не лише про свої права, але й про обов'язки. От, мабуть, ми багато зараз подорожуємо, десь кудись виїжджаємо за кордон, то, знаєте, дуже часто, наприклад, українці, вони коли одягають маски, чи коли там дивляться, щоб щось не смітити, коли вони виїжджають за кордон. Тому треба в першу чергу дбати, щоб були і права виконувались, і обов'язки. І, звичайно, тут теж має бути з боку держави виконання тих прав, які записані в Конституції. І тоді, цей суспільний договір, він буде працювати. Будуть люди хотіти заплатити податки, бо вони бачать, що ці податки йдуть на лікарню, йдуть на дорогу. І зараз ми бачимо, що будуються дороги, будуються різні об'єкти. Так і має бути. Держава забезпечує ці права, але й громадяни, вони відчувають відповідальність перед тією державою, де вони проживають. Які ключові моменти для вас взагалі мають залишатися в Конституції? Тому що вона як живий організм, вона постійно мутує, змінюється, оновлюється, але все ж таки має бути якийсь скелет. От які принципові позиції для вас в Конституції України, які ніколи не треба змінювати і що потрібно оновити? Я все-таки вважаю, що має бути Україна, так як зараз прописано в Конституції, парламентсько-президентською республікою, і всі спроби змін, вони приводили тільки до фактично двох революцій. І все-таки такий баланс має зберігатися. І однозначно, ми бачимо зараз, з чим виходять сьогодні люди. З синьо-жовтим стягом, з тризубом, з символом. Оце і є той скелет. І я вважаю, що якраз прийшов той час на 30-му році незалежності, 25-му році Конституції, до речі, прийняти і великий герб України. Сподіваюся, що ми вже, можливо, навіть в серпні, можливо, буде якесь урочисте засідання на День Незалежності, також проголосуємо цей великий герб. Тобто ці символи, на яких стоїть держава. А зараз як святкують українці в Чернігові, готова розповісти моя колега Ольга. Ольга, тобі слово. Доброго дня. Зараз я перебуваю у підніжжі Катерининської церкви у Чернігові. Тут переді мною зараз Київська траса. Вона сьогодні перекрита, тому що сюди буде розгортатися український рушник 200-метровий. Це буде рекорд України з найдовшого українського рушника. Він був створений, ось зараз він позаду мене, він зараз загорнутий. Розгортати його розпочнуть об 11-й годині. Зараз поруч зі мною заступник директора обласного центру народної творчості Володимир Богданович. Він розповість, як довго виготовлювався рушник і хто залучений до його виготовлення. Значить, рушник наш виготовлявся більше 2 місяців. Це якщо брати той момент, що робота над ескізом, робота над науковою літературою, а безпосередньо виготовлявся рівно 15 робочих днів, тобто 3 тижні. Залучалися до виготовлення всі, без винятку, територіальні громади області. А їх у нас 57. І залучалися також громадські організації, залучалися всі бажаючі. Всього залучилося до виготовлення більше 300 людей. Добре, дякую. Зараз чернігівці сходяться до Катерининської церкви. Вони будуть дивитися на розгортання рушника згори біля самої церкви. Вже зібралося близько 30 людей, а позаду мене вже готуються до ходу і розгортання. Я дякую вам.
Дякуємо. Зі святом вас, гарно вам відсвяткувати. Ми продовжуємо нашу цікаву розмову з народним депутатом Євгенією Кравчук. Тож, пані Євгенія, на часі зміни до Конституції у частині децентралізації, а потім і ймовірне скорочення кількості народних депутатів у парламенті. Чи підтримуєте ви ці зміни? Я підтримую і зміни стосовно децентралізації. Все-таки Україна є унітарною, має залишатися унітарною, але в межах повноважень місцевої влади ми зможемо знайти цей баланс. І також підтримую скорочення кількості народних депутатів до 300. І ми вже в першому читанні, це було попереднє схвалення, проголосували. Для цього потрібна тепер конституційна більшість. І тут можемо згадати і опитування, які проводили від президента України. Там було одне з питань під час виборів, чи люди підтримують. Люди підтримали. І, в принципі, уся соціологія каже, що підтримують люди скорочення кількості депутатів. Тут тепер вже справа за парламентом і не лише за фракцією «Слуги народу», бо в нас немає цієї конституційної більшості. Ми сподіваємося, що все-таки знайдуть в себе сміливість народні депутати скоротити чисельність свою в сесійній залі. А з якою, власне, метою це потрібно робити? Це економія бюджетних коштів? Як це вплине на роботу парламенту? Звичайно, це в тому числі економія бюджетних коштів, але тут же ж має бути не кількість, а якість. Якщо говорити про таку базову особливість представлення інтересів якоїсь кількості виборців, то все-таки і кількість населення в Україні змінилась з 91-го року. Раніше тут взагалі було там близько 600 депутатів ще за часів УРСР, і потім зменшили. Тому цілком важливо зараз, щоб влада також була компактною, щоб ці всі структури ні державницького бюрократичного апарату не були роздуті, ні кількості народних депутатів. Пані Євгенія, а які наступні зміни до Конституції буде напрацьовувати ваша команда? Що ви пропонуєте змінити в основному законі? Є ряд інших змін, які ми подали ще в перший день роботи Ради цього скликання, зокрема, щоб була можливість законодавчої ініціативи за ініціативою народу, і також пропрацювати право вето народу на певні ініціативи. І, до речі, ми вже ряд прийняли змін до Конституції саме з ініціативи «Слуги народу», і саме це скликання. Це і зняття недоторканності з народних депутатів. Це, власне, були зміни до Конституції, які вже проголосовані нарешті. Це, напевно, найфеєричніша перемога цього парламенту, зміни до Конституції в частині, як ви вже і наголосили, відповідальності народних депутатів. Також хотіла б вас запитати, деякі політики неодноразово наголошували на тому, що потрібно створити взагалі нову Конституцію, тому що до цієї часто вносяться зміни, і вона не є достатньо ефективною. Як ви ставитесь до такої пропозиції? Чи це можливо? Мені здається, що це елемент піару певних політиків, які коли йдуть на вибори, то розповідають, що треба переписати Конституцію, абсолютно нову. Мені здається, що абсолютно нормально вносити певні зміни до Конституції, щоб вона була більш сучасною, але переписувати, очевидно, не потрібно, бо ми при переписуванні прийдемо до того, що 90% тексту буде із Конституції, яка зараз діє. Тому, дійсно, закони мають корелюватися з Конституцією і, власне, дійсно має бути рівність громадян перед законом. Чи необхідно, на вашу думку, створення такого органу, як Конституційна асамблея? Мені здається, знаєте, люди, які нас слухають, вони хочуть знати, а що виконання моїх прав, обов'язків Конституції дасть мені, а не ще один орган Конституції, як ви її гарно не назвете, Конституційна асамблея, палата та так далі і тому подібне. Тому, мені здається, тут більше треба говорити про відповідальність і політиків, і громадян перед основним законом. Дякую вам дуже за таку змістовну розмову. Дякую вам. Всіх зі святом вас. А далі передаю слово своєму колезі на площі Конституції Ігорю Шавро. Так, дякую, Олександру. Зараз вже на площі Конституції залишилося мало людей, тому що в основному всі гості готуються до урочистого засідання Верховної Ради, яке розпочнеться вже незабаром. Втім, зараз я пропоную подивитися наш сюжет про те, як 25 років тому, цілу добу, 24 години, депутати Верховної Ради, народні депутати не виходили з зали, допоки не прийняли о 9, 18, 28 червня Конституцію України. Про що сперечалися і які знайшли компроміси, далі в нашому сюжеті.
У червні 96-го Україна все ще залишалася єдиною із пострадянських країн без своєї конституції і жила за старою радянською. У березні 1996-го Конституційна комісія України запропонувала черговий варіант конституції. У ньому майже вся влада мала б відійти до президента. Верховна Рада залишалася б із мінімумом повноважень. Депутати внесли до цього варіанту правки і подали його 26 червня до Верховної Ради. Того ж дня оточення Леоніда Кучми вмовило його винести на референдум саме ту конституцію, яка гарантувала йому надзвичайні повноваження. Через це нардеп Віктор Мусіяка, який на той час був представником президента, аби не допустити диктатури, пішов з посади. 27 червня о 10 ранку він разом із депутатами розпочали історичне засідання парламенту. Пізніше він згадував, що за ту добу депутати фактично відпрацювали пленарний тиждень. Весь день і конституційну ніч за трибуною простояв Михайло Сирота. Він зачитував вголос зміст кожної статті. Від вашого рішення залежить доля України. Заспокойтеся. Думайте про Україну, а не про себе. Депутати сперечалися, як потрібно називати український парламент – Верховною чи Народною Радою. Хотіли закріпити в Конституції заборону закривати дитячі садочки. Міркували, чи не написати про 6-годинний робочий день для жінок тощо. Обговорювали питання мови, особливо обурювалися проросійські нардепи. Хотіли російську за другу державну. Если мы ищем компромисс, то давайте действительно искать компромисс. По 10 статье по языку в действительности мы уступили вам почти полностью. То, что мы получили, это почти ничего. Близько 2-ї години ночі стало гаряче. Нардепи, що водночас були членами Кабміну, покинули сесійну залу. Решта запідозрила, ухвалення Конституції хочуть зірвати. Спікер Мороз оголошує, якщо депутати не повернуться, їх позбавлять мандату. Спрацювало, роботу поновили. Найбільш суперечними питаннями стали прапор і Крим. Аби дійти згоди бодай в одній із статей, за неї голосували по 10 разів. Націонал-демократи наполягали на синьо-жовтому прапорі. Комуністи з цим категорично не погоджувалися. Хотіли мати державним прапором малиновий стяг війська Запорозького. Так вот, моя мать в свое время была схвачена мордатым полицаем. Ты Шевенюга! И завел на спорный пункт желто-голубой повязки. Введення нового прапора мінімум 100 мільйонів доларів обійдеться Україні. Чи треба нам сьогодні змінювати прапор? Я вважаю, ні. Вже є військова форма, вже є прапори, вже є у нас паспорт, є багато іншого. Крим та символіку обговорювали понад 3 години. Зрештою, нардеп Мусіяка вийшов на трибуну і промовив. Там вже 7 година, а мені сьогодні 50. Всі, хто мене поважає, будь ласка, проголосуйте. Разом з Мусіякою день народження у нас сьогодні. І цей день починається з того, що ми, мабуть, сьогодні приймемо Конституцію. Мусіяка за, і я теж. Півстоліття Мусіяці комуністів б'ють по сраці. Рішення таки ухвалили. Прапор синьо-жовтий, Крим – автономна республіка. Зрештою, 28 червня о 9 годині 18 хвилині ранку, після доби роботи, Верховна Рада прийняла і ввела в дію основний закон України – Конституцію. За проголосували 315 депутатів. Ну і ледь не кожен президент, ледь не кожне скликання Верховної Ради завжди намагалися внести якісь свої зміни до Конституції. Конституцію за 25 років переписували і переписували. Тож, скільки разів зазнавала змін Конституція і яких саме, давайте подивимось в наступному сюжеті. 2004 рік. В Україні помаранчева революція. Майдан вимагає переголосування другого туру виборів президента. Політичні конфлікти загострюються. Знаходять компроміс, проводять умовний третій тур і міняють Конституцію. Повноваження президента обмежують, парламенту розширюють. Україна стає парламентсько-президентською республікою. У 2010-му за президентства Віктора Януковича правляча партія регіонів хоче повернути стару версію Конституції. Спрямовують запит до Конституційного суду. Рішення чекали недовго. Суд повертає в дію основний закон 1996-го. Першу скрипку в Україні знову відіграє президент. Дякую.
А це вже 2014 рік. Події Революції Гідності. Янукович втікає з країни. Верховна Рада відновлює Конституцію 2004 року. Україна повернулася до парламентсько-президентської форми правління. Вчергове змінювали основний закон 2016-го. Цього разу Конституція зазнала змін у частині судочинства. Сьогодні інструменти призначення суддів далі залишаються в олігархічних руках. Судова система стала трирівневою. Створено Вищу раду правосуддя. Скасована недоторканність суддів. Вони мали пройти переатестацію. У 2019 році спершу зміни торкнулися преамбули основного закону. Закріплено курс до вступу в Євросоюз і НАТО. А ще з Конституції виключено пункт, який дозволяв тимчасове перебування іноземних військових формувань на умовах оренди. Наступні зміни – це вже вересень 2019-го. Просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям. 373. Закон прийнято. Верховна Рада проголосувала за скасування депутатської недоторканності. Тепер нардепів можна притягнути до кримінальної відповідальності і без згоди Верховної Ради. Ну і зараз я пропоную всім глядачам познайомитися з авторкою цього сюжету, моєю колегою Анастасією Пою. Вона зараз перебуває прямо під куполом Верховної Ради. Настю, вітаю тебе. Розкажи, чи все готове до проведення урочистого засідання парламенту? Привіт, колеги. Власне, вітаю всіх глядачів Суспільного і телеканалу Рада з Днем Конституції. Сьогодні в сесійній залі, як ніколи, святково. Можемо бачити, що з хвилини на хвилину має розпочатися урочисте засідання. Депутати збираються. Скажу, що тут присутні депутати як другого скликання, які безпосередньо причетні до прийняття Конституції, так і депутати нинішнього 9-го скликання. Мають також привітати з Днем Конституції хор імені Вірьовки. З хвилини на хвилину вони почнуть співати. Присутні тут також представники Української православної церкви. Власне, чуємо, що вже починають співати хор. З хвилини на хвилину також мають в сесійну залу внести Конституцію і штандарт. Вже приготовлено для цього спеціальне місце. Власне, бачимо, що з другого скликання в сесійній залі присутні Михайло Теплюк, Володимир Стратович, Мирослав Попович. Відмічу, що деякі народні обранці сьогодні прийшли в святкових вишиванках. Зокрема, знову ж таки, бачимо Миколу Тищенко у вишиванці, Данила Гетманцева у вишиванці. Дякую, Настю. Я нагадаю глядачам, що зараз готується Верховна Рада до проведення урочистого засідання парламенту за участі президента України Володимира Зеленського, голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, а також народних депутатів, представників дипломатичних представництв іноземних, голів церков, Православної церкви України, Української православної церкви. Тощо ми зараз очікуємо, коли розпочнеться урочисте засідання Верховної Ради. Втім, хотілося б нагадати просто про деякі цікавинки щодо того, яке ж свято ми сьогодні відзначаємо. Сьогодні 28 червня, День Конституції. Сьогодні у нас 25-та річниця від дня прийняття Конституції України в 96-му році. І що найцікавіше, що сьогоднішній день, День Конституції, це єдине державне свято, яке записано, про яке йде мова, для якої відведено окремий рядок в самій Конституції України. Також хотілося б нагадати про те, що процес підготовки тексту до Конституції України зайняв не багато, не мало, а 6 років з 1990 по 96 рік. Але активна робота, активний процес тривав останні 3 місяці перед прийняттям, тому що працювала конституційна
Конституційна комісія працювала 3 місяці з 9 години ранку до 10 вечора для того, аби підготувати документ до другого читання. І, до речі, до другого читання в Конституцію України було внесено близько 6 тисяч поправок. Уявіть собі, тільки скільки це. Ну, правда, здається, до закону про продаж землі було внесено трошки більше. І рекорд побили. Також засідання, хочу нагадати, Верховної Ради України, коли приймалася Конституція України, тривало в ніч з 27 на 28, тобто добу з ранку 27 червня по 28 червня о 9 годині 18 хвилин проголосували народні депутати кількістю 315 голосів за прийняття Конституції в другому читанні і в цілому. Ну і що цікавого може розказати моя колега Олександра Бондарчук, що перебуває зараз в кулуарах Верховної Ради. Олександро, чуємо тебе. Ти вже розказав все найцікавіше. Поки триває підготовка до урочистого засідання, я все ж таки доповню. При прийнятті документу було напрацьовано 15 проєктів Конституції України. Але прийняли все ж таки один. Найбільш гострі дискусії точилися навколо питань розподілу повноважень між гілками влади, державної символіки, приватної власності, статусу Республіки Крим та російської мови. Активний період роботи над Конституцією тривав 3 місяці. Засідання Верховної Ради України щодо прийняття основного закону тривало добу. 27 червня 1996 року парламент вирішив розглянути проект на одному з засідань без перерв. У результаті бурхливих дискусій за підсумками безперервної 24-годинної роботи депутатам вдалося узгодити всі положення документа. Голосування проводилося по кожній статті окремо і цілими розділами. Голосування за Конституцію України в цілому відбулося о 9:20 ранку 28 червня 1996 року. Є Конституція. Такі були перші слова голови Верховної Ради Олександра Мороза після прийняття Конституції 315 голосами. 21 червня 1996 року вже було прийнято доповнення Олександра Мороза про виключне право народу визначати і змінювати конституційний лад і про те, що це право не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Конституція України не могла бути і не прийнята 28 червня, так як напередодні історичного засідання парламенту президент України видав указ про проведення всеукраїнського референдуму 25 вересня 1996 року про прийняття нової Конституції України. Однак після прийняття Конституції цей указ був скасований. Президент України Леонід Кучма не був присутній на доленосному засіданні парламенту, однак за кілька хвилин до остаточного прийняття депутатами Конституції таки прийшов до сесійної зали. Його прибуття народні депутати привітали оплесками. Леонід Кучма у своєму короткому виступі назвав прийняття Конституції історичною подією. Після безсонної ночі нардепам влаштували скромний банкет з цукерками і шампанським. І міжнародне співтовариство схвалило Конституцію України, назвавши її однією з найдемократичніших у світі. У 2019 році в мережі інтернет з'явилася електронна Конституція України для дітей у вигляді коміксів. Авторами Конституції у коміксах стали брати Капранови, а художником Олександр Костенко. Тож нагадаю, 28 червня сьогодні Україна відзначає День Конституції України. 25 років, чверть століття тому у цих стінах було ухвалено доленосний закон, який захищає права і свободи кожного з нас. Долучайтеся до святкувань, нехай це дійсно не буде лише вихідний для вас. Поважайте свою Конституцію, вивчайте її, з нею ви можете ознайомитись в інтернеті. Ну а далі все вже готово до урочистого засідання. Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні народні депутати! Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, духовенство, представники дипломатичних місій! Запрошую до зали засідань Верховної Ради України
Президента України Володимира Олександровича Зеленського. Прошу привітати президента. Верховна Рада від імені українського народу. Державною мовою в Україні є українська мова. Герб, якому 1000 років. Хочу як міністр юстиції мати конституцію правової демократичної держави. Думайте про Україну, а не про себе. Тепер можна встати. Є Конституція. Це величезне свято. Прошу воїнів почесної варти внести Конституцію України до зали засідань Верховної Ради України. Прошу всіх стати. Шановні народні депутати України, шановні гості Верховної Ради України, в урочистому засіданні Верховної Ради України беруть участь Президент України Володимир Олександрович Зеленський, народні депутати України 9-го та попередніх скликань, голови Верховної Ради України попередніх скликань, президенти України Леонід Данилович Кучма, Віктор Андрійович Ющенко,
Петро Олексійович Порошенко, Прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль та члени Кабінету міністрів України, керівники судової гілки влади, судді Конституційного суду України, голова Верховного суду, присутні посадові особи, яких Верховна Рада обирає, призначає і надає згоду на призначення на посаду, секретар Ради національної безпеки і оборони, голови обласних рад, Київський міський голова, президент Національної академії наук України, предстоятелі церков і релігійних організацій України, голови дипломатичних представництв іноземних держав та керівники представництв міжнародних організацій, акредитованих в Україні, представники засобів масової інформації. Шановні народні депутати, шановні гості Верховної Ради України, урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди 25-річчя прийняття Конституції України оголошую відкритим. До слова запрошується Президент України Володимир Олександрович Зеленський. Дякую. Шановні народні депутати України, пане Голово, пане Прем'єр-міністре, представники уряду, Офісу Президента, дипломатичного корпусу, ваші блаженства, шановні судді, шановні журналісти, гості урочистого засідання, шановні громадяни України. Чверть століття тому саме у цей день, саме у цій залі народився дуже важливий символ. Символ нашої історії, нашої незалежності і нашої держави. І я щиро вітаю всіх нас з цим великим, особливим, подвійним святом. З Днем Конституції України та з 25-ю річницею з дня її ухвалення. Знаєте, у таку знакову унікальну дату мені дуже хотілося не лише щось сказати, але й щось важливе зробити. Зробити дещо більше, ніж типові ювілейні марки та монети з надписом «Українській Конституції 25». Перед тим, як приїхати сюди, я традиційно, як і щороку, покладав квіти до пам'ятника Пилипу Орлику, гетьману війська Запорозького і автору знаменитої Конституції 1710 року, яку називають першою писемною Конституцією Європи.
Переважна більшість з нас про неї знає, чула, читала або вивчала. І разом з тим, переважна більшість з нас ніколи не бачила її вживу, не бачила частинки своєї історії і своєї спадщини. Більш того, за 311 років Конституція Пилипа Орлика жодного разу не була вдома, на батьківщині. І це неправильно, це несправедливо, і це потрібно виправити. Десь так можна стисло описати діалог, який декілька місяців ми вели з владою Швеції, у Національному архіві якої зберігається оригінал Конституції Пилипа Орлика. І сьогодні ми, нарешті, можемо поділитись дуже хорошими новинами. Перше. Національний архів Швеції передав Україні 3 копії Конституції Пилипа Орлика. Одна вже зранку виставлена у фоє Верховної Ради України, друга буде знаходитись в Офісі Президента, третя – у Конституційному суді України після його оновлення і перезавантаження. І друга новина. До 30-ї річниці нашої незалежності вперше за 311 років до України потрапить оригінал Конституції Пилипа Орлика. Її разом з булавою гетьмана Пилипа Орлика і гетьмана Івана Мазепи усі охочі зможуть побачити у Софійському соборі. Полотно нашої історії має 1000 років і стільки ж бракуючих частин пазлу. Ми повертаємо українцям ці частини. Ми повертаємо Україні Україну. Слава Україні! З цієї високої трибуни я хочу ще раз подякувати нашим шведським партнерам за останній місяць, враховуючи Євро-2020. Швеція вже вдруге показує, що є нашим великим другом. І ми віримо, що і завтра вона втретє покаже, як сильно любить Україну. Насправді, я пожартував, я всім бажаю завтра успіху і нехай переможе сильніший. Але хто сильніший, ми з вами знаємо. Пані та панове, 25 років тому відбулася дійсно історична подія. Її значення настільки масштабне, що навіть легкий пафос у оцінках виглядає доречним, я вважаю, і органічним. Ухвалення Конституції називають останнім акордом у симфонії державотворення, Біблією правничих заповідей для всіх українців, юридичним щитом і бронею для прав і свобод людини і громадянина, візитною карткою держави і нації, що на найвищому законодавчому рівні відповідає на питання «Хто ми?», «Звідки ми?», «Чого прагнемо?», «Як хочемо жити?» і «Куди хочемо дійти?». Але я думаю, що найкращу оцінку Конституції дає сама Конституція. Перше слово, яким починається її перша стаття – Україна. І цим все сказано. Її друга стаття починається словом суверенітет, а третя словом людина. І цим сказано ще більше. Так, ви знаєте, у порівнянні із віковими конституціями багатьох держав наш основний закон є дуже молодим або навіть юним. Але речі, про які я сказав вище, а також оцінка міжнародної спільноти, яка назвала нашу Конституцію дійсно однією з найбільш демократичних, її людиноцентричність
Третина статей присвячена правам, саме правам і свободам людини і громадянина. Все це каже про те, що наша дійсно молода Конституція водночас зріла і мудра. І це абсолютно логічно, адже 25 років – це тільки її новітній період, якому передують багатовікові традиції конституційного процесу України. Понад 1000 років Руській правді, 367 років березневим статтям Богдана Хмельницького, більш ніж століття Конституції УНР і згадана сьогодні Конституція Пилипа Орлика. Наш обов'язок примножувати ці важливі традиції, оберігаючи сучасну Конституцію, знаючи, як важко вдалося її ухвалення. Сьогодні я хочу подякувати депутатам Верховної Ради України другого скликання. Які дійсно, попри політичне протистояння, 15 різних проєктів Конституції, 6 тисяч поправок перед другим читанням і безперервне засідання більше 24 годин знайшли в собі сили і досягли єдності, щоб ухвалити довгоочікувану Конституцію України. Дякуємо вам. Щоб остаточно усвідомити її значення, просто на мить давайте уявимо, що у 96-му році цього б не сталося. І ми досі живемо з вами за Радянською Конституцією, називаємось Українською СРСР, маємо умовну свободу слова, думки, пересування, віросповідання, політичного вибору, права приватної власності, можливості займатися бізнесом і ще багато всього. Дорогі громадяни, 28 червня 96-го року поява Конституції України ознаменувала і низку інших дуже важливих речей. Українська мова отримала статус єдиної державної мови. А гривня – статус нашої національної валюти. На найвищому законодавчому рівні були закріплені державні символи. Синьо-жовтий прапор, тризуб та гімн «Ще не вмерла Україна». І всі ці роки існує тільки одне незакрите питання, єдиний державний символ, який прямо передбачений Конституцією України, якого досі не існує. Це великий герб України. За ці роки дійсно було багато різних конкурсів, суперечок, бували сварки, думки, різні бачення. Це нормально, це демократія. І я гадаю, що у рік 30-ліття незалежності і 25-ліття нашої Конституції потрібно у цьому питанні нарешті поставити крапку. А тому, відповідно до статті 93 Конституції України, я вношу на розгляд Верховної Ради України законопроекту про великий державний герб України і визначаю його як невідкладний для позачергового розгляду Верховної Ради України. І доповідатиме законопроект під час його розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України буде перший президент України Леонід Макарович Кравчук. І я хочу подякувати всім депутатам, я знаю, з багатьох партій, фракцій, всі долучені до цього процесу. Він дуже важливий, а також за системну і велику роботу. Ще раз дякую депутатам другого скликання. І наостанок хочу звернутись до народних депутатів України, до урядовців та всіх інших наших поважних державних
службовців, незалежно від рангу, незалежно від статусу. Після перших слів 3 статей нашої Конституції, про які ви вже чули, наступні статті Основного закону починаються такими словами, як держава, земля, суспільне життя, права і свободи, громадяни, діти, екологічна безпека, правовий порядок, захист вітчизни, державна мова і символи, право голосу, народне волевиявлення. І дуже далеко після них, майже в кінці, вперше згадуються слова президент України, народні депутати і Кабінет міністрів. Конституція чітко визначила пріоритети. Все те, що набагато вище нас всіх, наших інтересів та наших амбіцій. Все те, що ми маємо захищати і забезпечувати. Все те, чому і кому ми маємо служити. Більшість я сьогодні назвав. Можливо, ви запам'ятали не всі, та головне запам'ятати 3: Україна, суверенітет, людина. Зі святом всіх нас! З Днем Конституції України! Слава Україні! Підписано. Дякую. Дякую. Шановні народні депутати, шановні гості Верховної Ради України, до слова запрошується Голова Верховної Ради України Дмитро Олександрович Разумков. Добрий день, шановні колеги. Я хочу привітати вас всіх зі святом. 25 років тому в цих стінах відбулася без перебільшення історична подія. Вона стала не тільки важливою складовою українського державотворення, вона фактично поділила нашу історію на до та після. Є Конституція. Саме такі слова першими прозвучали в цій залі після прийняття основного закону нашої країни. Лише одне речення, яке мало колосальний вплив на життя багатомільйонної держави. Ухвалення основного закону зробило нашу незалежність легітимною в очах всього світу. Ми чітко заявили, за що виступає і за що бореться наша держава, які принципи лежать в її основі. Ухвалення Конституції стало кульмінацією довготривалого процесу. Передували ж цьому роки наполегливої, цілодобової праці десятків фахівців, які крок за кроком творили одну з найкращих конституцій Європи. Шлях до отримання основного закону був непростим. Іноді ми можемо говорити навіть тернистим. Це було 6 років підготовки, більше 2000 пропозицій і майже доба безперервних, запеклих дискусій в залі Верховної Ради України. І це все було зроблено лише для того, щоб на табло побачити омріяне. 315 «за». Рішення прийнято. Без спільних зусиль Верховної Ради другого скликання, президента Кучми та українського суспільства всього цього не відбулося. І це лише вкотре переконує нас, що коли ми маємо консенсус, ми можемо спільно боротися і досягати успіхів на користь нашої держави. Коли поринаємо у нескінченні з'ясування відносин та неконструктивну боротьбу політичних позицій, втрачаємо час на розвиток держави. Ухвалення Конституції стало конкретним втіленням права нашого народу на самовизначення, вираження його волі розвиватися і зміцнювати демократичну та правову державу. Документ закріпив правові основи країни, її суверенітет та територіальну цілісність, основні права і свободи громадянина України.
Сьогодні, 25 років по тому, ми можемо твердо сказати, у нашій Конституції закріплені ті права, за які упродовж багатьох років ми боролися як нація, та ті цінності, які плекаємо як українське суспільство. Ухвалення основного закону стало остаточним завершенням нашого багатовікового народного державотворення. Історія свідчить, конституційні традиції України беруться ще з далекого 1710 року, коли з'явився перший, але дуже важливий акт – Конституція Пилипа Орлика. Документ, в якому були закріплені ідеї розподілу влади та формувалися принципи для побудови країни. Важливими здобутками у розбудові української державності були і універсали Центральної Ради УНР, і Конституція УНР, а також конституційні акти ЗУНР. Всі вони лише вкотре підтверджують прагнення народу України жити у вільній, суверенній і правовій державі. А найголовніше є яскравим свідченням політичної волі для державотворчого процесу, який завжди супроводжував українську націю. Ювілей Конституції – це також хороша нагода переосмислити і роль українського парламенту. З моменту проголошення незалежності Верховна Рада України була, є і залишається майданчиком пошуку балансу та досягнення компромісу. Компромісу в питаннях життєво важливих політичних рішень в нашій державі. У часи серйозних викликів, які різні періоди стояли перед Україною, саме парламент відігравав одну з ключових ролей у відстоюванні інтересів держави та суспільства. Верховна Рада України оперативно реагувала на виклики та завжди займала виключну позицію в інтересах українського суспільства та народу. І так має бути завжди. Однак сказати, що конституційний процес завершився з прийняттям основного закону, буде неправильно. Він триває доти, доки існує держава та розвивається суспільство. З моменту прийняття Конституції до її тексту декілька разів вносились зміни. Цей процес сьогодні триває в стінах Верховної Ради також. Сучасний етап конституційної модернізації України характеризується поглибленням верховенства права, вдосконаленням існуючої системи державного управління та розвитком місцевого самоврядування та територіального устрою. У 2019 році до Конституції були внесені дуже важливі зміни. Там були закріплені наші стратегічні прагнення і стремління до Європейського Союзу та НАТО. В умовах анексії та окупації частини території України надважливим завданням виступає поширення дії основного закону на всю територію нашої держави, забезпечення її цілісності і недоторканності у межах існуючих міжнародно визнаних кордонів. Поглиблення конституційних гарантій територіального устрою України. Невід'ємною частиною конституційної модернізації України є також розвиток місцевого самоврядування. Станом на сьогодні реформа децентралізації поки що не завершена. Аби довести її до логічного кінця та реалізувати в повному обсязі, нам необхідно буде внести зміни до Конституції. Це буде непростий, але історичний процес. Однак саме він дозволить місцевим органам влади отримати як більше повноважень, так і більше відповідальності для розвитку своїх регіонів. Водночас всі повинні пам'ятати, що зміни до Конституції повинні бути максимально виваженими, обережними та обдуманими. Тому що будь-яка, навіть маленька помилка може призвести до глобальних наслідків, іноді катастрофічних. Перед парламентом залишаються актуальними питання для вдосконалення та модернізації Конституції. Але все це буде залежати виключно від нашої з вами спільної роботи. Саме парламент є моделлю українського суспільства, який представляв та представляє нашу різноманітну країну. І якщо ми хочемо стрімкого розвитку держави, маємо тут, у стінах Верховної Ради України, прагнути політичного консенсусу. І не лише прагнути, але й його досягати. Тим більше, що у цьому скликанні ми вже неодноразово доводили свою спроможність об'єднуватись навколо важливих для держави речей, відкладаючи політичні гасла і політику взагалі. Втім, завершити свій виступ я б хотів на іншому. Ухвалення Конституції 25 років тому
дало нам дорожню карту на шляху до демократичного розвитку держави. Основний закон наділив і затвердив наші права та свободи. У той же час ми повинні не забувати і про наші конституційні обов'язки. Вони також закріплені в Конституції нашої держави. Саме їх дотримання буде найбільшим проявом поваги до Конституції. Адже цей принцип починає діяти з кожного з нас. Тому що закон один для всіх. Якщо ми не будемо дотримуватись цих цінностей, це вже буде не зовсім Україна. Вірніше, це вже буде зовсім не Україна. Тому що наша земля є невіддільною від свободи, демократії, верховенства права та людяності. Тому нехай Конституція завжди слугує для української влади дороговказом, щоб працювати на інтереси країни, заради українського народу, його майбутнього та нашої держави – суверенної, неподільної та незалежної. Зі святом! З Днем Конституції! До слова запрошується другий президент України, співголова Конституційної комісії з підготовки Конституції України Леонід Данилович Кучма. Давно тут не був. Шановний пане президенте, шановний голово Верховної Ради, народні депутати, святі отці, мені дійсно сьогодні особливо приємно бачити в цій залі депутатів другого скликання, які, не дивлячись на всі політичні негаразди, прийняли Конституцію, срібний ювілей, який ми сьогодні з вами відзначаємо. Спасибі вам. Бо сьогодні дійсно святковий для нас день, святковий, пам'ятний. Більше 10 років я звертався в цьому залі в якості президента, але ніколи не бачив перед собою справжньої парламентської більшості, тим більше нинішній монобільшості. Готовий працювати, співпрацювати, а головне – брати на себе відповідальність. Такого тоді взагалі і явити собі було неможливо. Останній раз з цієї трибуни я виступав 16 років тому, 8 грудня 2004 року, знаєте, з якого питання, до речі, конституційне питання. Правда, той виступ був не урочистий, а більше драматичний. Для молодих депутатів, а таких переважно більшість в цій залі, чверть століття – це вже історія. Наша Конституція справді вже має свою історію. І, як водиться, в історії є і спогади про неї. Зупинюсь на окремих аспектах. Не раз приходилось чути, що Конституцію можна і треба було прийняти значно раніше. Важко з цим не погодитись. Але вийшло так, що Україна замикала парад Конституції серед пострадянських республік. Замикала. Ставши президентом, я робив все, щоб якнайшвидше прийняти нову Конституцію. Бо радянська Конституція, хоч і підрихтована, не могла сприяти побудові суверенної правової соціально-ринкової держави. Навіть на 5-му році незалежності дискусії з таких державних значимих питань, як мова, прапор, герб, були надзвичайно гострі. Парламент тоді був дуже поляризований і не тільки політично, але і ідеологічно. Тож Конституція стала яскравим прикладом компромісу. Її прийняття було високо оцінено в українському суспільстві та в міжнародній спільноті. Навіть прискіпливо Венеціанська комісія визнала її однією з найдосконаліших в Європі. З позиції сьогоднішнього дня, 21-річної дистанції, можу твердо заявити, що Конституція 96-го року
стала двигуном для подолання кризи та здійснення реформ. Спочатку Конституційний договір, а потім сама Конституція дала можливість створити ефективну вертикаль виконавчої влади, яка забезпечила подолання глибокої кризи, а згодом високе економічне зростання. Тоді дехто з політиків це називав узурпацією влади. Але тодішні успіхи подолання кризи та зростання економіки сьогоднішні історики пов'язують саме з підвищенням ефективності виконавчої влади. Хочу особливо підкреслити значення наданих президенту повноважень видавати протягом 3 років законодавчо значимі укази з економічних питань. Мною було підписано більше 400 указів з однією метою – оперативно та ефективно розв'язувати економічні проблеми. Час підтвердив, то були своєчасні та ефективні рішення. Близько 90% указів згодом було трансформовані в закони. Такі повноваження були потрібні насамперед на перехідний період від старої системи до нової. Вже на початку моєї другої каденції з'явилась можливість зміщення повноважень та відповідальності в бік парламенту, аж до зміни президентсько-парламентської моделі парламентсько-президентської. Для цього була ініційована політреформа та зміни до Конституції, які, зрештою, були прийняті в грудні 2004 року. Я ніколи не вважав 96 років Конституції ідеалом на всі часи. В ній були прогалини, взяти хоча б таку. В Конституційну ніч право народу як єдиного джерела влади було зведено до дорадчого органу – голосу. Між тим, законодавча пріоритетність результатів всенародних референдумів – це важливий принцип демократії. Чи не тому питання референдуму квітня 2000 року, 20 років пройшло, досі залишається актуальною темою дискусії політиків та суспільства. На жаль, тоді, в 2004 році, не всі політичні сили і депутатські фракції підтримали мої пропозиції, але віддаю їм належне. Саме вони стали на захід політреформи у 2010 році від конституційного реваншу Януковича. А пізніше, у лютому 2014 року, Конституція 2004 року зіграла свою позитивну роль для розв'язання політичної кризи та відновлення конституційної справедливості. Кажу про це не для того, щоб комусь дорікнути, себе похвалити. Навпаки, хотів би застерегти від необдуманих кон'юнктурних демаршів по відношенню до Конституції з важкими суспільно-політичними наслідками. Події останніх 16 років лише додавали впевненості в тому, що відповідальність парламентської більшості за формування та діяльність уряду має бути абсолютним пріоритетом. Парламент разом з урядом має бути в одній згуртованій команді корабля України. Нарешті про найголовніше – дотримання Конституції. В цій царині у нас проблем набагато більше, ніж від її недосконалості. Досить згадати, як з подачі групи депутатів-регіоналів Конституційний суд проголосував за скасування політреформи та змін до Конституції. Це дійсно відбулося всупереч самій Конституції, яка передбачає можливість зміни її тексту лише через процедуру голосування конституційної більшості депутатів. Але ж сам Конституційний суд є підконституційним, а не надконституційним. Шановне товариство, срібний ювілей Конституції дає нам сьогодні привід не тільки для спогадів, але й для погляду в майбутнє. Чверть століття конституційного творення дали нам багато важливих уроків. Хочу наголосити на одному з них. Конституція повинна захищати суспільство та громадян. Але бувають моменти, коли суспільство та громадяни мають захистити Конституцію. Треба пам'ятати про це. Це не означає, що Конституція має бути недоторканною. Вона має розвиватись, вдосконалюватись. Її можна і треба міняти за вимогами часу. Але робити це треба виключно в життєвих інтересах українського народу. Я бажаю, щоб у цьому залі завжди була непохитна монолітна більшість, але не партійна, а державницька. Щоб тут була одностайність, коли йдеться про захист національних інтересів України, життєвих потреб нашого народу і нашої Конституції. Ще раз вітаю вас зі святом.
Щиро бажаю українському народу і всім нам конституційної мудрості, гарантування конституційних прав і звичайне виконання конституційних обов'язків. Дякую. Спасибо. До слова запрошується голова Верховної Ради України другого та п'ятого скликань, співголова Конституційної комісії з підготовки Конституції України Олександр Олександрович Мороз. Спасибо. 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 Шановний президенте, шановний голово Верховної Ради, прем'єр-міністру, учасники засідань, дорогі співвітчизники. Я сердечно вітаю вас сьогоднішнім днем і святом Днем Конституції. Вітаю і від себе, і від представників асоціації колишніх депутатів, які мені доручили звернутися до вас. І хоч їх, правда, героїчний минулий парламент забув згадати, що вони творці держави, тим не менше вони на це все мають право. Я думаю, що ця недоречність буде виправлена. Конституція – серцевина правової системи держави. І природно її повинні знати всі, починаючи від президента і закінчуючи школярем. Треба вчити її і в школі. Треба долучати до того тих, хто розуміється на праві і на конституційних нормах, і щоб вони йшли в школу, пояснювали, як треба шанувати основний закон, як його дотримуватись і що з того передбачається для суспільства. А це означає, що треба мати відповідні підручники, документи, на які може посилатися і вчитель, і той, хто приходить на зустрічі з молодими і так далі. От я заходжу в асоціацію колишніх депутатів і дивлюся на такий великий фоліант. Історія парламентаризму в Україні. Ну, такої дорогої книжки я ще не бачив, щоб видана була у нас. І, очевидно, вона і змістом така ж сама. Справді цікавий документ. Я читаю, що було у другому скликанні, коли ухвалювалась Конституція. І там я дізнався про те, що 19 червня робота парламенту над Конституцією була заблокована. І Рада регіонів при президенту і РНБО звернулася з проханням до Леоніда Даниловича, щоб він видав указ про проведення референдуму. Я ж знаю, що так не було. Я піднімаю стенограму. 120 сторінок 19 червня, де дискусія велася про процедуру розгляду у другому читанні проєкту Конституції, перенесено на другий день, щоб комітети і фракції розглянули процедури, які дискусійні, і у п'ятницю через день почалася продуктивна робота над текстом Конституції. До ухвалення референдуму про указу до проголошення референдуму було розглянуто повнокровно 49 статей Конституції, майже третина цього документу. Я в даному випадку не в претензії до Леоніда Даниловича. Справа в тому, що і він, і всі ми, і більшість депутатів того скликання – вихідці адміністративної системи. Вони розуміли так, що спереду там є булава, хтось скаже гетьман був і так далі, забуваючи про те, що система влади, яка в нас існувала до того, та, власне кажучи, майже сьогодні ще запроваджена ще ханом Батиєм. Тому треба його змінювати, цю систему. І в Декларації про державний суверенітет було ухвалено, як треба змінити. І ця декларація була основою референдуму всенародного у 91-му році. Тому ми повинні, говорячи про Конституцію, мати на увазі, що норми її захищені волевиявленням всього народу, справжнього референдуму. І з такою ж відповідальністю ми повинні ставитися до цього документу.
Так от, я сподіваюся, що і згадана мною ремарка буде виправлена, тим паче, що там редакційну колегію очолював відомий у цьому залі академік, історик, тому я сподіваюся, що він теж почитає те, що підписано, і треба виправляти, тому що людям треба доносити правду. Яке місце Конституції в демократичній державі? От як ми бачимо формулу демократії, адже демократична держава – це у першій статті основного закону передбачено. Так от формула демократії – це народ, конституція, влада. Якщо така тріада є, і в центрі її знаходиться конституція, ухвалена народом, тоді влада буде честь мати перед Конституцією і робитиме так, як записано в Конституції. Для цього треба забезпечити відповідну і систему влади. У нас як сьогодні є? Народ, влада, а далі Конституція. Яку можна змінити, яку можна замінити, переробити і так далі. Відкрийте, ми на останній науково-практичній конференції дивилися новий текст оновленої Конституції. Чомусь мені здалося, що найбільше змін до Конституції внесено в розділі президента. Навіщо це робиться? Я знаю, що ні один європейський президент не дбає так про зміни Конституції, як це траплялося в нас. Чому? Тому що ми всі вихідці із цієї адміністративної системи, де треба, щоб хтось головою сказав, як треба робити і все інше. Так чи не так, корисно це для держави чи не корисно, для суспільства – не в тому річ. Ми повинні забезпечити демократію насправді. А демократія буде тоді, коли кожен на місці, кожен громадянином стане і буде відповідати за свої політичні рішення. Коли він не буде очікувати, хто йому скаже там з екрану телевізора, чи скаже, що цей красивий чи красива, а цей щось обіцяв хороше, а цей гречки приніс додому чи 50 гривень, або що, а він братиме на себе відповідальність за те, кого він обирає, бо він житиме від того, його сім'я житиме від того, хто сьогодні знаходиться при владі на місцевому рівні, на вищому, середньому рівні і у Верховній Раді, чи хто буде президентом. Це принципово важливо, це означає зміну системи влади. Я з часу і прийняття Конституції, і після того кричу про це стільки років, і все ніби я щось не те кажу, що потрібно суспільству, потрібно державі. Ну і подивіться, так організована держава, влада державна у скандинавських країнах. Там кожен відповідає, він розуміє, що він громадянин. Чи в Франції, чи в Польщі, або що. Чому ми не бачимо, що влада сьогодні, влада відсторонена від народу? Це факт. Якщо ми не віримо, це тут ми можемо говорити, і сьогодні хотілося б нібито в компліментарному такому тоні говорити, бо справді ж свято, всі прекрасно розуміють, принаймні ті, хто тут знаходиться. А чи зачіпають оці наші дискусії, які тут проходили і тепер проводяться, чи зачіпають вони людей? Чи бачать вони для себе віддачу позитивну? Я інколи згадую таку коротеньку фразу великої поетеси Тамари Севернюк. А ми немов прибиті мором, усе говоримо, і не пече нам душі сором, як мертві дивляться на нас. А тут же із першого, другого скликання вже багатьох депутатів нема. Вони добивалися, щоб держава була хорошою, благополучною, успішною. А чому так немає? Я відповідаю на це питання, тому що постійно спостерігається порушення Конституції. І це треба визнавати. І це треба виправляти. От ми хочемо в Європу. Те, що Європа нас не хоче, то інша справа. Але ми хочемо в Європу. Давайте будемо робити таку систему влади, як у Європі. Давайте робити так, щоб самоврядування було справжнім, а не мальованим, фейковим. Яке може бути самоврядування, коли сьогодні у моєму селі 4 села входять в одну, так би мовити, та не в громаду, бо громада, Господи, в нас яка велика, а призначений там староста.
який ніколи не був в моєму селі, не знає їх, ні людей, ні його проблем, і знати їх не хоче, він призначений. А мова ж йде про те, що він повинен, що люди на місцях, публічна влада повинна бути обрана людьми. І від того, як вона працюватиме, як сформована буде бюджетна і податкова система, люди знатимуть, що вони відповідають за своє благополуччя. І вони не тікатимуть тоді з України, як ми це спостерігаємо сьогодні. Це велика біда і горе, те, що людей переслідує сьогодні, це ж правда. Прожити не можна. Тут соціальні проблеми. У нас соціальна держава за Конституцією Україна, а люди вижити не можуть сьогодні через те, що вал відповідальності, вал їхніх нібито боргів наперед заданий більше, ніж можливості їхні. Це ненормально, це треба виправляти. Або візьмемо таке. Нас постійно тикають із Європи особливо, та й із Сполучених Штатів. Корупція у вас он яка. Поборіться з корупцією. А ми органи вже створили, які, погляньте. Я до Володимира Олександровича звертаюся. Володимир Олександрович, подумайте, подивіться. Середовище корупції, організатори корупції – це ті, якраз що створені зараз структури державні. І їх подолати, навести порядок може сьогодні президент разом з правоохоронними органами, якщо вони відповідальні ставляться до цієї справи, за півроку навести порядок. І зміниться країна зовсім. По-іншому будуть люди дивитися на владу взагалі, вона не буде їм чужою, як сьогодні це є. Прикро про це говорити. Але колись розумний чоловік говорив, що відзначаючи свято, треба звернути увагу на виправлення недоліків. Ось я вважаю, що ці недоліки є, їх можна виправити. І я багато разів звертався з цього приводу. Є проєкт змін до чинної Конституції, якому вже 7 років, він опублікований, він поданий попередньому парламенту для розгляду, його не почитали там, бо там люди, видно, важко читали, в принципі. І він передбачає ті зміни, які піднімуть Україну, які дадуть змогу зміцнити її зв'язок народу із владою. І це буде демократичний зв'язок, який потрібен суспільству сьогодні, якщо ми хочемо, щоб Україна була успішною. І завершуючи, прохання. Спасибі, Дмитро Олександрович. Я забувся про цей сигнал. Завершуючи, я прошу всіх присутніх до важливого питання. Володимиру Олександровичу, Дмитру Олександровичу, шановні депутати нинішнього скликання, українську землю не можна перетворювати в товар. Це буде кінець для України. Майте на увазі. І святом вас! Дякую, Олександр Олександровичу. До слова запрошується прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль. Шановний пане Президент України, шановний пане Голово Верховної Ради, шановні панове Президенти України, шановні народні депутати, шановні українці. 25 років тому, 28 червня 1996 року, була прийнята Конституція України в цьому залі. Це стало однією з подій, які назавжди змінили Україну. Почалась новітня історія нашої держави, і Конституція стала тим базисом, на основі якого ми почали розбудовувати власну демократичну та суверенну Україну. Звичайно, на цьому шляху було немало труднощів. Нам доводиться зі зброєю в руках захищати незалежність, суверенітет, нашу територіальну цілісність, створювати абсолютно нову економічну та соціальну політику, відстоювати демократичні принципи та засади нашої держави. На жаль, виклики та загрози продовжують поставати перед нами і сьогодні. Проте ті основоположні принципи, які визначає Конституція України,
допомагають нам тримати незворотній курс незалежної, суверенної, демократичної, європейської держави. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою цінністю. Саме від усіх нас залежить роль та сила цих слів. Кожен з нас сьогодні несе відповідальність за те, якою Україна буде в майбутньому. Саме відповідальність перед пращурами та майбутніми поколіннями українців є об'єднуючим фактором для всіх нас. Так само, як і впевненість в тому, що Україна буде заможною та щасливою державою, де панує мир. Я щиро вітаю Україну та українців з Днем Конституції. Нехай Бог оберігає всіх нас, нашу державу. Дякую, зі святом. Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, я розумію, що урочисте засідання, але регламент все рівно продовжує діяти. До слова запрошується народний депутат України другого скликання, член Конституційної комісії, голова робочої групи з підготовки другого розділу Конституції «Права, свободи та обов'язки людини і громадянина», доктор юридичних наук, професор Володимир Григорович Буткевич. Шановний пане Президенте України, шановний Голово Верховної Ради України, шановні народні депутати усіх скликань, поважні присутні на урочистому засіданні Верховної Ради України. Я взяв цю книгу, яку мені дали сьогодні, і тут написано «Ювілейне видання», і так подивився два слова – «ювілей» і «свято». Хочу сказати, що не завжди так було в історії. Ювілей цей почався, і всі європейські народи запозичили його у древніх іудеїв. Так от у них ювілей був для народу, а для правителя це був період, коли він міг звітувати перед народом. І він повинен народові сказати, що він зробив за час свого правління. В цій ситуації, які були древні іудеї, їм було непогано, тому що правитель просто не міг не виконати перед ними зобов'язання кожному вернути свободу, яка в них була до його правління, і він не міг повернути їм, на жаль, не те, про що говорив Олександр Олександрович, землю і майно. Так воно перейшло, і так було для одних це було свято, а для других це був аудит. Поки в 1470 році папа Павло II не проголосив, що це є свято, і хто хоче, той кається в гріхах, а якщо не покається в гріхах, то значить воно так і буде. Він же встановив і 25 років, як ми сьогодні святкуємо. Це перейшло і до нас. Саме сьогодні ми святкуємо, а не звітуємо перед народом і не повертаємо йому його права. Але спробую повернути до елементів звіту. Коли ми працювали над проектом Конституції України, який мені довелося доповідати у Верховній Раді України, щоб вона прийняла його до розгляду, то перед нами стояло не 3, а 7 завдань, які ми повинні були вирішити. Розробити правові положення Конституції на рівні світових стандартів, добитися, щоб вказані положення Конституції максимально відповідали традиціям і звичаям, що історично склалися в українському праві. В усіх конституційних положеннях виходити з завдання утвердження верховенства права. Конституція має чітко і виразно закріпити основні засади народовладдя. Конституція має визначити основні права і свободи людини в Україні. Завданням Конституції має бути не конфліктне, а авторитетне визначення основним гілкам влади тільки їм властивого правового статусу. Конституція Незалежної України має якісно удосконалити територіальну організацію народу. По кожному з вказаних завдань виникали свої досить складні для вирішення проблеми. Скажімо, нам легше було розробити правові положення на рівні світових стандартів, але вже на проблемі добитись максимальної відповідності положень нової Конституції історичним традиціям і звичаям українського права ми спіткнулись.
Справа в тому, що у нас навіть фахівців і консультантів з таких питань не було. Те, що в наших вузах читається як історія українського права, то є не таким. То є загальна історія з хронологічним переліком назв українських правових актів і року їх прийняття. Інколи окремих цитат із них. Наша історія права має свою тисячолітню традицію і ще міцно живе в народі, а значить, її не можна ігнорувати. Навіть той самий ювілей у нас відзначався інакше, ніж на Заході. Тут основне дійство відбувалось у віче, яке скликалось гучними дзвонами. У нас була досить жорстка регламентація заслуховування звіту князя, але більш демократичні стандарти для народу. Руські літописи називають близько 10 місць проведення таких віче і значно більшу, ніж в західних аналах, варіантів рішень на звіт. Якщо князь говорив народу правду, то, як правило, укладали мир з ним, а якщо той брехав, то було кілька варіантів. Могли вигнати з віче, могли обговорювати його справу без нього, позбавляли його нерідко й близьких йому людей майна, замінювали іншим князем або віддавали князя чи його бояра ворогу. Вкрай нагальним для нас було проголошення верховенства права. Але біда в тому, що навіть досвідчені наші юристи розуміли це як верховенство закону. Досить часто цим грішили юристи-практики, яким байдуже було якість закону, головне, щоб його застосувати. До речі, завдання ускладнювалося ще й тим, що в країні циркулювало сотні тисяч правових актів з повною плутаниною об'єктів і предметів правового регулювання між ними. Починаючи від закону і закінчуючи міжнародними зобов'язаннями, які покладались на Україну, як сторону цих міжнародних угод, у нас було більше, ніж 250 тисяч таких актів. Сама наша система була в стані стагнації. Тут мова йшла не просто про проголошення верховенства права, а про створення нормальних умов для утвердження цього принципу в законодавстві. В системах права розвинутих правових держав, як правило, функціонують 70-75% норм дозволу, 15-20% норм зобов'язання, 5-10% норм заборони. Українське право тоді знаходило в стадії стагнації. Більше 80% це були або заборони, або зобов'язання. І тільки 20% норму дозволу. Як реакція на це постійні акції протесту, мітинги, демонстрації, майдани і тому подібне. Але не дивлячись на все це, думаю, нам вдалося полагодити основний правовий каркас держави. Можна було б добитися більшого, якби особи, відповідальні за дотримання Конституції, самі сумлінно її дотримувалися. На завершення хочу сказати, що останнім часом наші ЗМІ, на жаль, перенасичені звинуваченням в порушенні Конституції України. Опозиція звинувачує президента і монобільшість, остання опозицію, а всі разом проклинають олігархів і корупцію, а останні, як той кіт, амурі їсть собі та їсть. Журналісти скоро шиї собі поскручують, роблячи ставку то на одних, то на інших. А все це разом не сприяє спокою в суспільстві, не об'єднує нас навколо нашої Конституції, підмінює спокійну розсудливість емоційною роздратованістю і криком. Це не сприяє утвердженню Конституції, яку ми досі не навчились правильно читати і розуміти. Ми бігаємо по ній, як водомірки бігають по воді. У нас планує казуальне мислення, а це ракова хвороба для основного закону держави. Ми не можемо зрозуміти, що Конституція – це складний документ, системно викладених положень. Ми плутаємо текст із статтею, статтю з нормою Конституції. Дайте завершити. Дякую. Дякую. До слова запрошується Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Людмила Леонтіївна Денисова. Шановні панове президенти, народні депутати, почесні гості.
Для мене сьогодні велика честь виступати перед вами. Життя людини як найвища цінність, свобода і демократія, національна єдність та верховенство права лягли в основу Конституції України. Утвердження та забезпечення прав і свобод людини було проголошено головним обов'язком держави. Підтвердженням тому стало запровадження інституту Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Парламент України створив сильну та незалежну модель парламентського контролю для захисту прав, забезпечення їх додержання, сприяння поновленню, використовуючи дієві механізми впливу на формування та реалізацію державної політики. Омбудсман став посередником між парламентом та людиною для захисту прав від порушень з боку будь-кого. Уповноваженого наділено правом піддавати аналізу на відповідність Конституції до критиці будь-якого акту законодавства та звертатись з відповідним поданням до Конституційного суду України. Основний закон зробив нас рівними у правах, затвердив принцип поваги до гідності та цінності людської особистості. Люди незалежно від будь-яких природних ознак мають право жити в мирі та зберігати свою індивідуальність. Конституція вимагає рівного ставлення один до одного, оскільки толерантність є не тільки важливим принципом, а й необхідною умовою соціально-економічного розвитку країни. Конституція зобов'язує органи влади розвивати та забезпечувати повагу до прав людини та основних свобод для всіх і боротися з проявами нетерпимості шляхом утвердження справедливого та неупередженого законодавства та його виконання. Конституційне право людини направляти звернення або особисто звертатись до органів державної влади, місцевого самоврядування для отримання інформації дозволяє реалізувати право на охорону здоров'я, освіту, соціальне забезпечення та інші права. Особливого значення право на інформацію набуло в умовах карантинних обмежень. 35% повідомлень громадян, які звернулися до уповноваженого про порушення саме даного права. Органи державної влади та місцевого самоврядування зобов'язані забезпечувати реалізацію цього конституційного права. Дбаючи про гідні умови життя людини, держава повинна забезпечувати належний соціальний захист та добробут кожного. Майже третина повідомлень про порушення соціальних та економічних прав на одержання соціальних та пенсійних виплат, медичної допомоги, гідної оплати праці свідчить про неповне забезпечення даної гарантії Конституції. При підготовці проекту закону про державний бюджет необхідно ґрунтовно підійти до забезпечення реалізації даної конституційної гарантії і, перш за все, найбільш незахищених груп населення. Ми відслідковуємо суттєве зростання кількості повідомлень уповноваженому про порушення прав громадян. У 2019 році було 34 тисячі. У 2020 році понад 48,5 тисяч. Зараз вже більше, ніж 27 тисяч. Це підтверджує як зростання рівня довіри до інституції, оскільки нами було поновлено права 92% заявників, так і недодержання прав людини органами влади та іншими суб'єктами. Ця тенденція викликає занепокоєння. Стаття 65 Конституції зобов'язує громадян захищати вітчизну, її незалежність та територіальну цілісність
І наразі цей конституційний обов'язок є як ніколи актуальним. Збройна агресія Російської Федерації та тимчасова окупація Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, значної частини Донбасу призвела до порушення територіальної цілісності України та посягнула на її незалежність. Українські військові з честю виконують свій обов'язок щодня, ризикуючи життям. За 7 років загинули тисячі наших захисників. І ми у неоплатному боргу перед кожним із полеглих за батьківщину. На жаль, держава не може гарантувати на сьогоднішній день додержання конституційних прав і свобод на окупованих територіях. Наші співвітчизники змушені виживати за законами природного добору держави-агресора, який викорінює не лише українське, а й людську гідність. 405 громадян України, з яких 44 військовослужбовців та 30 жінок знаходяться в концтаборах та катівнях Російської Федерації та на окупованих територіях. Ми знаємо ім'я кожного. Окупант відібрав їх право на свободу, особисту недоторканність, правовий захист. Йому не під силу позбавити наших співвітчизників свободи думки і переконання надії на повернення в Україну. Відповідно до проголошеного Президентом України Володимиром Зеленським найвищого пріоритету держави щодо встановлення миру, відновлення суверенітету і територіальної цілісності України, наш спільний обов'язок домогтися, щоб Конституція України діяла для кожної людини на території нашої держави. 25 років тому з прийняттям основного закону було обрано курс на побудову міцної прогресивної демократії в Україні, де право кожного громадянина гарантовано та захищено. Я впевнена, завдяки продуктивній роботі Верховної Ради України, активній політичній позиції Президента України та належному виконанню усіма органами влади своїх обов'язків нам вдасться повернути мир в Україну, забезпечити гідне життя та добробут для кожного громадянина. І тоді настане день, коли в небо над усіма містами мого рідного Криму, Донецької та Луганської областей буде піднято прапор України. Зі святом Конституції вас! Щиро дякую всім, хто брав участь в її створенні. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Шановні колеги, я хотів би зауважити, що після завершення урочистого засідання запрошую всіх до загального фото на сходинках перед Верховною Радою України. А зараз урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди 25-річчя прийняття Конституції України оголошую закритим.
Вітаємо глядачів телеканалу ЮА, перший телеканал Рада. Ми продовжуємо наш спеціальний ефір, спеціальний марафон, присвячений 25-й річниці прийняття Конституції України. І зараз завершилося урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди саме цієї знаменної дати. Ми з Олександрою Бондарчук і я, Ігор Шавро, продовжуємо працювати для вас. Зараз ми трошки змінили свої локації. Якщо раніше ми перебували хто на площі Конституції, хто, як Олександра, в кулуарах Верховної Ради, то зараз ми знаходимося у дворику Верховної Ради України. І незабаром сюди завітає голова Верховної Ради України Дмитро Разумков, аби обговорити Конституцію теперішнього та Конституцію майбутнього. Ну а поки депутати розходяться після урочистого засідання, ми пропонуємо зараз вам подивитися, про що буде з ними спілкуватися наша кореспондентка Анастасія Поя. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Настю, вітаю. То що там зараз відбувається? Чи поспішають депутати святкувати? Колеги, власне, перебуває зараз в кулуарах Верховної Ради, що не закінчилося урочисте засідання з нагоди 25-річчя прийняття Конституції України. Яка атмосфера сьогодні царила в сесійній залі? Зараз запитаємо в народної депутатки Ірини Верещук. Я вас вітаю. Яка атмосфера сьогодні в сесійній залі? Бачите, святкова, піднесена. Ми вітаємо один одного, вітаємо усю Україну з Днем Конституції, з Днем нашої основної громадянської Біблії. Що говорив президент? Можливо, вас щось надихнуло його слова? Звичайно, для мене стало приємною новиною про те, що на День Незалежності Конституція Пилипа Орлика буде у нас в Україні. Для мене стало приємною новиною, що президент вніс законопроект про великий герб України. Це теж дуже важливо. Ми не допрацювали цей момент. І багато інших позицій, які сказав президент, і я їх підтримую. Пані Ірино, а можливо, пам'ятаєте себе 25 років тому? Де ви? Ким ви були? Так, я була ученицею, ще була в школі, але це Західна Україна. У нас відбувалися молебні по всіх церквах, ми молилися, і я пам'ятаю цей піднесений день. І надія, яка нас окриляла. Ми вірили в те, що Конституція нам допоможе, що це основа, фундамент, який має бути і вже закладено. Що сьогодні для вас цей день означає? Як ви його святкуєте? Я от сиділа, подумала собі, як добре, що нас і нашу державу береже Бог, і у нас є Конституція. Слава Богу, хай нас всіх береже Бог, оберігає, і Конституція так само оберігає, тому що це наш, так би мовити, паспорт держави. Всіх вітаю, і хай дійсно Бог оберігає нас всіх. Святкуєте в родинному колі або ж депутатами, слугами збираєтесь? Вчора провела лікбез серед своїх дітей. Запитала їх основні положення, чи вони знають, скільки статей, скільки положень, скільки розділів про Конституцію. Так, вони вже в мене дорослі студенти. Треба працювати, тому ще вчитись і вчитись. Сама вчусь і інших заохочую. Скажіть, у вас є ваша улюблена стаття в Конституції? Є, це 1 стаття, а також 5. Основний народ, основне джерело влади в Україні. Це дуже важливо. Український народ. І перша Україна незалежна, суверенна, демократична, соціальна і правова держава. Дуже вам дякую. Вітаємо з Днем Конституції. Панове, можемо зараз піти пошукати, власне... Вітаю вас. Ви в прямому ефірі Суспільного. Скажіть, щойно були в сесійній залі. Яка атмосфера царила сьогодні там? Атмосфера святкова, гарна. Що говорив президент? Щось надихнуло, можливо, вас? Все, що говорили в залі, було в прямій трансляції. Дякую вам дуже. Власне, нагадаю, що в урочистому засіданні взяв участь і президент, і перші голови держави в різні часи. Добрий день. Скажіть, одне питаннячко, як пройшло урочисте засідання? Прекрасно, все було чудово. Я думаю, мені особливо приємно, тому що я як автор цієї постанови про урочисте зібрання, я отримав такий внутрішній, якщо вибачте за таке непарламентське слово, кайф, коли ми бачили цю спадковість між поколіннями народних депутатів. Ми бачили цих сивочолих людей, які справді переживають за Україну, і наша задача зробити все, щоб ми не зганьбили їхні сподівання. Дякую. А дотримуються українці, на ваш погляд,
своїх конституційних обов'язків, прав? Знають вони у Конституції? Це все дуже індивідуально. А для мене критерієм в цивілізованому суспільстві має бути рішення суду. Тобто, якщо людина не дотримується, має бути відповідне рішення суду, яким це забезпечено. А далі це все просто дискусія політична, юридична, наукова і так далі. Я дуже би хотів, щоб громадяни України повною мірою реалізували весь спектр прав, які їх надано, щоб вони були забезпечені обов'язком держави зробити це, і щоб всі дотримали своїх обов'язків. Я перепрошую, мушу йти. Дякую вам дуже. Власне, можемо ще спитати про атмосферу в сесійній залі, де розкажіть, як вам сьогоднішнє урочисте засідання? Що ви несли? Ми як гості в сесійній залі з трибуни уряду спостерігали. Я вважаю, що це дуже знаково. Сьогодні дійсно подвійна подія. Просто День Конституції, день народження Конституції 25 років. Тому це дуже суттєво. І було приємно бачити багатьох депутатів, які приймали в цьому участь, і голову Верховної Ради, і президента Леоніда Кучму. Я би хотів цей день, я точно згадав Віктора Лаврентійовича Мусіяку, якого, на жаль, з нами вже сьогодні немає, але це одна з тих знакових фігур, яка доклалася до тексту цієї Конституції, правознавець відомий. Тому, користуючись нагодою, хочу, щоб всі згадали Віктора Лаврентійовича Мусіяку в день цього нашого важливого стану, якраз продовження йти по шляху незалежності. Власне, Конституція – головний ключова ознака незалежності. Зрештою, 25 років тому Конституцію приймали депутати одних політичних поглядів. Зараз ми живемо в іншому світі. Як гадаєте, що б змінилося, якби Конституцію приймали зараз? Ви знаєте, я думаю, що такого радикальної зміни не було, тому що вже неодноразово звучало навіть за висновками Венеціанської комісії, що наш текст Конституції один з найкращих в Європі. Висвітлені права і свободи основні людини. Тому я думаю, що і сьогодні такий самий дух в цьому залі, тому я не думаю, що було б щось радикальне. Ми мали б аналогічно подібну Конституцію. Немає, звісно, ніколи нічого ідеального, і всі прагнуть щось змінити, але я б сказав так, найкраще виконувати приписи Конституції, і тоді життя точно буде краще. У вас є ваша улюблена стаття в Конституції? Ви знаєте, мені останнім часом стало цікаво читати уважно преамбулу, навіть не статті, а преамбулу, де сказано, що кожна людина має право на гідне життя. І от що таке гідне життя, що таке гідність? От тим треба сьогодні нам опікуватися всім. І я сьогодні якраз на це більше звертаю увагу. Особливо після окупації Російською Федерацією Криму, частково Донецької, Луганської областей, коли наші люди, які проживають там в заручниках, в цій окупації, вони точно там не мають цього гідного життя. І нашим завданням зробити все, щоб це як можна скорше завершилось. Все ж таки, за останній час Конституція трошки змінилася, 7 змін, 9 редакцій. Раніше її називали однією з демократичних в світі. Чи можна зараз її назвати? Власне, світова спільнота. Я вважаю, вона і зараз є найдемократичніша в світі, тому що у нас на сьогоднішній день навіть ті дискусії, які лунають в парламенті, все, що відбувається, це завдяки цій Конституції. Ви навіть сьогодні бачили, сьогодні в залі були різні сторонники різних політичних поглядів, і президенти, які конкурували один з одним, сьогодні поруч сиділи в одній ложі. Президентів не було тільки Леонід Макарич, він там з певних складнощів, скажімо так, не зміг приєднатися сьогодні до цієї трибуни, а тому я вважаю, що це найкращий показник. Можу запитати, дуже вам дякую. Дякую вам. Власне, урочисте засідання закінчилося. Трошки узнали, яка царила атмосфера в сесійній залі. Ігору, Олександру, передаю вам слово. Дякуємо тобі, Анастасія. Ну а поки народні депутати та гості урочистого засідання фотографуються, скажімо так, закарбовують цей момент у своїй пам'яті. Історію ухвалення однієї із перших конституцій у світі Пилипа Орлика зі своїм гостем вже готова обговорити наша колега Інна Москвіна. Вона символічно перебуває біля пам'ятника Пилипа Орлика. Ну, то поки ми чекаємо включення з Інною. Інна, якщо чуєш нас, повідом нам, будь ласка, коли ти будеш готова на включення, тому що Інна перебуває там від 10-ї години, навіть з початку нашого ефіру, з 9:20, як ми розпочали цей ефір. От цікаво просто, Інночко, Інна Москвіна, ведуча Суспільної студії телеканалу ЮА1. Інно, вітаємо. Будь ласка, ми бачимо, що ти знаходишся з кимось. Я зараз перебуваю на площі біля пам'ятника Пилипові Орлику, автору першого
першої української конституції. Поруч зі мною Олесь Доній, історик, журналіст, громадський культурний діяч. І перше питання, яке я хочу вам поставити: чому ми кажемо про конституцію Пилипа Орлика? Певні історики, деякі історики кажуть, що це перша демократична конституція в Європі. Спочатку давайте привітаємо. Все-таки сьогодні святковий день наших глядачів. Це раз. Так, зі святом. А щодо Пилипа Орлика, безперечно, пакта et constitutionis, якщо латиною цей варіант, а староукраїнською звучав він як договори і постанови. Це значний документ для України, для історії законотворчості, але, звичайно, це не Конституція. Чому? По-перше, україномовний варіант, він писався, два було оригіналів, двома мовами, староукраїнською, книжково-українською, як ми вважаємо. Там такого слова немає. Тобто в українському варіанті є договори і постанови. Це перше. Іноді використовують слово з латини. Пакта et constitutionis, але це звичайний переклад того ж самого слова укази, акти і таке інше. Воно зустрічається насправді в традиції Речі Посполитої, а Україна на той момент не так давно відокремилася від Речі Посполитої в кількох угодах. Тобто це не є щось перше відкривання з боку України. Олесю, а як би ви тоді назвали цей документ? Це на той момент, це безперечно є угоди між керівником і елітою. І я би порівняв це з Карта Магна. Карта Магна – це величезне значення договір для Англії і для всієї Європи. Це договір 1215 року, тобто насправді на кілька сотень років раніше, але це договір між монархом, між королем і елітою, баронами, які фактично підняли на той момент повстання проти короля і примусили його поділитися повноваженнями. І оцей договір і договори і угоди, які у нас приписуються Пилипу Орлику, ми біля пам'ятника стоїмо, а насправді жодних доказів, що він писав, теж нема. Хоча там стоїть його підпис. Тому що все відомо з його епістолярного жанру, тобто все, що він писав, це відомі листи його. Писалися або польською мовою, бо він був етнічний поляк, хоча стверджують, що він чеського роду, теж не дуже доведено. А за правом землі він білорус, тобто він народився в Білорусі. І це та частина польськомовної шляхти, яка прийняла православ'я і боролися проти польської корони. Власне, як насправді дуже багато з оточення. Люди освічені, люди обізнані із історичними процесами, зі знанням з латиною, що надзвичайно важливо, і які перебували в традиції не московського централізму, а в традиції достатньо умовно демократичної польської держави з обмеженим правом володаря. І от цей договір, який був підписаний, не написаний швидше за все, а підписаний Пилипом Орликом, хоча він і перед тим, як бути гетьманом, він вже володів, він вже належав до старшини, все-таки генеральний писар, один з керівників. Так от, міг бути підписаний лише в еміграції. Жоден гетьман би такі договори і постанови ніколи би не підписав би при всевладді. Тому що є основним змістом цих договорів? Це невигідний договір для гетьмана? Це поступитися майже переважною кількістю прав оточенню, старшині. І чому я це порівняв з Картою Магну? Аналогічно, на той момент король Англії Іоанн Безземельний, це 1215 рік, змушений був дарувати права, яким потім скористалися цією традицією фактично вся спочатку еліта, а далі перейшов і середній клас в Європі, в континентальній Європі. Тобто це змушений був владоможець поступатися своїми правами. Тому я би це вів би якраз традицію саме з Британії. І я певен, що частина, принаймні, козацької еліти була обізнана з основними законодавчими актами або принаймні з легендами про ці акти європейською традицією, не лише польською, а і рештою європейською. І от як продовження Карти Магну, тобто, а це велика хартія вольностей,
Велика хартія вольності британська, яка започаткувала. Її іноді, до речі, називають неписаною конституцією, першою неписаною конституцією. Формально там Є все-таки таке слово. Ні, тому я не заперечую права істориків, публіцистів називати, бо це основний закон. На той момент основний закон. Але з такою ж правом ми можемо називати і Руську правду Ярослава Мудрого теж конституцією, да? Що теж буде формально неправильно, бо такого слова там немає, але це був основний закон. Тобто, якщо вважати, що це основний закон, який був дарований на той момент еліти, це так. Є тут і мінуси, тобто є от великий плюс. Це позбування права владоможця деяких привілеїв. Але ми мусимо говорити і про мінуси, принаймні з точки зору 21 століття. Але про мінуси буквально хочеться з вами поговорити, але, на жаль, ефір наш святковий, ефір наш, на жаль, короткий. Мені дуже прикро. Обов'язково будемо запрошувати вас ще раз, бо цікаво дійсно, що таке мінуси у цій Конституції. Цікаво буде почути вашу думку, але вже на іншому ефірі. Дякую вам за участь у програмі. Дякуємо нашим глядачам. Вітаємо вас ще раз зі святом і з Днем Конституції. Слава Україні! Героям слава! Інно, дякуємо тобі за твою роботу. Інна Москвіна, ведуча Суспільної студії на телеканалі ЮА-1. Знаходилась весь цей час на локації біля пам'ятнику Пилипу Орлику, творцю першої Конституції України. Дякуємо їй за її роботу і сподіваємось, вона не поплавилась на цьому сонці, бо ми вже трошки починаємо плисти. Сподіваємося, що і Дмитро Разумков вже невдовзі доєднається до нашого ефіру. Будемо говорити про Конституцію теперішнього та майбутнього. Напевно, спікер парламенту трошки затримався під час фотографування разом із гостями урочистого засідання та народними депутатами. Ну, а поки ми очікуємо, хочу спитати у тебе, Ігорю, чи святкуєш ти День Конституції, чи це для тебе був просто вихідний? Таке хороше запитання, враховуючи те, що ми зараз перебуваємо на роботі, то у нас сьогодні робочий день з тобою, Олександру. Тому так, в мене мав би бути вихідний офіційно, але зважаючи на те, що в нас така робота у журналістів і телеведучих працювати саме тоді, коли всі відпочивають, тому сьогоднішній день для мене, знаєш, він наповнений святом, він наповнений таким, знаєш, духом романтизму, що все ж таки коли-небудь люди зрозуміють не тільки свої права й обов'язки, але, знаєш, я дуже пишаюся тим, що були люди 25 років тому, які, незважаючи ні на втому, незважаючи ні на що, незважаючи на супротив, 24 години без перестанку розглядали проєкт Конституції України, виносили його на голосування, голосували по кілька десятків разів ті поправки. І як це відбувалося, я пропоную зараз подивитися в нашому короткому сюжеті. У червні 96-го Україна все ще залишалася єдиною із пострадянських країн без своєї конституції і жила за старою радянською. У березні 1996-го Конституційна комісія України запропонувала черговий варіант конституції. У ньому майже вся влада мала б відійти до президента. Верховна Рада залишалася б із мінімумом повноважень. Депутати внесли до цього варіанту правки і подали його 26 червня до Верховної Ради. Того ж дня оточення Леоніда Кучми вмовило його винести на референдум саме ту конституцію, яка гарантувала йому надзвичайні повноваження. Через це нардеп Віктор Мусіяка, який на той час був представником президента, аби не допустити диктатури, пішов з посади. 27 червня о 10 ранку він разом із депутатами розпочали історичне засідання парламенту. Пізніше він згадував, що за ту добу депутати фактично відпрацювали пленарний тиждень. Весь день і конституційну ніч за трибуною простояв Михайло Сирота. Він зачитував вголос зміст кожної статті. Від вашого рішення залежить доля України. Заспокойтеся. Думайте про Україну, а не про себе. Депутати сперечалися, як потрібно називати український парламент – Верховною чи Народною Радою. Хотіли закріпити в Конституції заборону закривати дитячі садочки. Міркували, чи не написати про 6-годинний робочий день для жінок тощо. Обговорювали питання мови, особливо обурювалися про російські нардепи. Хотіли російську за другу державну. Если мы ищем компромисс, то давайте действительно искать компромисс. По 10 статье по языку в действительности мы уступили вам почти полностью. То, что мы получили, это почти ничего.
Близько 2-ї години ночі стало гаряче. Нардепи, що водночас були членами Кабміну, покинули сесійну залу. Решта запідозрила, ухвалення Конституції хочуть зірвати. Спікер Мороз оголошує, якщо депутати не повернуться, їх позбавлять мандату. Спрацювало, роботу поновили. Найбільш суперечними питаннями стали прапор і Крим. Аби дійти згоди бодай в одній із статей, за неї голосували по 10 разів. Націонал-демократи наполягали на синьо-жовтому прапорі. Комуністи з цим категорично не погоджувалися. Хотіли мати державним прапором малиновий стяг війська Запорозького. Так вот, моя мать в свое время была схвачена мордатым полицаем. Ты Шевенюк! И завел на сборный пункт желто-голубой повязки. Введення нового прапора мінімум $100 мільйонів обійдеться Україні. Чи треба нам сьогодні змінювати прапор? Я вважаю, ні. Вже є військова форма, вже є прапори, вже є у нас паспорт, є багато іншого. Крим та символіку обговорювали понад 3 години. Зрештою, нардеп Мусіяка вийшов на трибуну і промовив. Там вже 7-ма година, а мені сьогодні 50. Всі, хто мене поважає, будь ласка, проголосуйте. Разом з Мусіякою день народження у нас сьогодні. І цей день починається з того, що ми, мабуть, сьогодні приймемо Конституцію. Мусіяка за, і я теж. Півстоліття мусіяці, комуністів б'ють по сраці. Рішення таки ухвалили. Прапор синьо-жовтий, Крим – автономна республіка. Зрештою, 28 червня о 9 годині 18 хвилині ранку, після доби роботи, Верховна Рада прийняла і ввела в дію основний закон України – Конституцію. За проголосували 315 депутатів. Вже за мить до нас доєднається голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Ми його очікуємо. Ну а поки пропоную згадати, що ж говорив президент України. А ось і пан Дмитро Разумков. Добрий день. Пане Дмитре, вітаємо вас. Але зараз ми хочемо почути спочатку президента, бо ми вже його анонсували. То що ж казав президент? Увага на екран. Чверть століття тому, саме у цей день, саме у цій залі, народився дуже важливий символ. Символ нашої історії, нашої незалежності і нашої держави. І я щиро вітаю всіх нас з цим великим, особливим, подвійним святом. З Днем Конституції України та з 25-ю річницею з дня її ухвалення. Ось про це ми зараз говорили. Зараз про це почули від президента Володимира Зеленського. Я хочу нагадати, що сьогодні він виступав, він брав участь у урочистому засіданні Верховної Ради України з нагоди 25-ї річниці прийняття Конституції України. І зараз я вже знаю, одним лівим оком бачу, що спікер парламенту Дмитро Разумков вже готовий з нами спілкуватися. Ще раз вітаємо. Пане голово, вітаємо вас. І можна одразу Добрий перше день питання. зі святом. Доброго дня. Дякуємо навзаєм. Конституція України, вона гарантує дотримання прав і свобод людини. І до того ж її визнано однією із найдемократичніших в світі. Але водночас Україна посідає 3-є місце у світі за кількістю звернень до Європейського суду з прав людини. Ну так не має бути. Чи дійсно, на вашу думку, Конституція працює? І як зробити так, щоб проблеми українців вирішувались всередині держави? Дивіться, я думаю, що тут питання не до Конституції. Вона дійсно є однією з найкращих конституцій в Європі. І якщо ми говоримо про те, що в нас є можливість звертатися до Європейського суду з прав людини, це також є одним з здобутків нашої Конституції. Сьогодні ми багато говоримо, і насправді вже не лише говоримо, а й працюємо над цим в стінах Верховної Ради. Ми повинні провести реформу, судову реформу. Сьогодні є законопроекти, які вже розглядаються, це 3711, багато інших, які сьогодні повинні змінити цю ситуацію, щоб дійсно ми вирішували питання наших громадян на території нашої держави, і лише в виключних випадках вони зверталися до Європейського суду з прав людини. Але це також є частиною демократії. Це нормальний процес. А ви говорите, що Конституція України ефективна. І згідно з нею, кожен громадянин має право на безкоштовну медицину, на пенсію не нижче прожиткового мінімуму, на житло власне. Але по факту, якщо чесно, то ж не всі це мають.
Да, але об'єктивно ми виходимо із тих можливостей, які є в державі. Ми, як Верховна Рада, завтра можемо прийняти закон, де поставити всі вище зазначені аспекти, про які ви тільки що сказали, і закріпити це на законодавчому рівні додатково. Але нам же треба, щоб це працювало, а не лише було прийнято і написано на папері. І тому я впевнений, що ми до цього повинні йти. Вся влада повинна працювати на такий результат, але все по черзі, все крок за кроком. Важливо просто це розуміти і робити. Пане Дмитре, сьогодні під час урочистого засідання перший генпрокурор Віктор Шишкін та дисидент, один з творців Конституції Степан Хмара, вони встали під час засідання. В них були цікаві написи на футболках «Зе вбивця Конституції». Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтеся з ними? Ні, не погоджуюсь, тому що Конституція, її дотримання починаючи з кожного з нас, і всі права закріплені в Конституції. Але твої права закінчуються рівно там, в демократичних державах, де починаються права іншого. Я впевнений, що сьогодні влада повинна і буде дотримуватись всіх конституційних норм. І ми, як і Верховна Рада, це будемо робити. А право на думку, воно також закріплено в Конституції, право на висловлення своєї позиції, але бажано, щоб ця позиція була аргументованою. Пане Дмитре, Верховна Рада 9-го скликання вже увійшла в історію як парламент, який скасував депутатську недоторканність. Дякую вам за це. Тепер не потрібна згода парламенту на притягнення до кримінальної відповідальності депутатів. Ви задоволені результатом? Якщо ми стали ближче до народу, задоволений. Ми багато іншого зробили. Ми, наприклад, прибрали нарешті кнопкодавство, ви про це також не сказали. Це не зміни до Конституції, але я впевнений, що це важливий крок, пов'язаний з Конституцією, тому що саме Конституція чітко визначає, що персонально повинно бути голосування народних депутатів України. І ми сьогодні говорили про порушення Конституції, коли відбувалося кнопкодавство. Це фактично через деякий час могло вдарити по тим чи іншим законам, які приймалися в стінах Верховної Ради. Тому я впевнений, що ще багато що буде зроблено для того, щоб зробити роботу влади більш відкритою. І сьогодні в нас з вами і всі лого пов'язане з тим, що це моя Конституція 25 років. І це не моя Конституція Разумкова або ваша. Поки ми кожний не будемо сприймати цю Конституцію як свою, персонально, по якій ми повинні жити, яку ми повинні дотримуватись, то це буде просто книга. А дуже важливо, щоб це дійсно для нас було тим сводом правил, по якому живе держава Україна. Цікаво, що в Конституції закріплено конституційний лад, в принципі, в державі Україна. Україна є унітарною з парламентсько-президентською формою правління. Натомість ми останнім часом дуже часто чуємо такі посили, які закидуються в суспільство. Наприклад, про те, що в Україні де-факто президентсько-парламентська республіка, це я цитую президента Зеленського. Його представник у Конституційному суді Федір Веніславський просуває ідею зміни форми правління на президентську республіку. Окрім як наступом на конституційний лад, це назвати дуже важко, навіть неможливо. Що ви, як голова Верховної Ради, як громадянин України, як борець за дотримання теж Конституції, готові робити для того, аби захистити конституційний лад, закріплений в Конституції? Дивіться, для того, щоб захищати конституційний лад, треба просто йти за Конституцією. І сьогодні ми живемо з вами в парламентсько-президентській республіці. Є багато різних думок. Хтось вважає, що Україна може бути президентською республікою, хтось вважає, що вона може бути президентсько-парламентською республікою. Деякі колеги вважають навпаки, що вона повинна бути парламентською республікою. Але це особисті думки, в тому числі і народних депутатів. Федору Володимировичу ніхто не забороняє мати свою позицію з цього приводу. Але якщо ми подивимось на сприйняття суспільства і ту ж соціологію, то більшу частину наших з вами співгромадян влаштовує саме такий лад, який є сьогодні. Я не є прибічником того, щоб його змінювати. І, знаєте, я вже про це говорив, ми всі, люди, які працюють на державних посадах, повинні чітко розуміти, що тут не може бути яких формальностей. Для нас закон – це повинен бути закон.
Ми не можемо його трактувати якось по-своєму. Ми повинні по ньому жити. І я впевнений, що так і буде в стінах Верховної Ради 9-го скликання, сподіваюся, і в подальшому. Дмитро Олександрович, деякі народні депутати, політики, вони неодноразово наголошували на тому, що потрібно створити нову конституцію, враховуючи і ухвалити її на референдумі, а не у парламенті, враховуючи те, що кожен рік до конституції подаються зміни. Як ви ставитесь до такого? Погано ставлюсь. По-перше, в нас хороша конституція. По ній просто треба жити, і їй треба слідувати, користуючись всіми і правами, і обов'язками. Тому що з правами в нас все добре, ми дуже багато про них говоримо, а з обов'язками іноді є проблеми. А ми повинні робити так, щоб кожен на своєму місці слідував всім обов'язкам, які також закріплені в Конституції, про це не забував. Але якщо ми говоримо з вами про зміну Конституції через референдум, ну дивіться, коли хтось говорить про зміну всього документу через всенародний референдум, я не як інше, як популізм це назвати не можу. Тому що винести питання цілого закону, основного закону на референдум, щоб отримати відповідь так або ні, просто неможливо. Тому що з якимись позиціями ви будете там погоджуватись, проти якихось будете виступати, особливо щодо обов'язків, правда? Тому можуть виноситись лише окремі аспекти. Ну, наприклад, ми сьогодні згадували, чи там парламентсько-президентська, чи президентсько-парламентська, або парламентська республіка. В іншому випадку виносити закон в повному обсязі неможливо, де й не відповідає закону. Дмитро Олександрович, до завершення нашого ефіру залишається 1 хвилина, але у нас стільки питань, що я пропоную пройти вам короткі бліц-опитування, відповідь на яке так або ні, ну або не знаю. Перше, двопалатний парламент має бути в Україні, так чи ні? Поки що ні. Ви за скорочення кількості народних депутатів? Закріплення кнопкодавства і прогулів як додаткових причин для позбавлення депутата повноважень? За чи проти? За. Ви за скасування адвокатської монополії? За. Чи потрібна законодавча ініціатива народу? Вибачте? Чи потрібна законодавча ініціатива народу? Да. Відмежування території непідконтрольного Донбасу в разі відсутності прогресу у врегулюванні ситуації. За чи проти? Я не бачу законних можливостей це сьогодні провести. Україна повинна залишатися парламентсько-президентською чи стати президентсько-парламентською? Залишатися парламентсько-президентською. І наостанок у мене ще одне запитання. Законопроект про великий герб. За чи проти? За. Незважаючи на те, що навіть геральдики, ті, що займаються геральдикою, говорять про те, що великі герби, вони притаманні більше федеративним республікам, ніж унітарним. Дивіться, ви ж можете його використовувати для виключних позицій, ну, наприклад, на штандарті президента. В моєму розумінні, головним використанні, в побутовому використанні, в використанні в якості основного герба має залишитись саме малий герб, такий, як у вас сьогодні на лацкані піджаку. Зрозуміло. Дякую. І дуже коротке запитання, так чи ні? Чи будете висуватися на посаду президента? А в нас вибори оголосили, тому ні. Ну, коли будуть оголошені? Це буде сюрприз для всіх. Дякую вам за таку цікаву і відверту розмову. Дмитро Разумков, голова Верховної Ради України, був гостем нашого ефіру. А ми дякуємо, що ви були з нами. Для вас працювали Ігор Шаврота, Олександра Бондарчук. Зі святом вас, дорогі українці. До зустрічі. І нагадаю, 25 років тому Конституцію України прийняли 315 народних депутатів, які розуміли, що не тільки на патріотизмі, але й на демократії має будуватися українська держава. Пам'ятайте про Давайте це. слідувати їхньому прикладу і бажаємо вам гарно провести залишок цього вихідного дня. І дякуємо спікеру парламенту Дмитру Разумкову за сьогоднішнє інтерв'ю. Дякуємо побачення. вам. До побачення.
Eşit yumşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarık ursa. Eşit Kırımımның dülberligini, kuşlar yırlap azbarыңdan uçsa. Eşit, bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimның kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose, ozen suvu aka, güneş oynay, Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay. Итак, ранее мы с вами выяснили, кто такие крымские татары, и охватили большой период времени от образования крымского юрта и его превращения в крымское ханство до установления турецкого влияния на восточную и юго-восточную часть полуострова. Давайте подведем промежуточные итоги и вспомним ключевые этапы этого периода. С вами Андрей Саминин. Это программа об истории крымских татар. В первой передаче мы пытались узнать, откуда же произошел этноним «крымские татары». Впоследствии нам удалось убедиться, что крымско-татарский народ не пришел в Крым с Центральной Азии, как думают многие, а сформировался на полуострове в течение длительного времени и в результате сложных процессов этногенеза. Итак, мы можем с уверенностью утверждать, что крымские татары – это коренное население Крыма. Еще один важный этап – это становление Крымского ханства. Держава возникла на территории крымского юрта в результате возведения на престол Хаджи Девлет-Гирея, первого хана рода Гиреев из новой династии чингизидов. Именно при нем Крымское ханство смогло проводить стабильную внутреннюю и внешнюю политику. Во времена правления Хаджи Гирея власть ханов укрепилась де-факто, а не номинально. Его сын и преемник Мингли-Гирей также стал весьма яркой фигурой в истории Крымского ханства. Однако борьба за престол привела государство в экономический упадок. Появилась внешняя угроза со стороны Большой Орды. С моря нависла еще одна угроза – это османы. Тем не менее, Мингли-Гирею удалось сохранить не только границы, но мир и процветание на полуострове, а также укрепить свои позиции на международной арене. Внешняя политика ханства была переменчивой. Союзники постоянно менялись. Некоторые историки утверждали, что это было связано с хищной натурой Крымского ханства. Но более объективным с точки зрения истории международной политики считается мнение, что такая внешняя политика была обусловлена принципом поддержания равновесия сил соседних государств и предотвращения чрезмерного усиления одного из них. Экономика и культура полуострова развивались не менее бурно, чем его политическая жизнь. Более того, именно в этот период крымско-татарская культура достигла своего наивысшего расцвета. Успехи в экономической жизни влияли на политику, политика влияла на экономику, а в сумме обе стороны крымско-татарской жизни оказывали влияние на ее культурное развитие.
крымская пшеница и рожь, соль и рыба, говядина, баранина, птица, сыр, масло, шкуры, шерсть и прочие продовольственные товары были известны далеко за пределами полуострова. Экономическая основа для расцвета крымско-татарской культуры была создана крымско-татарскими же руками. Это отмечали все путешественники и историки-исследователи того и более поздних периодов. Архитектура, литература, изобразительное искусство, музыка и другие составляющие крымско-татарской культуры ханского периода гармонично сочетали в себе одновременно черты и восточной, и западной культур, а крымско-татарская толерантность и отношение к образованию поражали даже современников. Особое внимание важно уделить крымско-татарской семье. Она была большой, в семью входило несколько поколений близких родственников. Во главе стоял представитель старшего поколения. Это отец или старший из братьев. Причины, по которым большая семья сохранилась едва ли не до 20 века, имели как экономический, так и традиционно-культурный характер. Самое явное из них – это хозяйство. В большой семье его было вести проще и выгоднее. Все движимое и недвижимое имущество было общим, вплоть до скота, кухонной утвари, жилищ, сельскохозяйственных орудий и даже земельных угодий. Поскольку подобные черты семейного родового уклада были поразительно стойкими, то они сохранились в эпохе, когда уже полностью исчезла его экономическая основа и сам патриархальный строй. В период становления ханства мужчины имели столько жен, сколько были в состоянии прокормить. Другими словами, состав и размер семьи зависел от материального достатка. При заключении брака жених платил калым семье невесты, возмещая таким образом утрату пары рабочих рук. Многоженство в Средневековье имело несколько причин. Самой распространенной из них была борьба с различными демографическими кризисами. В обществах, которые страдали от постоянных войн, эпидемий и репрессий, ощущалась острая нехватка мужчин, а женщины были не в состоянии прокормить самостоятельно себя и своих детей. Поэтому жен, сестер, дочерей и даже матерей погибших в бою мужчин часто выдавали замуж. Новый муж обеспечивал им безопасность, предоставлял кров и пропитание. Со временем, когда демографическая ситуация улучшилась, обычай многоженства постепенно исчезает. С появлением османов в Крыму в конце 15 века привычная жизнь крымского населения приобретает новые черты. Теперь на территории, которые находились под непосредственным управлением Османской империи, а к ним принадлежали юго-восточное и восточное побережье, вводились новые законы, новая администрация, новые культурные течения и, конечно же, нормы шариата. Султаны стараются навязать своих ставленников и постоянно вмешиваются во внутреннюю политику ханства. В противовес крымской культуре появилась османская, которая при поддержке турецких правителей активно насаждалась на новых территориях. Эти события оказывают постоянное влияние на Крымское ханство и приводят к кардинальным изменениям, которые мы сможем наблюдать в XVI-XVII веках. Этот период, весьма примечательный внешне, характеризуется и глубокими внутренними переменами в истории Крыма и крымских татар. Растет население полуострова, развиваются его связи с внешним миром. Татарские и приглашенные ханами иностранные зодчие создают прекрасные образцы гражданской, военно-оборонительной и культовой архитектуры. Растут и укрепляются города. Мы пришли к завершению одного из важнейших периодов в истории крымских татар и Крымского полуострова. О том, что же ожидает Крымское ханство в новом столетии, об отношениях ханов с украинскими казаками, Российской империей, Польшей и другими соседями, а также о судьбе нового крымского хана Мехмед-Гирея, мы поговорим с вами в следующих передачах.
Добрый день, я приветствую всех зрителей нашего телеканала. Мы начинаем марафон, посвященный Дню Конституции Украины. И ближайшие 3 часа в этой студии проведу вместе с вами я, Роман Спиридонов. Именно 28 июня 1996 года украинский парламент принял действующую ныне Конституцию страны. Всем известно, что этот процесс происходил очень драматично. Депутаты более суток провели в сессионном зале, приняв более 5000, около 6000 поправок. Происходила борьба между старым и новым мышлением, между демократическими силами и коммунистами, которые пытались отстоять в Конституции старые позиции. Именно эта борьба длилась, как я уже сказал, в сессионном только зале более суток. И в итоге родился документ, по которому мы сейчас с вами живем. С нами на связи Елизавета Ясько, народный депутат, фракция «Слуги народа», и еще член Комитета Верховной Рады по вопросам внешней политики и член постоянной делегации Украины в Парламентской ассамблее Совета Европы. Добрый день, Елизавета, рад вас снова видеть. И предлагаю поговорить именно о... Пропал сигнал. Я надеюсь, наши режиссеры сейчас его восстановят. А пока расскажу о том, что сегодня произошло, о тех событиях, которые связаны с празднованием Дня Конституции. Именно сегодня в парламенте прошло торжественное собрание, посвященное этому дню. Перед депутатами выступил президент Зеленский. И он заявил, что, цитирую, четверть века тому назад, именно в этот день, именно в этом зале родился очень важный символ. Символ нашей страны, нашей истории, нашей независимости, нашего государства. И я искренне поздравляю всех нас с этим большим, особым двойным праздником, сказал президент, с Днем Конституции Украины и 25-й годовщиной со дня ее принятия. Кроме этого, Владимир Зеленский во время этого торжественного заседания внес на рассмотрение парламента как безотлагательный законопроект об утверждении большого государственного герба Украины. Его до сих пор не утвердили, действует только малый герб. А именно большой герб, как и записанный в Конституции, в стране должен быть. Представлять этот законопроект в парламенте будет первый президент Украины Леонид Кравчук. Известно, что вокруг того, каким он должен быть, как он должен выглядеть, до сих пор ведутся баталии, проводился всеукраинский конкурс на его изображение. И я могу предположить, что будет тоже очень интересно наблюдать за тем, как в парламенте будут его утверждать. И, как мне подсказывают режиссеры, Елизавета Ясько снова с нами на связи. Добрий день, Елизавета. Добрий день. Я була на зв'язку, але просто не було звуку, тому тепер вже є. Рад вас снова видеть и слышать. Если в субботу мы отмечали с вами День крымско-татарского флага, то сегодня мы будем говорить о нашей Конституции. И давайте попробуем дать оценку этому документу, насколько он соответствует сегодня духу времени, ну и как он сегодня выполняется. Ну, якщо чесно, то я думаю, що Конституція – це наше болюче питання. Насправді, ось ця книжечка, яка в мене є зараз в руках, тут все дуже добре прописано. В теорії все дуже добре. І сьогодні на урочистому засіданні Верховної Ради звучали різні промови і звучало те, що вся міжнародна спільнота визнала нашу Конституцію як однією з найкращих в Європі, бо дійсно там прописані всі питання, які в принципі повинні захищати права і свободи нашого суспільства, нашого державного устрою. Але ми знаємо, що на практиці наша територіальна цілісність, на жаль, не захищена. На жаль, права людини страждають. На жаль, є дуже багато питань, які б хотіли, щоб
поважали в нашій Конституції. Це стосується суду, наприклад, Конституційного суду. Тобто той суд конституційний, який, в принципі, повинен захищати Конституцію, насправді досить сильно відхиляється від Конституції дуже часто. Тому, Ну, это разве проблема самой Конституции? Ні, звичайно, ні. Це проблема і людського фактору, і недоброчесних людей, які, на жаль, є в нашій країні. Знаєте, я сьогодні от тільки що повернулася з урочистого засідання, де було багато поколінь різних депутатів, були різні президенти. І в мене такі досить змішані відчуття, тому що це свято 25 років нашої Конституції, але дуже багато є болю і злості один на одного, покоління на поколінні, і наскільки важко там нам зараз щось робити, коли нема там якоїсь підтримки. Це важко. І мені здається, що суспільству дуже сильно бракує єдності. І єдності поколінь в тому числі. Тому що треба, щоб було, знаєте, таке коріння, за яке можна триматись і відчувати підтримку. А я думаю, ми всі зацікавлені, щоб наша держава була успішною. Ну, мы знаем причины, да, почему, исторические причины отсутствия единства в нашей стране, хотя не слишком ли это преувеличено? Может быть, все-таки есть что-то общее, что нашу страну таки объединяет? Звичайно, є любов до країни, звичайно, є історія, але важливо, щоб ця комунікація, яка була між суспільством, між різними регіонами, вона постійно відбувалась, постійно ми чули один одного, чули, якщо там у когось в якійсь області є свої питання, щоб ми розвивали ту область, вирішували не тільки там, де насправді є центр, а центр – це Київ, але в Києві також далеко не все добре, навпаки, як корінна киянка, насправді в мене є дуже багато претензій по тому, як розвивається Київ. От від цього всього сумно, але я щиро вірю, що завдання мого покоління і покоління вже там нових скликань Верховної Ради – це все змінити. І дуже хочеться, щоб тут була все-таки консолідована єдність, підтримку того, щоб Конституцію ми захищали, щоб суди були доброчесні, щоб права людини захищались. Как этого единства добиваться? Мені такі філософські питання ставити. Як єдності? По-перше, треба, щоб ми чули один одного. Тому що коли одна людина не чує іншу, то тут виникають різні питання. Я щиро вірю, наприклад, що децентралізація, яка була розпочата в Україні декілька років тому, вона потрібна Україні і українському менталітету. Тому що ми маємо таку ситуацію, я колись навіть вивчала це питання, що дуже багато людей ідентифікують себе з конкретними регіонами. Умовно, там, я львів'янин, я одесит, чи я з Донбасу, чи я харків'янка, чи я киянка. І дуже важливо, щоб ця регіональна ідентифікація вона забезпечувалась і на рівні місцевого самоврядування, на рівні управління цими громадами, щоб ми це відчували, щоб тут була логіка. Тому я насправді вітаю все, що відбувається в нашій децентралізації, але важливо, щоб було лідерство, щоб не було корупції, і щоб люди дійсно хотіли змінити щось на місцях, а не крали ці гроші. То есть на мои философские вопросы у вас романтический ответ, идеалистический, да? То есть, чтобы все было хорошо. Це щирий, справжня відповідь, що треба, щоб було зроблено, але це про людські цінності. І про бажання щось змінювати. І, напевно, надія, що можливо, тому що коли всі зневірені, то змін не буде. Когда вы говорите про какую-то центричность, да, жителей там отдельных районов, ведь то же самое о Крыме можно сказать, потому что крымский, если так можно выразиться, менталитет за перекопом земли нет. Вот есть Крым, и сколько я помню, пока жил на полуострове, всегда говорили в Крыму и в Украине. И это так сложилось ввиду ряда обстоятельств, в том числе и исторических, и в том числе и привело к тому, что привело.
А вот какие ошибки мы должны исправить, какие уроки должны выучить, чтобы не допускать этого больше? Якщо говорити законодавчою мовою, то звичайно важливо, щоб були такі законодавчі ініціативи, наприклад, про корінні народи, які б закріплювали, хто є корінними народами взагалі України. І щоб ми не сперечались, хто живе на цій землі. Нам обов'язково треба забезпечувати оцю комунікацію як на рівні самоврядування, на рівні децентралізації, на рівні управління державою, щоб постійно був цей зв'язок. Щоб не було так, що я не знаю, що там моя хата з краю, що там відбувається в іншому селі. Дуже важливо, щоб оця постійна комунікація відбувалася, щоб ті люди, які знаходяться при владі, вони приїжджали на ці місця. На жаль, в Крим ми не можемо приїхати, на жаль, але тим не менш певні там сигнали комунікації, спілкування треба, щоб люди з Криму відчували, що держава про них пам'ятає. Когда вы говорите о том, что нужно законодательно изменять ситуацию, и упомянули как раз закон о коренных народов, мы уже с вами об этом тоже говорили, да, что вероятность того, что он будет принят, что его поддержат депутаты, очень высока, но следом вытекает следующее действие, скажем так, следующий шаг, который должны принять законодатели в поддержке крымско-татарского народа, это изменение той самой Конституции, о которой мы с вами говорим. Многих пугает вообще понятие как автономия в унитарной стране. Многих пугает заявление крымско-татарского народа о своем праве на самоопределение. Вот многие почему-то в этот смысл вкладывают, в это слово вкладывают смысл, о котором не говорят сами крымские татары, которые его опровергают, о том, что это самоопределение, якобы чревато каким-то сепаратизмом. Вот у вас какое мнение и что вы думаете по этому поводу? Я часто відповідаю на це питання, і у мене тут трошки роздвоюється позиція, тому що я вважаю, що це дуже потрібно. Дійсно, є право на самовизначення, кожна людина, і кожен кримський татарин має право на це. Але зараз через окупацію, насправді, трошки ще ситуація змінюється, тому що зараз давати таку автономію, це нам треба, щоб це було виконано як мінімум, а це неможливо на даний момент. Тому я б все-таки робила б все, щоб на рівні законодавчому закріплювала права корінних народів, щоб коли буде деокупація, щоб до цього питання можна вже було повернутися зовсім з іншими позиціями. І я думаю, що і суспільство, і міжнародна спільнота більше готова була б до цього. Не кажется ли вам, что закон о коренных народов тоже нельзя выполнить в полном объеме? Например, как-то реализовать право на пользование недрами, как-то представлять свои политические права в местных советах, в парламенте крымском. Ведь это тоже на будущее закон. Тем не менее, вы его поддерживаете. А когда речь заходит об автономии, вот вы говорите, сначала нужна деоккупация, а потом. Просто где гарантии, что если его сейчас не готовы, то это будет потом? Давайте так, це ж не тільки від мене залежить, це треба, щоб була більшість і воля і зі сторони президента, і зі сторони Кабінету міністрів, і парламенту. Я думаю і повторюю, що для нас важливо зараз реалістично дивитися те, що ми зараз маємо. Ми маємо зараз можливість Кримської платформи, де всі ці питання можна піднімати. І це залежить вже від того, як пройде Кримська платформа, як кожен з нас на різному рівні, хтось на експертному, хтось на парламентському, хтось на урядовому, хтось на президентському, ці всі питання буде порушувати. Але питання номер один – це деокупація півострова, а це дуже складне питання. Благодарю вас за то, что присоединились к нашему марафону. Елизавета Ясько, народный депутат, фракция «Слуги народа», была у нас в студии. Мы продолжаем наш марафон, и сейчас к нашему разговору подключится Борислав Береза, народный депутат Украины 8-го созыва. Есть ли он с нами на связи? Пока мы ждем,
когда наши инженеры смогут подключить Борислава к нашему эфиру, я пока расскажу о тех событиях, которые проходили сегодня, связанные с празднованием годовщины Дня Конституции Украины. Так, председатель Меджлиса Рифат Чубаров в честь этого дня на своем Facebook заявил, что именно уместно в такой день, такой важный день, всем напомнить, что жизненно необходимым остаются два задания, по выполнению которых угрозы, которые нависают над нашей страной, могут быть полностью устранены. Так, во-первых, пишет Рифат Чубаров, это восстановление территориальной целостности и государственного суверенитета Украины во всей территории страны, в международно признанных границах, включающих и Автономную Республику Крым, и город Севастополь. А второе — это определение в Конституции Украины источником особого статуса крымской автономии и права крымского татарского народа на самоопределение как коренного народа Украины. Это позиция, которую сегодня в очередной раз озвучил председатель Меджлиса крымско-татарского народа, для того, чтобы в очередной раз, еще раз повторю это слово, убедить депутатов принять это решение. Потому что, как считают и в Меджлисе, и считают крымско-татарский народ, именно поддержка коренного народа, именно такая поддержка коренного народа дает Украине еще один аргумент в борьбе за целостность страны. Ведь поддержав таким образом статус автономии, придав ему статус национально-территориальной автономии, Украина получает еще один аргумент во всех спорах и международных инстанциях в борьбе за Крым. Это уже будет разговор не о просто спорной территории, там, чья она исторически, а это будет борьба за права народа Украины, который живет в Украине и который лишился своей родины из-за российской оккупации. И, как мне подсказывает, Борислав Береза с нами на связи. Добрый день, Борислав. Добрый день. Я поздравляю вас с праздником. Для вас это праздник с какими ощущениями? Смотрите, когда мы говорим о том, что это праздник, то давайте говорить, будем искренни. Это праздник в смысле, что это выходной. Это праздник в смысле, что часть людей, которые причетны до этого свята, они отмечают и искренне радуются, что такой закон, главный закон Украины существует. Но для большинства граждан это просто выходной и не больше. Почему? По очень простой причине. Потому что, к сожалению, Конституцию, согласно соцопросам, не читало более 50 человек. Со всеми положениями Конституции знакомы всего 11% человек в Украине. А хотят изменений 67%. Получается, что не читали, но хотят изменить. Даже не зная, о чем текст Конституции. Поэтому для меня все-таки да, праздник. Но, к сожалению, праздником это будет тогда, когда Конституция станет той самой священной коровой, которая будет поклоняться не только на словах, но и на деле. И когда президент страны, который является гарантом Конституции, не будет нарушать Конституцию чуть ли не каждый месяц. Ну вот у меня, видимо, сегодня день философских вопросов, поэтому еще один. А что нужно сделать, чтобы к Конституции относились как к священной корове? Вы знаете, в одной неидеальной стране, которая находится в Северной Америке, совершенно случайно с столицей в Вашингтоне, есть такое правило, вернее, не правило, урок, который проходит во всех школах, во всех штатах. Называется он урок государства. Когда в течение года изучают, как устроено государство, изучают основы государства, изучают все статьи, включая правки Конституции государства, и сдают экзамен. И ни один чиновник не может занять свою должность, если он не знаком с Конституцией, если он не понимает, как она функционирует. Это закладывается с детства. У нас этого нету. Помните, в советское время можно говорить все, что угодно, да, было очень много плохого, но тогда
пытались через пропаганду, через идеологию вбивать основы советского строя. И неплохо получалось. Выращивали такой отряд помощников комсомола и коммунизма. Но часть людей думала, мыслила и не сопротивлялась. Так вот, надо хорошее оттуда брать. Брать то, что есть в других странах. Есть в Израиле, есть в США, есть во всем цивилизованном мире. Во Франции. Это основы государственности. Этому надо учить со школы. А у нас этого нет. И почему-то системно отвергают это предложение. Так вот, когда в школах детям будут рассказывать об их правах и обязанностях, а они дома будут родителям об этом рассказывать точно так же с интересом и делиться этой информацией, я думаю, тогда будет заложен фундамент, на котором со временем, через некоторые десятки лет, мы увидим уважение к Конституции, мы увидим зрелое гражданское общество, и мы увидим то, что нарушение Конституции будет рассматриваться не как что-то, а президент нарушил Конституцию, гарант Конституции. А мы будем рассматривать это как преступление главного закона Украины. Основного и главного. Ну, если говорить о нарушениях президентом Конституции, это же нужно доказывать. Это же нельзя просто. Прошу прощения. Смотрите, есть такое понятие, как факт совершенного преступления. Ну, например, статья 149 Конституции Украины говорит о том, что судьи Конституционного суда имеют полную независимость и гарантии права согласно Конституции Украины. А наш президент своими указами может их отменять. Это нарушение его полномочий, которые прописаны в статье 106, если не ошибаюсь, Конституции Украины. Он превысил свои полномочия. У него нет таких прав и возможностей. В этой статье четко прописаны все права и все полномочия президента. Он не может снимать ни одного судью, разгонять Конституционный суд. Это прямое нарушение. Также, когда президент своим указом снимает главу ДБР, директора ДБР, как это было с Романом Трубой, это тоже прямое нарушение Конституции. Потому что это не прописано, это превышение его полномочий. Соответственно, все, что он делает вне своих полномочий, это прямые нарушения. И это уже запротоколировано его указом. Кроме того, когда он ввозит в страну доктора Албама, чтобы тот мог выступить на корпоративе, концерте «Квартал 95», это также преступление, которое прописано 106 статьей. А он превышает свои полномочия, где у нас четкое разделение между всеми ветвями власти. Он не имеет права, у него нет полномочий звонить в СБУ по поводу какой-то там черта, или, допустим, сказать: «Слышь, Баканов, как друга детства прошу, пусти, пожалуйста, доктора Албама выступить у нас». Кстати, между прочим, похоже, что с Киркоровым, которого вынесли уже из списков, произошло примерно так же. Кто-то, давайте назовем его как угодно, там, допустим, Зеленский, позвонил и сказал: уберите, и убрали. Хотя это тоже правонарушение, и это нарушение Конституции. И это прямые нарушения. С доктором Албом это факт, об этом писал сам доктор Албом, и Зеленский согласился. Также прямое нарушение — это подача законопроекта по КСУ, где он предлагал разогнать весь Конституционный суд Украины. Это уже факт. Это фактовое дело. Также нарушение, смотрите, есть целая цепочка, которая даже не требует доказательств. Зеленский фактически делает явку с помином. Поэтому тут доказательную базу надо собрать, оформить и подать в суд. И это будет сделано после того, когда Зеленского закончится каденция. Потому что сейчас он находится под действием неприкосновенности статуса президента и пользуется этим по полному. Не кажется ли вам, что это не совсем проблема Зеленского, что это проблемы роста молодой демократии? Что пока этот механизм наладится, должно пройти какое-то количество лет, потому что, скажем так, грубо говоря, эту Конституцию пользуют и пользовали с момента ее создания. И злоупотребляли своим положением многие политические лидеры в нашей стране. Я согласен, что это, скорее всего, проблема гражданского общества. Но давайте сравним наше гражданское общество. Есть рядом достаточно молодая демократия, которая называется Польша. Там почему-то подобное пресекается моментально. Есть Эстония, где вообще ни разу не пытались нарушить Конституцию. Где есть другие государства с молодой демократией, где подобное недопустимо. А есть Украина, где
нарушение Конституции воспринимается абсолютно естественно. Потому что, ну так же уже раньше было. Раз этим можно, почему мне нельзя, думает президент и пытается нарушить вновь Конституцию. Поэтому, когда мы говорим каждый раз о том, что это проблема общества, да, конечно же, это проблема общества, и это проблема того, что общество лояльно воспринимает такие нарушения. Знаете, когда в Румынии недавно попытались отменить законы, которые фактически помогали бороться с коррупцией, на улицах Бухареста появились 100-тысячные митинги. Когда у нас подобное происходит, приходит, дай бог, пару тысяч людей небезразличных под Верховную Раду или офис президента. А когда президенты в других странах нарушают, демократических странах, нарушают превышают свои полномочия или нарушают Конституцию, народ выходит на улицу показать, что они с этим не согласны. А у нас почему-то народ спокойно безмолвствует и говорит, он ему еще 100 дней. Но он справится, он может. Притом даже не Зеленский. До этого что же было? Вы же помните, еще со времен Кучмы переиначивали. Вы должны помнить эти времена, когда Кучме пытались первый срок фальсифицировать, сказать, что нулевой, обнулить его, чтобы он мог еще 2 раза баллотироваться. Потом все остальные, каждый президент пытался под себя переиначить Конституцию. Беда Украины в пассивном обществе, которое, к сожалению, только в момент максимальной опасности может консолидироваться для того, чтобы противостоять этой опасности. Так было, когда Янукович в 2004 году попытался фальсифицировать жестко выборы, и все понимали, к чему это приведет. Так было в 2013-2014 году, когда Янукович опять же попытался игнорировать решение о евроинтеграции, евроассоциации и повел Украину сначала в таежный союз. Потом также было, когда украинцы все объединились вокруг проблемы вторжения со стороны России. Когда у нас происходят такие проблемы, мы объединяемся. Но нарушения Конституции для большинства украинцев не являются такими нарушениями. И это ужасно. Потому что Конституция гарантирует права и свободы всем гражданам. А если закон, который гарантирует права и свободы и равенство всем гражданам, нарушается, то о соблюдении прав и свобод, а также о равенстве не идет никакой речи. Ну, может быть, потому что и Конституция, она формально хороша и декларирует, да, все права, защиту всех прав, но фактически она же не исполняется. И, может быть, поэтому и отношение людей такое. Выживем как-нибудь сами, как привыкли. Скажем так, знаете, у нас недавно смеялся один политолог, мы с ним общались, он смеялся, говорит, нам пора уже признать, что у нас офисно-парламентская республика с понятийными устоями. Но в каждой шутке есть доля шутки. Мы можем взять как образец и посмотреть на Израиль, у которого нет конституции, но у которого есть суды с большим доверием к ним граждан, у которого есть власть, где политики нарушают закон, премьеры, президенты, министры, депутаты, и оказываются после этого за решеткой. Поэтому Конституция не является панацеей. Только исполнение Конституции, ее положений гарантирует государству, что она идет по пути демократии, верховенства права и вообще соблюдается законность. К сожалению, у нас этого нет. И самое обидное, что есть запрос на справедливость и нет запроса на верховенство права. Он не настолько актуален, он настолько минимален у людей, потому что те не понимают в большинстве, что это. Что требуется воспитывать этот запрос, требуется его взращивать, скармливать. Но разве выгодна эта власть? Власти проще управлять не очень умными, не очень образованными и, к сожалению, не понимающими многие европейские или западные стандарты демократии людей. Люди, если не знают о своих правах, обязанностях и не понимают их, они ведь не будут требовать их исполнения. Власть это понимает и не очень сильно пытается выращивать новых сознательных граждан. Именно поэтому в школах отсутствуют такие предметы. Именно поэтому отсутствуют системные программы просвещения граждан. Именно поэтому
отсутствуют социальные ролики о Конституции не на праздник, а постоянно. Именно поэтому отсутствуют программы просвещения в регионах. Нас часто любят о чем-то говорить и не делают. И это большая проблема для Украины. А парламент вашего созыва пытался как-то изменить эту ситуацию, вот, скажем так, с уроками? Ведь это же в полномочиях парламента изменить систему преподавания и как-то внедрить туда эти уроки. Смотрите, когда мы говорим «парламент», мы начинаем обобщать. Парламент не есть однородное общество. Парламент, как и вся Украина, давайте я спрошу так, вы такую законодательную инициативу вносили? Вот, я как раз хотел сказать, что был, конечно же, закон, который назывался «Реформа про образование», и мы вносили туда в наши пропозиции, правки, которые большинство успешно снесло. Кстати, знаете, недавно один из руководителей сейчас оппозиции озвучил при мне фразу: «Почему власть не слушает оппозицию?» Я ему говорю: подожди, но точно так же было при вас. Вы не слушали нас, вы не хотели нас слушать. У нас всегда точка зрения формируется местом нахождения. Если ты во власти, ты игнорируешь оппозицию. Если ты оппозиция, ты возмущаешься, почему власть не слушает. Я был тогда в оппозиции, я сейчас в оппозиции. Мне достаточно легко говорить об этом. Я надеюсь, что когда поменяется ситуация и когда я окажусь во власти, я смогу мотивировать власть слушать оппозицию. Это необходимо. Так в цивилизованных странах происходит. Потому что когда слушается оппозиция, исправляются ошибки, и общество, и государство движется в правильном направлении. Так вот, нас тогда не слушали. Более того, наши предложения игнорировались откровенно. Это факт. У нас отсутствует глобальная национальная программа образования. Она есть на словах, но по делу ее нет. Не хотят подключать экспертов. У нас который экспертов участие по всему миру. Почему-то не подключили. К сожалению, у нас пропадает связь с Бориславом. Я слышу какие-то... Вот, а мы вас слышим через слово. Но... Я слышу, вы извините, я слышу у вас сейчас техническую часть, я слышу, как они переговариваются, поэтому вы меня не слышите. А, вот сейчас я вас хорошо слышу. Правильно, потому что ваша техническая служба включилась, монтажка или кто там, и я слышу, как они миксуют. Ну, это, наверное, какие-то, да, были технические сбои, там их устраняли. Ведь вот все, что сейчас мы с вами обсуждаем, мне кажется, ведь это заложено в ментальности. Ведь это, ну, как говорится же, власть та, которую заслуживает народ. Нет, не совсем. Я часто вижу, как наши украинцы, приезжая в Португалию, Италию, Францию, Израиль, Эстонию, Германию, США, моментально адаптируются и интегрируются в общество. Они не пытаются протягивать свои нарративы в серии «Хочешь, щоб кум все порішав». Щоб все було по закону, але кум щоб все порішав. Они не пытаются лихачить на дорогах, а соблюдают рядность и пропускают всех, как полагается. Они не пытаются привести негатив из Украины в то... Они пытаются делать... Они адаптируются и впитывают речь. Так что я считаю, что не ментально, а среда обитания виновата в том, что мы так себя ведем. На самом деле власть должна показывать пример для подражания. Если власть будет показывать, что она соблюдает законы, хотя бы блюдет стандарты, ну тогда будет гораздо проще. Люди будут подражать власти, а так они говорят: смотрите, этому можно, чтобы ресторан его работал, когда никто не работает. Этому можно назначать своего кума, брата, свата, сотрудника по кварталу. Этот назначает не по компетентности, а по близости и лояльности. Тому закрыли глаза, что он там ворюга, хабарник, коррупционер. Конечно же, люди будут говорить: так если им можно, почему нам нельзя? Все взаимосвязано. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Борислав Береза, народный депутат Украины 8-го созыва. Мы продолжаем наш марафон. И еще одна новость сегодняшнего дня. Национальный архив Швеции передал Украине 3 копии
документа – это Конституция Пилипа Орлика. Это первая Конституция, это закон, который называют первой Конституцией Украины. Она была создана еще в 1710 году. И вот президент Зеленский, выступая в парламенте на торжественном собрании, посвященном Дню Конституции, заявил, что договорился именно со Швецией, где хранится оригинал, что нам передадут эти копии в нам. И одна из них утром уже была выставлена в фойе Верховной Рады, другая будет в офисе президента, а третья в Конституционном суде Украины. А на День Конституции в Киев приедет оригинал, и все желающие смогут увидеть тот документ, который называют еще и первой Конституцией Европы. И вот об исторических параллелях и уроках мы поговорим с нашим следующим гостем Юлией Клименко, народным депутатом Украины из фракции «Голос». Добрый день. Добрий день. Когда мы говорим о Конституции, мы говорим о государственности, о взрослении, о становлении, о росте. И ведь, наверное, вы со мной согласитесь, что мало кто знает, что наша история конституционная начинается не с 96-го года и не даже с советских времен, где были советские конституции, а о том, что такой свод законов был принят еще 300 лет тому назад. Вот. Так, Пилипом Орликом. Да. Почему мы так об этом мало знаем? Как вы думаете? У меня сегодня философские вопросы, вот один из них сегодня вам. Ну, по-перше, тому що сам оригінал знаходиться і не знаходився в Україні багато років. Та він знаходиться в Швеції, наскільки я розумію, з того, що сказав сьогодні президент Зеленський, воно буде повернуто в Україну найближчим часом, і всі зможуть все ж таки ознайомитися з тою першою конституцією 1710 року, яка називається Конституцією Пилипа Орлика, де і були фактично, скажімо так, всі засади життя українського суспільства тогочасного, і, мабуть, вперше була якби збалансована влада гетьмана радою, тому що до цього гетьман мав фактично абсолютну владу. Тому це і є перша така спроба збалансувати, можна так сказати, перша спроба парламентсько-президентської республіки. Как вы оцениваете нынешнюю Конституцию вот по 10-бальной шкале? Ви знаєте, я її оцінюю з 10 10. Питання ж не в Конституції, питання в її виконанні. Тобто у нас Конституція достатньо, вона і в світі визначається як одна з найкращих конституцій, але питання в тому, щоб ми знали цю Конституцію і, не основне, це виконували. І перестали кожен раз намагатися її якось там виправити. Тому що кожна влада, яка приходить, ми пам'ятаємо Януковича, який намагався Конституцію під себе і переписав її під себе, і багато спроб політичних, які намагаються цю Конституцію повернути і монополізувати владу. І це основна небезпека, яка, власне кажучи, є від того, щоб Конституція залишалася в тій формі, в якій вона є. А устраивает ли она нас исторически сегодня? Вот соответствует ли она духу времени? Ви знаєте, я думаю, що так. Звичайно, будуть у зв'язку з тим, що ми, так би мовити, вже рухаємося чи вже прийшли в цифрове суспільство, в цифрову революцію, мабуть, будуть доповнюватися, можливо, не на рівні Конституції, а на рівні законів, і збереження особистих даних, і право на правду, і багато всього іншого, але в базові цінності все рівно залишаться ті, що були в 1710 році, які є зараз, і ми з ними будемо далі продовжувати жити. Питання в тому, щоб їх виконувати і імплементувати на рівні законів. Но ведь все равно существуют соблазны как-то ее изменить. Вот вы уже об этом говорили, когда мы меняли ее с президентско-парламентской на парламентско-президентскую, попытки вернуть все обратно. Последние изменения, связанные с евроинтеграционным курсом и курсом Североатлантического НАТО.
единственное, наверное, изменение, которое прошло, скажем так, гладко. Вот какие сегодня есть искушения, какие есть попытки и посягательства на изменение ее? Ну, по-перше, Конституція все ж таки не відображає реальну ситуацію і закінчення реформи децентралізації. Наприклад, в Конституції поточні залишилися райони в той час, як, власне кажучи, вся реформа децентралізації закінчується тим, що будуть області і будуть ОТГ, тобто громади. Тобто райони як такі не повинні бути далі продовжуватись, тому що це дубляж державних функцій. Це така частина, те, що стосується децентралізації. Але формально в Конституції вона є, і тому навіть Верховна Рада, поважаючи Конституцію, залишила райони, просто вона їх укрупнила, Верховна Рада цього скликання. Є багато, скажімо так, намагань збільшити повноваження, і це з кожним президентом, який приходить, він намагається збільшити собі повноваження, в тому числі змінюючи Конституцію. І це не зовсім правильно, тому що у нас парламентсько-президентська республіка, і баланс влади повинен бути, поки не зміниться остаточна ця форма, парламентсько-президентська республіка, у нас повинна зберігатися повноваження і баланс влади між президентом і Верховною Радою. Сьогодні Кучма, до речі, цікаво говорив про те, що в свій час йому було надано можливість міняти, робити економічні зміни через його укази. І він вважає це великою позитивною історією, тому що тоді вдалося якось вийти з економічної кризи. Ну, я думаю, що історики будуть більше розбиратися в цьому питанні, але от такі, знаєте, намагання повернути цю ситуацію, коли указами президента будуть також втручання в виконавчі органи влади, вони присутні, але, на мій погляд, вони не повинні взагалі розглядатися. Баланс влади повинен бути між виконавчою, законодавчою, офісом президента і судовою зберігатися. Как вы считаете, соответствует ли настроениям общества такая форма парламентская, президентская? Воспринимают ли ее люди? Нет ли у нас какой-то тоски по какому-то руководителю сильному, сильной руке, который бы... Міцній руці? Знаєте, є в суспільстві патерналізм, коли хочеться, щоб одна людина прийшла і вирішила всі наші проблеми. І це, в принципі, вибори пана Зеленського це показали. Тобто люди все ж таки продовжують вірити в те, що в цій країні одна людина, наприклад, президент, може змінити все. Просто ми повинні якось змінити цю парадигму і розуміти, що одна людина в такій великій країні, яка має і застарілі проблеми, і нові проблеми, і має багато думок, і насправді є демократичною країною, одна людина не може змінити ситуацію. Тобто треба змінити систему для того, щоб змінилася країна. Тому у нас є в суспільстві такі настрої і патерналістичні, але я думаю, що з часом вони будуть все менше і менше залишатися, і люди будуть розуміти, що треба брати все в свої руки, починати робити, починаючи від громади і закінчуючи конкретним під'їздом, в якому ми з вами живемо. Тому сподіваюся, що такої, знаєте, про доброго царя казка залишиться в минулому, тому що насправді в сучасному суспільстві добрий цар навряд чи зможе допомогти. А почему вы так думаете? Почему у вас такие убеждения, что это пройдет? Тому що міняється покоління. Нове покоління більш космополітичне, нове покоління більш дивиться на світ, воно ніколи не жило в Радянському Союзі, де був там КПСС, КПРС і більше нічого, і був генеральний секретар. Тобто молоде покоління вже звикло жити більш демократичними цінностями, воно звикло жити в суспільстві з різними думками. І ми це бачимо, що змінюється. Нове покоління вимагає нових, в тому числі політичних підходів і змін. І воно далі буде продовжуватися. Назад в тоталітарний режим навряд чи ми вже зможемо повернутися, я так сподіваюся. Ведь мы сейчас можем говорить о том, что наш парламент — это тоже новое поколение. Да, там, конечно,
люди еще пожившие в Советском Союзе есть. Но, тем не менее, мы видим, что начинаются все те же проблемы, наступают на те же самые грабли, начинается дележ власти, дележ портфелей, коррупция, о которой мы кричали, что вот придут новые люди, ее победят, надежды на парламент, наверное, многих были такие, но мы не видим результата. Поэтому... Це правда. І, власне кажучи, система, яка така, знаєте, це називається англійською мовою deep state, тобто глибока держава, да? Система, яка укорінилася ще з радянських часів корупції і поступово розквітла під час незалежності України. Вона залишається, система перемелює дуже багато людей, в тому числі і парламентарів, які, знаєте, люди, які морально, мабуть, не дозріли, їм вони падки на легкі гроші і думають, що за це не прийдеться платити. Так, це відбувається, це очевидно. Ми це бачимо по багатьох новинах, якими в тому числі і медіа з нами ділиться. Але я вам хочу сказати, що все рівно треба рухатися вперед. І все рівно молода кров повинна замінювати, навіть якщо ця кров спортиться відсотків на 70, то 30% цієї крові молодої все рівно залишиться нормальною і все рівно треба рухатися вперед. Розумієте, сьогодні цікаво було послухати, що і Кучма, і Мороз говорили про те, що вони є вихідцями старої адміністративної системи. А зараз сучасність і тоді вимагала нової і політичної, і адміністративної державної системи. І навіть вони це визнають, хоча це важко визнати, коли ти є представником старої системи. Але вони сьогодні це визнали. Тому я думаю, що молоде покоління повинно все рівно брати все в свої руки. Молоде покоління, яке не пам'ятає радянських часів і не пам'ятає генерального плану, не пам'ятає так, як це було. І вони повинні рухатися країну в майбутнє. Інакше, на жаль, ми не зможемо наздогнати хоча б якось європейські країни. Іншого варіанту немає. В тому, як поступово молода кров буде заходити в всі державні органи і поступово змінювати цю систему. На жаль, це займає більше часу, ніж нам всім хочеться. В якихось країнах це займає 100 років, в якихось країнах це займає 30 років. Різні випадки, різні приклади, але іншого поступового руху, еволюції немає. Є революція, мабуть, ми вже, знаєте, з вами пережили не одну. Не хочеться, щоб наступна революція була ще гірша і кровавіша, тому давайте поступово рухатися еволюцією. Не дивлячись на те, що дійсно багато молодої крові спортилося, я думаю, що навіть з цього парламенту будуть достойні люди, які далі будуть продовжувати свою роботу на державу. Хай це буде навіть 20-30%, але ми все рівно будемо рухатися вперед. Вы уже прокомментировали выступление и Кравчука, и Кучмы. Как вы оцениваете сегодняшнее выступление Владимира Зеленского в парламенте? Я би хотіла почути, як громадянин України, мабуть, а не депутат, я би хотіла почути все ж таки, куди ми рухаємося далі. Пан Кучма і пан Мороз можуть собі дозволити говорити про минуле і про Конституцію. А пан Зеленський повинен був говорити про майбутнє і про те, як ми будемо рухатися наступні, не знаю, 5 чи 25 років і імплементувати все, що написано в Конституції. Це те, що я би хотіла почути. Я цього не почула, я почула якісь історичні екскурси, але це не був спіч президента, який бачить велику картину майбутнього. Вот такие даже, да, оценки у вас. Хорошо, давайте тогда поговорим, собственно, о самой Конституции и о необходимых изменениях, на ваш взгляд, которые должны в ней быть. І ми вже з вами, я вже сказала, я вважаю, що нагальні ті зміни, які повинні бути, це зміни до
до адміністративного устрою До держави. децентралізації, да. Децентралізація, так. Це, мабуть, нагальне, тому що ми фактично в багатьох витрачаємо державні ресурси на дублюючі органи, які ні до чого не приводять, крім як ускладнення життя українців і витрачання великої кількості бюджетних коштів. У нас також зависли питання про комісії незалежні, наприклад, НКРЕКП, або там комісія з регулювання тарифів на транспорт. Тобто ті незалежні органи, які повинні регулювати, наприклад, природні монополії. Вони повинні бути в Конституції, але на даний момент їх немає, і відповідно є питання до легітимності цих органів і будуть постійно виникати. Це така циклічне питання. Це те, що стосується економічної частини. Те, що стосується юридичної частини, я думаю, що це питання більше до людей, які займаються Конституцією, до юристів і правників, і вони повинні визначати, чи повинні ми робити якісь глобальні зміни. Але, як на мій погляд, в Конституції є все, що необхідно для того, щоб Україні розвиватися. Головне, щоб воно імплементувалося на рівні виконавчої влади. Попадает ли, по вашему мнению, изменение статуса автономной республики Крым вот в программу децентрализации и изменения территориального устройства? И необходимы ли такие изменения? Ви знаєте, є багато зараз іде дискусій з цього приводу. Є, ви знаєте, закон про корінні народи. Є і ми, як фракція і партія, в якій є представники кримсько-татарського народу, ми виступаємо за те, щоб все ж таки цей закон про корінні народи був ухвалений, і ми надали в тому числі і кримсько-татарському народу чітке визначення, так, і чіткий статус. Тому питання це буде, скоріш всього, розглядатися, але я не можу сказати, щоб зараз в парламенті це активно обговорювалося. Тобто я не бачу активної дискусії з цього приводу, хоча вона повинна бути. А я хочу узнать именно ваше мнение. Я вважаю, що повинна. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Юлия Клименко, народный депутат Украины, фракция «Голос». До нашего эфира, до конца этого часа нашего эфира остается всего несколько минут. И я напомню об основных событиях, которые произошли сегодня в День Конституции Украины. В Верховной Раде прошло торжественное заседание, на котором выступил действующий президент Украины Владимир Зеленский, все президенты нашей страны, это почти все, точнее, это Леонид Кравчук, Кучма Леонид, не было, конечно же, президента-беглеца Виктора Януковича. А глава государства, выступая на торжественном заседании, представил подарок. Он сказал, что к 25-й годовщине нельзя выходить без подарка. И таким подарком для нашей страны он назвал возможность увидеть пока только копии первой Конституции Европы, как ее называют. Это Конституция Пилипа Орлика, которая была принята еще в 1710 году. Такие 3 копии уже есть. Приехали к нам из Швеции, где хранится оригинал. Одна копия будет уже выставлена в Верховной Раде, ее могут увидеть посетители парламента, одна будет храниться в офисе президента, а 3 в Конституционном суде Украины, заявил президент. Оригинал мы сможем увидеть на День независимости нашей страны. В общем, это основное политическое событие, которое произошло сегодня. Я напомню, что страна отмечает 25-ю годовщину принятия основного закона страны, драматически рожденного, я бы еще так сказал, потому что его появлению на свет предшествовали большие дебаты, споры и дискуссии, и почти сутки работы депутатов того созыва над изменениями, которые были внесены, и правками, которые были внесены в сессионный зал. Их было почти 6 тысяч. И вот спустя почти 24 часа депутатам удалось принять основной закон нашей страны.
и который дожил до нашего времени с некоторыми изменениями. Менялась форма правления с президентско-парламентской на парламентскую, президентскую. Были попытки вернуть это все, обыграть назад. В 2015 году в нее были внесены изменения, связанные с преамбулой, в которой был прописан наш курс на евроинтеграцию и членство в НАТО. Об изменениях в Конституцию сейчас говорят многие политики и эксперты, связанные с изменением 10-го раздела основного закона, связанного с автономной республикой Крым. Крымские татары настаивают на изменении статуса, ликвидации структуры, которая фактически позволила оккупировать полуостров, изменить на статус национально-территориальной крымско-татарской автономии. И это бы позволило нашей стране получить весомый аргумент в борьбе за деоккупацию и превратить, возможно, спор за территории в борьбу за права народа, который живет в Украине, в борьбу за его права. Я на этой минуте прерываюсь. У нас буквально 5-минутный перерыв. Через несколько минут встретимся в этой студии и продолжим разговор о сегодняшнем дне. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бурчақ яққанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз осерім. Керек olsa ateşlerde yanar. Başımны egmem kılsege. Aksızlıktan küserim. Barsın kemerde ayak astında таптасынлар düşmanlar. Men kenede kol көтермем. Dayanırım. Kaya yaprağı gibi kayaga dayanırım. Vakti gelir. Taş kayalarını teşerim, eşerim. Çatırlarga көтерілерім. Andan eşittirsiz benim sesim. Қырым cennet dostlar. Берілсе де Алладан, мында çoxtan ne uriler, ne melekler қалмаған. Қырым cennet dostlar, siz cennetke kızmanız, allandırıp bağlandırıp, yalan resim sızmanız. O tek Karadeniz değil, sazlığı var, golü var, suvundan tuz damı kelgen
қавырап қалған чөлі бар. Дүлбер олып көрінсе де, қарағындан тышындан, қасым айы кіргенден соң, жан тоңылыр қышындан. Қырым жәннетте гүл достлар, пек хорланған денішкен, мұнда неже yol айрылып, неже yollar kesişken. Неже yıllar мұнда аяқ басмаған қалмаған, селбелерге торбаларына асмағанлар қалмаған. Неже yıllar ешілада оған керван сарайы, еміш біткен бағларында, чөллерінде қорайы. Зәрләчсіз берекет жоқ, бақчасында, бағында, суф қалмаған қара суфда, салғыр деген ағымда. Келмешекнің бір сойы алайым деп тұрышқан, кентлер, көйлер борықсызған, түтінлерінен қырышқан. Қырым, Қырым, бір заманда бәлкім жәннет едің сен. Енді есе женімнің қапысына келдің сен. Қайтып келе саңа яңы жан бережек тамырын. Шу тамырын еле бағлы бұрғыдан, сырым. Қырым, сені құртарырмыз, сон мақсатқа етерміз. Яда сендай таптауырда олуып сонып кетерміз. Қырым, бәлкім біреулерге сен бір жәннет мекенсің. Бізге есе жәннет дегіл. Қырым, бізге ватансың. Добрый день, а мы продолжаем наш марафон, посвященный Дню Конституции Украины. Основной закон страны был принят в этот день в 1996 году после 24-часового заседания парламента. Тогда депутаты рассмотрели почти 6 тысяч правок. Это была горячая ночь, породившая, как бы сейчас мы сказали, и исторические мемы, и много разных событий, которые вспоминаются до сих пор. Но основное это была тема, конечно же, борьбы прошлого с настоящим, когда в сессионном зале столкнулись сторонники прошлого, сторонники коммунистического режима и патриоты Украины. И вот именно в их дискуссии родился этот документ, по которому мы с вами сейчас и живем. А сейчас с нами на связи Евгения Кравчук, народный депутат Украины, слуга народа. Добрый день, Евгения. Доброго дня. Всех витаю с Днем Конституции Украины. И вас тоже с праздником. Владимир Зеленский, выступая в парламенте, заявил, что выступил с поздравительной речью и сказал, вот, цитирую, «Четверть века тому назад, именно в этот день, именно в этом зале родился очень важный символ, символ нашей истории, нашей независимости, нашего государства. Я искренне поздравляю всех нас с этим большим особым двойным праздником, Днем Конституции, 25-й годовщины со дня ее принятия». Кроме этого, Владимир Зеленский заявил, что подготовил подарок для украинцев. Это копия первой Конституции Европы, которая была создана в Украине украинским гетьманом Пилипом Орликом в 1710 году. Вот и 3 экземпляра уже у нас в стране, с ними можно ознакомиться как в фойе Верховной Рады. Один образец будет находиться в офисе президента, а 3 в Конституционном суду. И с оригиналом жители нашей страны могут ознакомиться, увидеть его на День независимости. Именно на этот день Владимир Зеленский пообещал, что оригинал приедет из Швеции, где он сейчас находится на хранении. Кроме него там выступали и другие президенты нашей страны, кроме беглого Виктора Януковича. И вот у меня к вам вопрос. Как вы оцениваете выступления президентов? Говорили ли они о том, что нужно сегодня говорить о Конституции?
Ну, звичайно, що в День Конституції говорили про Конституцію. До речі, я слухала уважно виступ президента Леоніда Кучми, який був президентом при схваленні Конституції. Це ж невеликий секрет, що тоді з парламентом були суперечки, і вони, мені здається, навіть з Олександром Морозом, тодішнім спікером парламенту, обмінялись такими колкостями під час своїх виступів. Але що я запам'ятала, це те, що Конституційний суд має бути підконституційним, а не над Конституцією. Оце я дуже чітко запам'ятала з цього виступу Кучми, другого президента України. І це дійсно так, бо коли ми говоримо про певні, знаєте, в систему check and balances, як в Штатах говорять, стримування і противаг, то в тому числі Конституційний суд, як незалежний суд, все-таки має бути не над Конституцією, а розуміти і відчувати момент, суспільство і потреби цього суспільства. Тогда, в 1996 году, парламентская ветвь власти и президентская находились в конфронтации. Но именно то время, не знаю, согласятся ли все с этим, оценивают как время выхода из экономического кризиса, из появления гривны, ее стабилизация, экономическое развитие, скажем так, началось именно примерно в тот период. Повлияло ли это на это принятие Конституции, как вы думаете? Це ж невеликий секрет, що Україна приймала свою конституцію серед радянських республік колишніх однією з останньою, якщо не останньою, мені здається. Бо хіба тільки Польща не була в поставку, вони були там сателітом, але от тільки, по-моєму, Польща ще мала просто збір основних таких законів, що не оформлені в Конституцію. Тому Україна дійсно чекала 96-го року, щоб схвалити свій основний закон. І взагалі 90-ті роки були складними. Давайте будемо відверті. Коли приймалась Конституція, я ходила там, по-моєму, 5-й клас. Тобто я ще була дитиною, але добре пам'ятаю все-таки 90-ті. Мені здається, що тоді був, знаєте, коли була велика криза, і коли просто в мінусі була країна, то стабілізація вже була певним досягненням. Але все-таки економічне зростання, давайте будемо відверті, це був вже початок 2000-х, вже коли, власне, розвивалася економіка, якісь були інвестиції, вже пішло зростання і заробітної плати, і пенсії, і виплат. Тому ми хоч і були одним із останніх серед країн колишнього Радянського Союзу, але прийняли доволі хороший документ. Звичайно, зараз, особливо нинішньому поколінню молодому, можливо, це трошки видається архаїчним, так? Ці всі там соціальні стандарти, що для всіх рівність. І хтось скаже, що все-таки має бути більш ліберальним цей шлях, але в нас соціальна держава. Давайте все-таки попробуем проанализировать взаимодействие парламентской ветви власти и президентской. Скажем так, идеалистичные, демократические времена, вот те 96-го года, точнее даже еще, скажем, до, когда в парламенте находились патриотические силы, и это было действительно проявлением демократии, со временем превратилось, по большому счету, в фактически ручное управление. Мы же помним и при Кучме, как парламентскими фракциями, как формировалось большинство, как формировались коалиции при президенте и Кучме, и Януковиче, когда фактически парламент управлялся из администрации президента. Какие взаимоотношения с парламентом сегодня у президентской власти?
Знаєте, за увесь час двічі намагалась змінити конституцію в форматі, щоб це була президентсько-парламентська республіка, і фактично двічі це закінчувалось майданами. Тому очевидно, що історично ми вже вивчили, що все-таки баланс в бік парламенту і в бік того, що парламент обирає виконавчу владу у вигляді Кабінету міністрів, і Кабінет міністрів підзвітний і приходить на комітети Верховної Ради і узгоджує ці закони, то очевидно, це правильно. І, принаймні, я особисто є прихильником все-таки такої форми і не вважаю за потрібне цієї зміни. Але, розумієте, мені здається, ми трошки підмінюємо поняття якогось стримування і противаг і конфронтації. Бо не так часто в історії бувають такі моменти, як є зараз. Коли є монобільшість, коли є президент, коли є Кабінет міністрів. І згадайте минуле скликання, коли прем'єр-міністра, якого в принципі обирала ця більшість, демократична, дуже демократична більшість, його там виносили за трибуни, і інша частина цієї коаліції вивішувала проти цього прем'єр-міністра якісь борди з, я не хочу називати, але всі пам'ятають, як було з Яценюком і як його знімали. Чи це є нормально і чи це є проявом демократії? Мені здається, що це є більше проявом внутрішньої такої політичної боротьби. І мені деколи здається, що в нинішньому скликанні парламенту, хоча більшість, такі всі демократи, проєвропейські, всі прагнуть євроатлантичної інтеграції, але деколи, коли ми обговорюємо якісь питання, і настільки вони якісь не державницькі ці спори, а просто щоб одне одного потопити, то мені здається, що у нас більше цієї різниці і більше суперечностей, ніж в 96-му році, коли комуністи приймали разом з демократами цю конституцію. Але навіть тоді вони знайшли консенсус і прийняли конституцію в тому варіанті, в якому ми зараз бачимо. З синьо-жовтим стягом, з тризубом, з державною мовою українською, з ще не вмерла Україна. І, до речі, цього року, я сподіваюся, ми все-таки приймемо і великий герб України. Тому дискусія, вона, звичайно, що вона потрібна в парламенті, але вона не має заміняти собою ці внутрішні політичні моменти, коли хтось дуже хоче повернутися до влади, дискусію щодо майбутнього України. Как вы считаете, как воспользовался нынешний президент Владимир Зеленский тем, что у него есть большинство, то самое монобольшинство, насколько эффективно удается сотрудничать? Может быть, конечно, вопрос не совсем, скажем так, отстраненно для вас прозвучит, поскольку вы член этого монобольшинства. Но, тем не менее, как вы оцениваете взаимодействие с президентской структурой? Я позитивно оцінюю. При прийнятті рішень у нас завжди враховується думка президента, офісу президента, відповідних радників чи заступників, які ведуть цей напрямок, комітету відповідного Верховної Ради і відповідного міністерства. І в такій координації і можуть бути результати, причому, що люди хочуть швидких результатів. А коли між відповідним міністром і комітетом, який в парламенті, я пам'ятаю, в минулому скликанні були серйозні проблеми, серйозні конфронтації. І деякі комітети, теж, мабуть, невелике відкриття я зараз роблю, але, може, люди не знають, що деякі комітети Верховної Ради минулого скликання просто не збирались місяцями, бо не було кворуму. Бо не було якогось, єднання. Тому краще так, коли є можливість приймати рішення реальні, аніж, дискусії заради дискусії. Сейчас у нас есть возможность проанализировать на одном примере, как происходила работа пятого президента с парламентом Петра Порошенко, на примере инициативы изменения Конституции и отмены автономной республики Крым и создания крымско-татарской национально-территориальной автономии. Петр Порошенко неоднократно обещал, что инициирует именно эти изменения. Даже работала Конституционная комиссия. Неоднократно звучали обещания, что этот закон будет принят. Но ни при том парламенте 8-го созыва, ни при пятом президенте этого не произошло. И
Сегодня мы можем услышать, почему этого не произошло, и главное, как отреагировал Петр Порошенко на вопрос нашего журналиста. Давайте посмотрим. Врешті зміни до Конституції щодо розділу 10 і статусу Криму як кримсько-татарської національної. Немає жодного сумніву, тому що ми говорили про національну автономію кримсько-татарського народу. І для мене це абсолютно принципово, щоб ми це зробили. І в тому числі я хотів би висловити підтримку вашому каналу. Дуже дякую вам. Завадили те, що немає 300 голосів. Ну, вот он фактически прекратил разговор и обвинил в том, что не хватило голосов. Есть ли сегодня у президента влияние на монобольшинство и собрать необходимое количество голосов для того, чтобы изменить таки 10-й раздел Конституции? И хочет ли этого президент? Давайте все-таки почнемо не з конституційної більшості, бо це 300 голосів. У нас теж немає 300 голосів. Але згадайте, коли була зроблена вільна економічна зона Крим в 2014 році, кримські татари разом з експертами, з громадськими організаціями виступали різко проти. І от сьогодні це було дуже символічно. Я в залі сиджу на місці, де сьогодні був запрошений Рафат Чубаров. От була просто його табличка. Я йому ще написала, що бачите, який символізм, ви мали сьогодні сидіти на моєму місці. Так от, пану Рафату Чубарову, одному з лідерів Меджлісу, Порошенко обіцяв, якщо не помиляюсь, і в 15-му, і в 16-му році скасувати вільну економічну зону Крим. Для цього не треба було 300 голосів, для цього треба було 226 голосів. Які були тоді в цій коаліції між Солідарністю, ну тоді це була БПП, і Народним фронтом. Але навіть цю обіцянку він не витримав, не здійснив. І в цей четвер, буквально за 3 дні, у нас буде Кримський день. Крім того, що це буде антиолігархічний день, це ще буде Кримський день. Ми будемо голосувати законопроект про корінні народи, який має визнати кримських татар, караїмів, кримчаків корінним народом України. А також 3 законопроекти з пакету, який нарешті скасує цю вільну економічну зону. Тому ми, принаймні, дуже послідовні. Ми щось пообіцяли, подали, і ми його виконаємо. І ми можемо з вами в ефірі зустрітися в четвер і подивитись, як ми це виконаємо. Але це мають бути, знаєте, все-таки цеглинки одного фундаменту. Не можна все зробити одночасно в один рік за одне рішення. Але принаймні ми крок за кроком робимо те, що 5-й президент тільки обіцяв. Ну, дай бог, конечно, чтобы ваши прогнозы сбылись. Мы с вами в субботу буквально подробно как раз говорили и про закон о коренных народах, и о свободной экономической зоне Крым, которая превратила вынужденных переселенцев в нерезидентов. И все же хочется понять отношение к 10-му разделу. Вот почти никто не говорит, что против. Да? Все включаются к нам в эфир и говорят, что да, это нужно, но говорят, там единственное, что идет отличие от того, что когда это делать, сейчас или после деоккупации. И вот опять идут такие разговоры вокруг да около. Почему нет консенсуса в этом вопросе? Ви знаєте, я людина, яка звикла, ви знаєте, відповідати за свої слова, тому я не можу сказати, що це там через, не знаю, 2 тижні, чи через місяць, чи через 2 місяці буде однозначно внесено і проголосовано цією Верховною Радою. Дійсно, там є дискусії, це треба, я думаю, що робити окрему програму, щоб обговорити цю статтю, і які є плюси, і які є можливі небезпеки. Але те, що це не може взятися з нізвідки без хоча б основи у вигляді тих законів, які зараз мають бути прийняті, це теж, мабуть, є правдою. Тому, як мінімум, в цій своїй стратегії допомоги кримським татарам ми є послідовні. До речі, крім оцих законів, які внесені, президент ще ж і підписав указ, який спрямований на підтримку мови, культури і допомоги загалом кримським татарам. Тому, знаєте, прямо зараз я пообіцяти не можу, але я особисто, якби зараз це було винесено на парламент, я би проголосувала за.
Давайте послушаем, что по поводу этого возможного изменения думают ваши коллеги Ирина Верещук и вице-спикер Руслан Стефанчук. Переусвідомили, але нам треба зараз прийняти закон про корінні народи. Це дуже важливо, де кримсько-татарський народ буде по праву визнаний корінним народом України, а також про нацменшини, які розділить так питання, в тому числі, які зараз так бере собі на свої інформаційні списи Росія щодо функціонування так корінних народів, їхньої життєдіяльності і забезпечення гарантовані державою так розвитку мови і їхніх етнічно-культурних особливостей, і інших нацменшин, які мають свою державу, до прикладу, Росія, Угорщина, Польща і решта. А далі будемо рухатись щодо внесення змін до Конституції. А чи має українська держава і парламент, зокрема, вектор у цей бік саме? Я ж уже пояснила, оце і є ті кроки, які треба зробити. Закон про корінні народи, закон про нацменшини і тоді внесення змін щодо автономії. В нас місце однозначно в Україні, але крім цього, для цього, щоб законодавчо закріпити це, ви знаєте, що президент вніс закон про корінні народи, який ближчим часом буде на розгляді Верховної Ради. А після цього що? Чи очікувати змін до утворення територіальної автономії? Давайте дочекаємося за закону. Там, мені здається, дуже гарно все прописано. І відповідь на ті питання, які ставлять представники кримсько-татарського народу. Дякую. Ну вот фактически, да, мы узнали мнение ваших коллег, и все готовы морально поддержать. Ну вот Стефанчук, как более ответственный, скажем так, из всех вас, он как-то поосторожнее, да, отвечает по поводу этой инициативы. Давайте к нашему разговору сейчас подключим Сергея Соболева, народный депутат фракции «Батькивщина». Добрый день. Добрый. Мы сейчас, у нас идет дискуссия про изменения возможные 10 статьи Конституции, связанные с автономной республикой Крым. Насколько я помню, ваша фракция к этому относится, ну, скажем так, настороженно или критично. Вот давайте, если можно, уточним вашу позицию по этому вопросу. Якраз наша фракція до цього відноситься достатньо позитивно. І я, як член Конституційної комісії, яка в тому числі розглядала розділ, який стосувався Автономної Республіки Крим, абсолютно нормально підтримував ініціативу, яку висловлювали ряд громадських організацій, кримсько-татарський народ, закріпити в Конституції статус кримської автономії, як автономії, як єдиного місця на планеті, де кримські татари можуть себе ідентифікувати так само, як, наприклад, на території України українці. Зараз я не бачу нічого абсолютно дивного і контроверсійного. Ну, хорошо. Просто, наверное, я разговаривал с вашими коллегами, у которых там есть свое личное мнение. Может быть, я его неправильно экстраполировал на позицию вашей фракции. А как вы считаете, это должно произойти сейчас или после деоккупации? Я думаю, що це питання більше стратегії. Я думаю, що нам потрібно показати, куди рухається держава України, як вона гарантує корінним народам України абсолютно чітку можливість для розвитку і культурного, і національного, і самоідентифікації. Тобто я вважаю, що якраз коли хтось каже, що це питання не на часі, воно якраз на часі. Я думаю, що дуже багато місць в цьому плані зробити самозахист. Причому дивіться, який парадокс. Міжнародна спільнота, яка так активно підтримує так звані Мінські домовленості, це навіть не угоди, це навіть не якийсь міжнародний правовий документ, а просто якісь там домовленості. Заявляють, що треба якісь там зміни вносити в Конституцію стосовно окремих регіонів Донецької, Луганської областей. Це вони не вважають чимось дивним. Хоча для мене, наприклад, це парадокс, бо і в Луганську, і в Донецьку живуть або в той, коли Росія окуповувала, жили українці, і тому тут якась ідентифікація їх або самоідентифікація їх не потрібна. А те, що
7 регіонах України. Там залишилось лише останній етап. Це завершити етап. Це, до речі, теж питання змін до Конституції. Завершити ситуацію з так званими главами обласних районних адміністрацій, які називаються в народі губернаторами. Нам треба на кінець раз і назавжди покінчити з цим явищем. В кращому випадку це варіант префектів. Так от я кажу, що в цій частині чомусь не вважають чимось дивним, а в частині саме кримської автономії. Тут я бачу, що активної підтримки міжнародної спільноти бачимо. Ви знаєте. Ну, я думаю, що це якраз дуже... Пропал у нас, к сожалению, пропала связь с Сергеем Соболевым. Тем не менее, я его благодарю за то, что он подключился к нашему разговору, а мы возвращаемся к разговору с Евгенией. Как вы считаете, в нынешнем варианте Конституция соответствует, скажем так, требованию и духу времени? Я дозволю собі пояснити, пан Сергій сьогодні на Говерлі в Карпатах. Там, поэтому, наверное, пропадает. Ми просто вже мали спільне включення, і тоді був зв'язок краще. Але, і, до речі, пан Сергій один з тих депутатів, які голосували за Конституцію, він був депутатом другого скликання. Тепер щодо вашого питання і змін до Конституції щодо децентралізації. Дійсно, це одні з тих змін, які будуть прийняті, я сподіваюся, що там на наступній вже сесії, принаймні в першому попередньому схваленні, бо треба закріпити в Конституції те, що в нас фактично змінився адмінтериторіальний устрій, і тепер з'явилось таке поняття як громада, бо це є в об'єктивній реальності. У нас майже 1500 громад, але про них ні слова в Конституції. І я теж переконана, що цього абсолютно достатньо, навіть в тому числі в рамках мінських домовленостей, і не потрібні ніякі особливі статуси для Донецької чи Луганської областей, бо в принципі в Конституції будуть закріплені доволі суттєві повноваження для місцевого самоврядування, і це абсолютно нормально для кожної території України. А з приводу зміни щодо власне автономії кримсько-татарської, так, це, знаєте, ви всіх запитували, давайте зробимо це як крок. Так, це крок 5, там, чи 6, чи 7. Давайте все-таки зробимо перший, другий, третій крок, ті, які зараз винесені на цей порядок денний, а потім будемо дискутувати, в тому числі з іншими фракціями парламенту, як робити. Благодарю вас за ваши ответы, за то, что присоединились к нашему эфиру. Евгения Кравчук, народный депутат, фракция «Слуги народа», была с нами на связи, а мы продолжаем наш марафон. Благодарю вас. Я напомню, что сегодня в парламенте прошло торжественное заседание, посвященное Дню Конституции Украины. Этот закон, основной закон страны был принят в этот день, в 1996 году, во время жарких баталий в сессионном зале, когда шли идеологические споры, принципиальные споры между старым и новым поколением, поколением коммунистов и поколением демократов и патриотов. Тогда им удалось найти компромисс и принять ту Конституцию, которую мы сейчас с вами имеем. Были утверждены основные государственные символы, такие как трезуб и желто-синий флаг. И все основные положения, которые мы сейчас имеем право пользоваться, но не всегда можем. И вот об этом мы поговорим с Ярославом Юрчишиным, народным депутатом Украины, фракция «Голос» с нами на связи. Добрый день, Ярослав. К сожалению, я вас не слышу. Доброго дня, тільки що все було гаразд. Все, сейчас отлично. Как вы оцениваете нынешний основной закон? Он соответствует ли духу и требованию времени? И философский вопрос, почему этот документ называют хорошим, демократичным, но воспользоваться им в полной мере граждане Украины не могут?
Почну з другого питання. Це основний закон, а є дуже багато інших законів, які деталізують положення Конституції. І, власне, якщо подивитися, наскільки деталізовані і захищені права громадян, то тут в Україні є дуже і дуже багато що треба зробити. Стосовно актуальності, ну ви знаєте, закон, який приймався 25 років. Ярослав, я вас на секундочку буквально перебью, потому что в эти минуты сейчас водружают крымско-татарский флаг на стяг. Это в Фастове, там сейчас происходит празднование. Вот давайте буквально на минуту туда перенесемся, понаблюдаем за тем, как это происходит, и вернемся к нашему разговору. Скоріш за все. Ну, це прорізно, але десь точно наступить. Це 5, тоді, напевно, збори. Ну вот мы сейчас наблюдали, как крымско-татарский флаг взвился в Фастове на главной площади города, наряду с флагом Украины и флагом Евросоюза. А еще в субботу мы отмечали День крымско-татарского флага, а сегодня он появился на флагштоке в День Конституции. Ну, давайте продолжим разговор, Ярослав. Вот, собственно, да, про дух соответствия времени и возможность воспользоваться положениями Конституции в повній мірі. Ну, як ми вже з вами говорили, що для того, щоб повністю скористатися основним законом, і він справді виправдав ці високі оцінки стосовно демократичності, серйозного рівня захисту прав людини, прав корінних народів, прав місцевого самоврядування, насправді тут важливо, як основний закон деталізується в законодавстві. А стосовно актуальності, ну, ви знаєте, ми з вами минулого разу говорили про те, що дуже важливим є переосмислити питання автономії кримсько-татарської в Криму. Я думаю, що сьогоднішнє свято президент міг би дуже гарно використати, якби б, власне, запропонував суттєві зміни до Конституції, які насправді вже десятиліттями чекає українське суспільство. Це і, нарешті, зміни в сфері децентралізації, це і, власне, зміна статусу автономії на культурну національну автономію. На національно-територіальну. На національно-територіальну, дякую за уточнення. І це все насправді напрацьовано в Конституційній комісії, але чомусь президент зупинився лише на внесенні закону про великий герб. Ну, це дуже хороший символічний крок, але це
те, чим буде користатися Офіс президента, зважаючи на текст закону, і крім символічності і виконання технічно одного з положень Конституції, це суттєво не міняє. В той же час, якби почати дискусію про культурно-територіальну автономію, це би точно дало змогу діючому парламенту, напевне, вирішити те питання, яке за 25 років існування Конституції поки не вирішене. Тому про актуальність, насправді, на жаль, документ хороший, але актуальності по деяких питаннях в ньому мало. К слову о Большом гербе, я сейчас припоминаю, какой скандал вызвал конкурс на его создание. Там возможны разные версии. Вам известно, в каком варианте он попадет в парламент, и есть ли консенсус у депутатов? Насправді він попаде якраз в тому скандальному вигляді, в якому він був прийнятий, але консенсус полягає в тому, що дуже обмежується сфера використання великого гербу. Його буде використовуватися фактично на президентському штандарті і в заходах, власне, президента. Тому, зважаючи на те, що в нас є герб, в нас є прапори, і не лише національний, а є і кримсько-татарський прапор, який сьогодні піднімали. І це хороша традиція. Наприклад, в Євросоюзі дуже часто піднімають не лише національні прапори, не лише прапор Євросоюзу, а й прапори регіонів. Я думаю, що в Україні дуже важливо цю тенденцію приймати, зважаючи на актуальність питання кримських татар, ширше використовувати кримсько-татарський прапор як прапор боротьби. І я сподіваюся, в кінцевому варіанті перемоги. Великий герб за наявності, власне, малого герба тризуба, який вже використовується понад 25 років активно, це технічне виконання вимоги Конституції, бо великий герб прописаний в Конституції. Але насправді актуальність цього закону і цього рішення, як на мене, дуже низька. Нынешняя форма парламентско-президентская соответствует настроениям электората, скажем так, настроениям людей. Нет ли в этом некоторого противоречия, может быть, связанных с желанием все-таки какой-то сильной президентской ветви для того, чтобы один человек в стране за все отвечал и наводил порядок, и прекратил вот эту всю возню, которая уже всем надоела? Суспільство дало відповідь на це питання на минулих виборах, давши партії президента фактично безпрецедентну владу, тим самим створивши парламентсько-президентську, фактично президентську систему правління. Чи вона зараз оптимальна для України на даному розвитку? Як ми бачимо, критичні питання, незважаючи на монобільшість і на концентрацію в руках президента величезної кількості влади, вони не вирішуються. Питання миру, питання деокупації, питання пришвидшення нашої євроатлантичної інтеграції, питання завершення реформ децентралізації – це все досі питання. Тому в даному випадку суспільству легше покладати відповідальність на когось персонально. Але, як показує досвід великих європейських держав, президентські форми правління не завжди ефективні, але дуже схильні до авторитаризму і до встановлення, власне, вихід за межі своїх повноважень. А есть ли это понятие у избирателей, у людей? А если нет, то в чем сбой, скажем так? Насправді є величезний виклик між ідеалістичним сприйняттям, що ось ми зараз виберемо когось, хто з нас зніме всю відповідальність, і розумінням свого виборчого права як наслідком обов'язків. Якщо ми подивимося навіть на Конституцію, про яку ми сьогодні говоримо, то є 4 статті з 63, якщо я не помиляюсь, до 67, яка дуже чітко прописані обов'язки. Обов'язки захищати країну, обов'язки поважати символи, обов'язки платити податки. Так? Ми ще досить слабо розуміємо демократію в форматі того, що
якісне виконання прав – це наслідок нашого якісного виконання обов'язків. І хочемо просто перекласти свою відповідальність на якогось дядю в Києві, чи жінку в Києві, чи будь-якого політика в Києві, які просто за нас будуть вирішувати всі проблеми, але це не так. Нації побудовані ефективні тоді, коли громадяни, принаймні значна частина, включена в процес прийняття рішень і у відповідальність за те, що вони роблять. А откуда эта инфантильность такая? Вот то, что придет кто-то с сильной рукой, наведет порядок? Ну, дивіться, в нас довший час не було своєї держави. Якщо аналізувати історію України, то лише останніх 30 років ми повноцінно розпоряджаємося своєю територією, своїми надрами, але досвіду такого в нас, в принципі, дуже мало. Якщо подивитися на більш ефективні країни, сусіди Східної Європи, яким вдалося, то переважно їм в цьому суттєво допомогла європейська інтеграція. Спочатку як національна ідея на етапі після розвалу радянського блоку, а потім як запозичення багатьох інституційних механізмів. Ну, просто брали європейські механізми і користувалися. Україна, на жаль, в цей вагон не встигла. Ми застрягли між пострадянським системою управління і зараз намагаємося встановлювати якісь європейські зразки. Але альтернативи у нас немає. Оскільки ми молоді, ми не вміємо цими механізмами користуватися, тому і інфантильно чекаємо, що хтось прийде і за нас це зробить. Але життя насправді досить жорстка річ, і ми просто змушені будемо навчитися. І війна, я переконаний, дуже багатьом на це відкрила очі, а покоління, власне, ровесників Конституції вже куди менше покладаються на когось в Києві, на державу, більше вже покладаються на себе. І в цьому, наше майбутнє, єдине, щоб нам їх не втратити, бо таке ефективне покоління, воно цікаве не лише українцям, не лише Україні. Дуже багато наших хлопців і дівчат вже себе реалізовують за кордоном, бо там права конституційні їхні, як громадян, на жаль, слава Богу для них, але, на жаль, для нас захищаються куди ефективніше, ніж в Україні. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Ярослав Юрчишин, народный депутат, фракция «Голос». А мы продолжаем наш марафон, посвященный Дню Конституции страны. Именно сегодня, в 1996 году, был принят этот основной закон. Парламентариям понадобилось сутки бесперерывной работы для того, чтобы его одобрить и внести почти 6 тысяч правок. Жаркие дискуссии в тот момент горели в сессионном зале. Это было противостояние прошлого с будущим, скажем так, когда коммунисты пытались сохранить то, что еще оставалось от советской Украины, и демократами и патриотами, которые видели наше европейское наше стремление и демократическое развитие. В общем, победил компромисс, но и, как многие оценивают наш закон эксперты, юристы, правоведы, удалось принять хорошую конституцию, которая гарантирует многие права. А с нами на связи Николай Томенко, народный депутат Украины 4, 5, 6, 7 и 8 созыва, лидер партии «Рідна країна». Добрый день. Витаю. Как вы оцениваете сегодня наш основной закон? Соответствует ли он духу времени? Закон як ідеологічний світоглядний документ надзвичайно важливий, тому що фактично ми крапку поставили в дискусії, є незалежна Україна чи нема незалежна Україна. Тобто на момент 96-го року це фактично останній атрибут державності, який ми створили. Це позитив, безперечний. Якщо брати за параметрами оціночними, скажімо, термінологічними, інституційними, визначення статусу прав та свобод, так само він в тренді, цей документ, і за різними оцінками вважається достатньо прогресивним і такий проєвропейський. Але
найсумніша історія полягає в тому, що практично, і думаю, не було жодного дня за 25 років, щоб базові статті, зокрема розділу 2 «Права і свободи» були зреалізовані. Тобто проблема полягає у такій катастрофічній невідповідності між оцими декларативними нашими бажаннями, які записані в Конституції, і практикою. Ну от почнемо з найпростішого. Наприклад, стаття про доступність і безоплатність повної середньої освіти України. Зараз наголошу вам, що прийнята нова редакція закону, яка передбачає, що для того, щоб дитині або школяру закінчити повну середню освіту, то ближчим часом вона може отримати це в спеціалізованому профільному закладі в ліцеї, а ліцеї у нас будуть в Україні в містах більше 50 тисяч населення. Це означає, що якщо ви живете в селі, селищі, невеличкому містечку, то у вас будуть проблеми, щоб ваші діти, треба їх відвести, поселити в гуртожитку, забезпечити харчуванням і так далі, і так далі. От один приклад, який зараз активно обговорюється, особливо в сільській місцевості. Ну, я вже мовчу про щоденне наше життя, наприклад, стосовно президента. Є чітка стаття, яка говорить, що президент не має права делегувати чи передавати свої повноваження якійсь іншій особі. От ви, якщо зайдете на сайт президента, ви побачите, що за дорученням президента керівник Офісу президента провів там переговори і так далі, і так далі. Тобто, виходячи з букви і з духу Конституції, це не конституційно. Тобто, керівник Офісу президента може моніторинг преси президенту запропонувати, подати якісь матеріали, але від імені президента з послами, наприклад, сім'їрки чи якимись іншими він зустрічатися теж не може. Значить, може міністр закордонних справ, бо це його функції, а от Офіс президента ні. От я привів вам два приклади, які говорять про те, що симпатична, демократична, світоглядно виважена Конституція – документ, який ми читаємо, пишаємося ним, який протягом 25 років так і не став основним законом, приписом для всіх чиновників, та не лише чиновників, а власне і громадян в тому числі. Тобто це так, як от показати, знаєте, як Біблія нам показати, є чим гордитися, але як документ, який, до речі, написаний з точки зору, що це норма прямої дії. Тобто він не виконує функцію як документ, який має норми прямої дії. Ну вот, кстати, если говорить о ситуации с главой Офиса президента, может быть, проблема как раз в том, что у нас нет института вице-президента, тогда, но он нужен, потому что часть полномочий все-таки приходится перекладывать на плечи человека, который возглавляет административную должность. Да? Дивіться, тут два шляхи. Варіант, який ви запропонували, він передбачає більш революційну зміну Конституції, тобто ми повинні перейти до президентської моделі. Ми зараз в парламентсько-президентській моделі. Фактично, ми живемо зараз в Конституції редакцією грудня 2004 року. Ми повернулися треба було дві революції, щоб повернутися в парламентсько-президентську модель. І там зрозуміло, що нема прем'єр-міністра в президентській моделі. Є президент і віце-президент, тоді дійсно підстраховує по багатьох позиціях, бо у президента занадто багато повноважень. Я пропоную еволюційний сценарій, як не міняти Конституцію, щоб хоч узаконити те, що називається Офісом президента. Тобто в нас в Конституції написано, що президент в межах своїх повноважень та бюджету створює консультативні та дорадчі органи. Тобто от нам настав час створити консультативні дорадчі органи, і написати, що таке Офіс президента. До речі, от, наприклад, Саакашвілі очолює Офіс простих рішень. У мене питання, це що таке? Тобто теж ніхто не знає, що це таке. Тобто всі структури, які створює президент, їх можна прописати, щоб ми хоч розуміли, що вони роблять. Розумієте? Тому... Николай, вы позволите, я вас на несколько минут перебью. Именно сейчас в Фастове, где празднуют День Конституции, выступает председатель Меджлиса крымско-татарского народа. Давайте послушаем, а потом вернемся к разговору. Дуже зворушливо декілька слів. Фастів для нас, кримських татар, став одним із знаменних міст в Україні. Думаю, що тут, саме в Фастові, є дух єднання. І це не просто слова.
1 грудня 1918 року саме тут був підписаний попередній договір щодо об'єднання українських земель. І потім вже в січні 1918 року в Києві сталося підписання універсалу. І ми вже десь 4 роки дружимо, зустрічаємося, проводимо об'єднуючі такі акції. Ми намагаємося глибоко розуміти один одного. Дуже потрібно сьогодні Україні, і про це доречно говорити на 25-річчя затвердження Конституції України. Дуже потрібно зараз Україні усвідомлювати нам всім єдиною українською політичною нацією. Це дуже важливо. І треба сьогодні в такий святковий день говорити, що в нас серед багатьох завдань є 2 найголовних. Це перше – відновлення територіальної цілісності української держави та відновлення державного суверенітету України по всій її території у межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи Автономну Республіку Крим та місто Севастополь. І друге завдання – це визначення Кримської автономії як Кримсько-татарської національно-територіальної автономії на основі права його корінного народу на самовизначення у складі української держави. Я впевнений, що ми із першим, і з другим завданням впораємося, і наша держава буде єдиною, неділімою по всіх її міжнародно визнаних кордонах. Я хочу від імені Меджлісу кримсько-татарського народу подякувати міську владу, пана голову міського Михайла Нетежука, депутатів міської ради, які прийняли рішення в межах нашого заходу, де ми святкуємо День Конституції України і День кримсько-татарського прапору, підняти на знак підтримки Криму, на знак поваги кримсько-татарського народу, кримсько-татарський національний прапор. Зараз за допомогою телеканалу АТР йде прямий репортаж на Крим. І там люди дивляться нас, вони дивляться фастів, і вони переповнені вдячністю за таку підтримку. У нас немає сумнівів. Немає сумнівів, що одного дня ми всі разом, і там такими нашими дорогими гостями будуть фастівчани, ми зберемося в Бахчисараї. Не вистачить місця в Бахчисараї, розійдемося по Алушті, в Ялті, Кезлев і Джанкой. Там вистачить всім нам, щоб разом відсвяткувати звільнення Криму. Ми дуже сподіваємося на результати Кримської платформи. Про це говорив поважний пан представник президента України Антон Кориневич. Ми сподіваємося, що наші партнери міжнародні, і ще раз хочу, користуючись нагодою, подякувати шановних панів послів, які тут разом з нами. Ми впевнені те, що ми знайдемо шляхи відновлення міжнародного права і змусимо Російську Федерацію повернутися в межі міжнародного права. Ще раз хочу подякувати всім і ще раз привітати з Днем Конституції України, з Днем кримсько-татарського прапору. Яшасин Крим! Слава Україні! Вот это было выступление председателя Меджлиса Рифата Чубарова в Астре на праздновании Дня Конституции, Дня крымско-татарского флага. А мы продолжаем наш разговор с Николаем Томенко, народным депутатом Украины многих созывов и лидером партии «Рідна країна». Мы говорили с вами об эволюционном пути, который вы предлагаете. Так,
Я сказав про те, що насправді сьогодні то, що Конституція прописала, воно це як голова розумна, симпатична, як фізіономія, да, але значить вона мусить стати на ноги, впевнено стояти і рухатися. Отже, Рефат Чубаров, мій колега і соратник давній, значить, звернув увагу на статус корінних народів. Ну, дивіться, в Конституції в статті 11 є норма, яка передбачає, що держава гарантує розвиток культурний, релігійний, там, національний корінним народам України. І до сих пір, якщо яка така норма є, то вона повинна передбачати закон про корінні народи. От пройшло 25 років, і при всій критиці теперішньої влади, ну, президент Зеленський вніс закон про корінні народи. Чесно кажучи, він не до кінця мені подобається, тому що я був один з авторів етнонаціональної політики України і виробляв термінологію. До речі, я є перший чиновник, напевно, український, якого запрошував на засідання Меджлісу кримсько-татарського народу, я спілкувався, дивіться, яка ситуація. Тобто, дивіться, якщо виходити по міжнародному праву, то в нас корінним народом може бути тільки кримсько-татарський народ, тому що кримчаки, караїми, я продовжив би асирійці, напевно, гагаузи і так далі, вони теж корінні, але етноси, тому що термін народ передбачає достатньо певну чисельність, збереженість історії, культури, мови, наявність політичних представницьких інститутів. Тобто це, ну, якби, ну, не просто, що є при всій повазі там кримчаки чи караїми, яких кілька тисяч, і вони дисперсно розселені по території України. Тобто це мусить бути спільнота, яка прагне сама, відчуває себе народом і хоче себе реалізувати. Тобто, по факту, якщо брати усі характеристики, то насправді у нас тільки кримські татари відповідають характеристикам корінного народу. І ви бачите, яка реакція була Путіна історична, коли він побачив цей закон, і це теж проблема, що, виявляється, у Путіна радники не розуміють, що таке корінні народи. Тобто, ну, росіяни, євреї чи поляки за визначенням не можуть бути корінним народом в Україні, бо не мають державу свою. А кримські татари мали свою державу на території Криму. В них немає іншого міста історичного проживання. Тому в Україні українці, як нація, яка створила свою державу, виходячи з права на національне самовизначення, і кримські татари як корінний народ. Тобто от вам приклад, дивіться, Конституцію не треба міняти. Треба тільки закон прийняти про корінний народ. Так само, як я кажу, дивіться, про там той же Офіс президента, тільки закон. Тобто сьогодні ми можемо законами і нормативно-правовими актами, не влазячи в тіло Конституції, дуже багато питань вирішить. Я, чесно кажучи, радію зараз, що зупинилася ця істерика. Коли влада змінилася, один з ідеологів команди Зеленського, Стефанчук такий, сказав, що вони планують 465 змін до Конституції. Я, як автор навчальних посібників по Конституції, по історії, я був в шоці. Як мені студенту пояснить, що у нас 161 стаття, а 465 змін треба. Слава Богу, тоді з ним, очевидно, провели якусь роботу просвітницьку і пояснили, що 465 змін не треба. Тому ще одна моя теза. Якщо є можливість не чіпати Конституцію, краще її не чіпати. Тобто уточнити, розписати законами, бо це, відповідно, 226 голосів. Тепер дивіться, ще одна історія, яку завжди президенти плутали, і я думаю, що теперішня команда президента до кінця не розуміє. Значить, пов'язана вона з тим, що в нас є 3 розділи захищені, так звані захищені розділи. Тобто їх не можна змінити без всеукраїнського референдуму. Зокрема, оцю статтю 11, яку я вам назвав, вона захищена, це перший розділ. Тобто для того, щоб там внести зміни, треба 226, 300, а потім затвердження на референдумі. Тобто уявіть собі, нам треба рік займатися цими змінами. Навіщо? Тобто якщо в цілому стаття хороша, то треба її тільки, умовно кажучи, зреалізувати. Тому мені здається, що сьогодні ми у площині повинні працювати таким чином. Нам треба привести добрі норми Конституції відповідність до практики. От я вам приведу ще одну, яка цікавить, я думаю, особливо молодих людей, пенсіонерів, які живуть на соціальні виплати. Тобто у нас є стаття 46 по пам'яті, я думаю, не помилився, яка передбачає, що пенсія і всі соціальні виплати, на якій живе людина, ну, така стипендія, студент живе, значить, повинна бути не менше базового прожиткового мінімуму. Сьогодні у нас прожитковий мінімум 2189 гривень. Стипендія десь 1300-1600.
Мінімальна пенсія 1769. Тобто не треба нічого міняти. Треба сьогодні виконати норму Конституції. Тобто мінімальна пенсія повинна бути мінімальна 2189, а з 1 липня вже ще більше. А стипендія повинна бути теж не 1300, а 2189. От вам ще один, так мити, сигнал від Конституції, що треба робити. Не треба придумувати. Я категоричний противник, знаєте, і у нас як влада змінюється, у нас є така казка про Конституцію. Депутати чесні не крадуть, міністри чесні працюють, всі, коротше, чесні, Конституція тільки погана. Тобто, мені здається, з рівністю до навпаки треба говорити. Конституція хороша. Проблема тільки в тому, щоб її знати, шанувати і дотримуватися всім. Оце ключ, який випливає із сьогоднішнього свята. Благодарю вас. Благодарю за то, что были с нами на связи. Наш час эфирный подошел к концу. Выходим на небольшой перерыв, чтобы продолжить потом разговор о Дне Конституции Украины. Не переключайте. Sazım teli söylesin kendi derdini, inlegen yüreğimin hasevetini, keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını. Sazım teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçesin, toğ başaklı ken çöllerini, dağdan esken şifalı salkın elini. Karadeniz dalgasını söylesin sazım, ağarmış efsanesini söylesin sazım, camiler minaresini söylesin sazım, aşık Ömer Kerimlerini söylesin sazım. Bismillahirrahmanirrahim. Yaradanım,
Allah'ım sen dokuz min var. Ya Rabbim Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle. Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırım'da yarattın. Yardımın ile. Sürgünden kaytık. Endi halkımız Kırım'ında. Devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın bahtımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırım'ızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Мы продолжаем наш марафон, посвященный Дню Конституции Украины. Именно в этот день, в 1996 году, был принят этот основной закон. Этому предшествовала парламентская ночь и целые сутки работы депутатов в зале. В результате долгих споров родился этот закон. И сегодня мы рассказываем о том, как работает Конституция, как она отвечает интересам современности. Сегодня в Раде прошло торжественное заседание, посвященное этому дню. На нем выступил президент Украины Владимир Зеленский. Он поздравил всех с 25-летием, двойной датой, Днем Конституции, Днем принятия Конституции. Он также преподнес подарок всем жителям страны. Этот подарок заключается в том, что первая Конституция Европы, как ее называют, свод законов, принятый гетьманом Пилипом Орликом в 1710 году, был утвержден, но его не сохранили у нас в стране, он находится в Швеции. И вот сегодня три копии этого документа могут увидеть и жители нашей страны. Один образец находится в Верховной Раде, второй в офисе президента, а третий в Конституционном суде. А сам оригинал привезут нам в страну на День независимости. Именно и сегодня еще продолжаются празднования в разных городах Украины, в том числе и в Фастове, где на главной площади этого города подняли крымско-татарский флаг, выступил председатель Меджлиса Рифат Чубаров, и сейчас там идет торжественная церемония. Вот я предлагаю посмотреть, что сейчас происходит в Фастове.
Наша фастівська громада сьогодні радо вітає почесних гостей. І за українською традицією дорогих гостей ми зустріли хлібом і сіллю. Хліб – то достаток. І з давніх давен у кожній родині хліб у великій пошані. А поруч із хлібом завжди ставили сіль. Колись чумаки їздили по неї аж до Криму. Тому сіль і хліб, що дістаються кропіткою працею, це завжди дорогий і цінний набуток. Тож, дорогі друзі, прийміть від наших дітей запашний коровай, як символ нашої гостинності, достатку та благополуччя всієї України. Ну вот мы смогли увидеть, как в Фастове отмечают День Конституции и День крымско-татарского флага, который праздновали в субботу 26 числа. А я хочу представить гостя нашей студии. Это Анатолий Кинах, премьер-министр Украины в 11-м, уточните, пожалуйста, год, в 2001 и 2002 годах, да? И министр экономики Украины 2007-го, президент Украинского союза промышленников и предпринимателей. Добрый день. Добрый день. Когда вы были вице-премьером, как раз и принимали этот закон. И тогда существовала очень сложная система взаимоотношений. Был конфликт между парламентом и президентом Кучмой. Как вам было тогда между этих двох огней? Ну, по-перше, я щиро всіх вітаю з нашим святом, великим святом, днем 25-ї річниці Конституції України. Це вищий закон. І хотів би особливо підкреслити те, що залишається актуальним і на сьогоднішній день. Що всім необхідно розуміти, що реальний суверенітет і істинна незалежність держави – це не тільки гімн, символіка, це в першу чергу вміння держави захищати свої національні інтереси по цьому периметру цивілізованими методами і, безумовно, високий рівень якості життя громадян. І Конституція України, яка в свою чергу була прийнята на основі декларації про суверенітет і акт про незалежність, який ми стверджували з моїми соратниками в першому парламенті України, це є вищий закон і однозначно одна із головних складових державоутворення, створення умов консолідації суспільства, формування пріоритетів, основа для національних інтересів, національної ідеології. Те, що дуже важливо з точки зору ствердження держави, особливо в сучасних умовах. Бо таке явище, як конкуренція і конкуренція за місце під сонцем між народом і державами є, існує і буде існувати. І перемагають тільки ті, хто консолідований навколо національних інтересів і розвитку держави. Я в 96-му був віце-прем'єр-міністром з питань промисловості. Це був уряд Барчука Євгена Кириловича. Пропозиція була від президента Кучми. І я з посади, як зараз кажуть, губернатора Миколаївської області, а тоді ця посада була поєднана з головою обласної ради, дав згоду і почав працювати в уряді. І в той час, якраз, коли в ніч відбувалися ці історичні події, ми рухалися з моїми колегами по уряду в місто Черкаси, де необхідно було провести ряд цільових нарад по розвитку промислового потенціалу Черкащини. Безумовно, Конституція – це не тільки вищий закон нашої держави, нашого суспільства. Конституція повинна виконуватися всіма, незалежно від статусу, політичного кольору чи прізвища. Це концентрація одного з головних складових правової держави, демократичної держави, верховенства права і рівності всіх перед законом. Це дуже принципово.
І вдруге, це і моя особиста позиція, не можна ніколи Конституцію змінювати під якусь поточну кон'юнктуру, поточну політичну кон'юнктуру, особисту. І, на жаль, ми Что вы порушили цей имеете в принцип. виду? Как мы эти принципы Ну, нарушили? по-перше, є вже приклади. Ну, наприклад, 2004 рік. Я і деякі мої соратники були жорстко проти тої так званої конституційної реформи зразка 2004 року. Парламентсько-президентський? Да, перехід на парламентсько-президентську форму державного управління. Не тому, що вона погана. Ми не готові були. На той час, а зараз тим більше. Це передбачало, що в умовах парламентсько-президентської республіки головні важелі влади, відповідальність, повноваження переходили до політичних структур. Тобто вибори в Верховну Раду, формується коаліція політична, яка підписує коаліційні угоди і формує коаліційний уряд. Для того, щоб цей механізм працював, дуже важливо, щоб була розвинута політична інфраструктура, як така, щоб були партії, політичні партії, які мають свою ідеологію, свої програми, не є кишеньковими, партії, які не обслуговують інтереси політико-фінансових олігархічних груп тощо. І от цей такий різкий перехід, він для нас створив дуже багато проблем. І більше того, він далі потім був взятий на озброєння іншими президентами, які під кон'юнктуру, під бажання підсилити власні повноваження почали практично по кожній каденції президентів України змінювати Конституцію України. І це для нас дуже серйозно, бо Конституція України – це закон, який повинен слугувати всьому українському народу, всій українській державі, а не бути спрямований на вирішення тих чи інших кон'юнктурних проблем. А сегодня Конституция не служит интересам всего народа? Конституція, безумовно, формально, юридично, однозначно служить інтересам українського народу. Але мова в тому, як ми цей закон використовуємо в реальному житті. І, як приклад, нас дуже турбує те, що на сьогоднішній день відбуваються деякі зміни, які, скажімо прямо, не збалансовані з Конституцією. Ну, наприклад, дуже важливе питання стратегічного значення – це політика децентралізації. Це дуже правильна і актуальна політика, коли держава делегує свої повноваження громадам. Бажано, щоб ці повноваження були делеговані з ресурсами, і таким чином формується і дуже серйозне, структуроване громадянське суспільство, і люди, громади мають можливість використати той потенціал, який є на кожній території України для свого розвитку, для підвищення якості життя. В той же час, незважаючи на те, що процес децентралізації пішов достатньо глибоко, а в Конституції до сьогоднішнього дня не внесені відповідні зміни. І я радий, що сьогодні на урочистому засіданні в Верховній Раді України пролунало в виступах, в тому числі голови парламенту, деяких інших, що необхідно максимально швидко збалансувати цей процес. Розвиток децентралізації і внесення відповідних змін, доповнень в Конституцію України. Це повинно бути однозначно збалансовано. Ну і деякі інші напрямки, які, прямо скажемо, нам необхідно робити висновки з точки зору історичного масштабу. Мається на увазі відкрита тема з точки зору статусу нашої держави, чи то нейтральної, чи то входження в той чи інший військово-політичний блок. Да. Ну, по Євросоюзу тут я впевнений, що дискусія вже повинна бути давно припинена. Однозначно ми повинні робити все, щоб стверджувати на українській землі сучасні європейські міжнародні стандарти. Того ж верховенства права, захисту прав людини, свободи слова, конкурентоспроможності, якості життя людей. Це стратегічний напрямок, який не залежить напряму від дати нашого вступу в Європейський Союз. Необхідно дискутувати не про дату, а про те, як нам сформувати всі умови і стверджувати сучасні європейські міжнародні стандарти на українській землі. Питання безпеки тощо. Тобто над Конституцією ще необхідно працювати. Однозначно вона повинна далі удосконалюватися, але дуже важливо, щоб це було не на основі
якихось особистих політичних кон'юнктурних завдань, а в першу чергу в інтересах розвитку України як незалежної, сучасної, демократичної держави. Какие бы ключевые изменения необходимы, как вы считаете? Ну, по-перше, я впевнений, що нам необхідно більш глибоко конкретизувати такі питання. В Конституції чітко сказано, що вищим носієм влади в Україні є народ. І такі питання, як відкликання народного депутата в разі порушення їм тих чи інших вимог нормативних, моральних, державницьких, питання процедури імпічменту президента. Це все дуже важливо з точки зору контролю з боку структурованого громадянського суспільства за діяльністю влади. І такі повноваження якраз і формують цей принцип, що вищим носієм влади є народ. І тут є над чим попрацювати. Ну, там же есть нормы, связанные с отзывом депутатов и лишением их статуса неприкосновенности. Настільки ускладнені. Так, це окрема тема, вимагає окремого регламенту, але фахівці-юристи, по суті, підтверджують, що пройти цей шлях, наприклад, імпічмента президенту, незалежно від прізвища, як процедура, як відповідальність перед народом і контроль суспільства за діяльністю влади, то реально пройти цей шлях практично неможливо. Ну, практично или невозможно? Формально можливо. Там багато процедур, там слідча комісія, багато іншого, але були багато спроб, жодної спроби не було доведено. Ну, может, это как раз и нужно. Народных депутатов. Может быть, это и необходимо в наших условиях, чтобы это была непростая процедура, потому что это же потом, если это просто, это же будуть... Ні, безумовно, ця процедура повинна бути дуже відповідальною, бо вона може перетворитися, як кажуть, в таку дуже серйозну... Політичний шантаж. Так, зброю, яка буде просто вносити дуже серйозні загострення в нашому суспільстві. Але вона повинна бути реально, яка може бути виконана. А вы до сих пор считаете, что нынешняя форма управления, парламентская, президентская, вот, нам мешает развиваться? Це комплексна проблема, ви знаєте. Мене, і не тільки мене, дуже турбує те, що на сьогоднішній день більшість політичних партій в Україні перетворилися чи то в партію одної особи, чи то в партію, як кажуть, однодневку, особливо коли йде питання про місцеві вибори, коли створюються партії, вибори прийшли, про них забувають. Чи партії, які фінансуються з відповідних джерел, політико-фінансових, олігархічних структур, які виконують такі прямі завдання лобіювання тих чи інших інтересів. Ну, це ж не недостаток Конституції. Я би зв'язав це питання навіть не тільки з питанням парламентського президента чи президентського парламенту. Це необхідно чітко формувати на основі умов розвитку сучасних політичних структур, які мають свої програми, свою ідеологію. Однозначно в державі повинна бути опозиція, як контролер влади і джерело альтернативних поглядів на розвиток держави. Але опозиція ніколи не повинна руйнувати економіку чи державу. Це повинна бути високосистемна, високопрофесійна дискусія, чесна дискусія. З тим, щоб на цій основі наші громадяни, наші виборці мали доступ до інформації і зробили свій осознаний вибір, коли в межах Конституції, законодавства йде час Ну, если сравнить развитие политических партий, людей. Если сравнивать развитие политической системы, политической культуры с другими странами европейскими или там в США, достаточно ли 30-25 лет для формирования того, о чем вы говорите? Безумовно, з точки зору історичного виміру, ми вже про це казали, 30 років незалежності – це в історичному масштабі достатньо короткий період. Але ви знаєте, питання в динаміці подій, які відбуваються в світі. Зараз, вже в 21 столітті, в світі відбувається стільки подій, які за рік, які в минулому столітті відбувалися 10, 15, 20 років, а то й 50. Мова йде про якісні показники, які формують сучасну незалежну державу.
І про це необхідно постійно думати, за цим необхідно слідкувати і не допускати, щоб між Україною по показникам нашого розвитку і тим світом, який нас оточує, збільшувалася дистанція. Не буду далеко ходити за прикладами. Початок 90-х. Ми в першому парламенті України. Робимо аналітику. По всім даним, Україна на початок 90-х, 91-й, 92-й роки по промисловому, економічному, іншому потенціалу входила в п'ятірку самих розвинутих країн Європи. Рядом були Німеччина, Франція і деякі інші. Що зараз відбувається? Не буду навіть зрівнювати з цими державами Європейського Союзу. Польща, наш сусід, наш стратегічний партнер. На початок 90-х валовий внутрішній продукт Польщі поступав всеукраїнському десь на 15-20%. Значне було відставання. Я буквально на днях спілкувався з польським урядом. По показникам 2020 року, вже всі дані офіційні є. Що маємо на сьогодні? Валовий внутрішній продукт Польщі більше, ніж аналогічний показник в нашій державі в 4,5 рази. У нас порядка 140 мільярдів, а у них вже під 600 мільярдів доларів. Річний валовий внутрішній продукт. Я вже не кажу соціальні стандарти. Заробітна плата в Польщі за цей період, включаючи от уже 21 рік, $1445 в місяць. Це середня заробітна плата в Польщі. Ну, у нас ми знаємо. Дай Бог, 304. Я завершу, щоб ви розуміли, про що йде мова. Тобто мова йде про те, що зростає дистанція по дуже серйозним якісним показникам. І наскільки це серйозно, я можу ще підтвердити показником, який повинен бути одним із головних в кожній державі. Це питання людського потенціалу. Що відбувається з трудовими ресурсами, з людським потенціалом. Так от, в 2020 році ці дані підтверджуються Всесвітньою організацією охорони здоров'я. В Україні в середньому на 100 смертей було тільки 48 немовлят. В Польщі на 100 смертей 92 немовлят. І ми в зв'язку з цим розривом між смертністю і народжуваністю, а це якість життя, це бідність і так далі, доступ до медичних послуг. Так от, в зв'язку з цим розривом у 2020 році 100 смертей і тільки 48 немовлят, ми втратили, це дані офіційної статистики, я оперую тільки офіційними даними, ми втратили 272,5 тисячі природної чисельності. Тобто ми за рік втратили один обласний центр. Оце питання повинно бути в центрі уваги з точки зору подальшого удосконалення Конституції, формування стратегії розвитку, вміння захищати цивілізованими методами свої національні інтереси і формувати свій розвиток не з рахунок боргів, а з рахунок конкретно спроможності економіки. І це якраз те, що формується як результат ефективності системи і державної влади. А це знову ж Конституція. Я такой разговор могу представить и год назад, и 5 назад, и 10 лет назад. И это все будет звучать одинаково. Вот было так, стало хуже, а нужно делать так. И это уже... Этим разговором уже 30 лет. Где мы совершили ошибку? Что пошло не так? Не при вашем ли участии вот начался этот сбой? Ну, не при вашем личном, да, а вот при... Я тут абсолютно вас підтримую, і коли зачіпається питання моєї особистої відповідальності, то моя позиція слідуюча. Виходячи з того, що мій голос є в кошикі тих, хто стверджував незалежність нашої держави, то незалежно від мого статусу я несу повну персональну відповідальність за те, що відбувається в нашій державі. Однозначно відповідальність є. Однозначно. Чому так? Частково ми вже зробили спробу відповісти на це питання. Це ті, в тому числі зміни Конституції, які відбувалися не як результат пріоритетів розвитку держави, економіки і українського народу, а під конкретну поточну політичну кон'юнктуру. Це неприпустимо. І з цього необхідно робити висновки і ніколи не повторювати. По-друге, я би назвав, я пам'ятаю, початок 2000-х ми були з офіційним візитом в Вільнюсі.
Я був тоді прем'єр-міністром, і мій колега, прем'єр-міністр Литви Альгірdas Brazauskas, дуже достойна особистість, з величезним досвідом. Його, на жаль, зараз нема вже з нами. Завершили ми переговори, і так як ми з вами за чашкою кави підводили підсумок. І крім іншого, він каже, Анатолій, він старший, мав право так звертатися, каже, я дещо стурбований ситуацією в Україні. Ну, я зразу так відмобілізувався і запитую, шановний пані Альгірdas, а в чому справа? Він каже, от дивись, у нас йдуть вибори в парламент Литви на той час. Паралельно Литва готується вступати в НАТО, Європейський Союз. Шлях дуже складний, вимагають закрити Інгірінську атомну станцію, яка давала 40% електричної енергії всій республіці. У нас йде паралельно реституція власності, дуже складний процес, земельна реформа. Але, каже, зверни увагу, всі партії, всі політичні суб'єкти, які приймають участь у виборах в парламент Литви, не використовують для того, щоб додати пару відсотків рейтингів, ось ці стратегічні питання в своїй пропаганді. По питання інтеграції в ЄС, вступ в НАТО, проведення відповідних сучасних реформ – це питання загальнонаціонального значення. І незалежно від політичного кольору, всі повинні працювати над їх реалізацією. У вас, каже, я бачу трошки протилежну картину, що у вас до сьогоднішнього дня, на той час, каже, так і немає тої політичної еліти, яка може об'єднатися і питання загальнонаціонального значення розглядати вище, чим поточна кон'юнктура, чим боротьба за рейтинги. І от ця тема для нас залишається дуже актуальною. І тільки так, коли всі розуміють, що таке національні пріоритети, що таке пріоритети розвитку, які не можуть бути заручником політичної кон'юнктури, тоді є надія на успіх, і результат однозначно буде. Ну, я бы с вами еще поговорил по поводу, может быть, сейчас у нас еще и получится поговорить по поводу обратной стороны медали, если бы у нас была президентская республика, и как бы этим воспользовались бы политические наши силы. Но сейчас с нами на связи Богдан Бондаренко, эксперт по конституционному праву. Добрый день, Богдан. Добрый день. Добрый день. Сегодня мы живем с Конституцией, которая неоднократно менялась, переходила из президентско-парламентской в парламентско-президентскую. Из внеблокового статуса мы записали свое евроатлантическое стремление, стремление в Европу. Можно ли назвать наш документ готовым, состоявшимся и отвечающим требованиям современности? Добрий день. В першу чергу, на жаль, ми часто, обговорюючи Конституцію, зводимося виключно до питання тексту. Хоча текст, це не, скажімо так, можливо, найважливіше в цьому, але не єдине. Тобто Конституція, коли вона просто написана, мертва, не жива, але там існує десь в якомусь вигляді, але не поселилася як цінність в суспільстві, то вона є більш, мабуть, мертвою, ніж живою. І це дуже важливо, якраз і визначає те, чи є вона ефективною, повною, працюючою, чи не потребує якихось змін фактично в подальшому. Якщо ми говоримо про сьогоднішній текст Конституції, то знову-таки Конституція, вона закріплює абсолютно різні категорії питань, починаючи там від цінностей, принципів, окремих прав, які не є вичерпними, але визначені Конституцією. Так само визначає ще і процес і саме форму розподілу повноважень між різними гілками влади. І якщо акцентуватися на цьому, зокрема на 4, 5, 6 розділі, то ні, наша Конституція в цій частині є дуже незбалансована. Тобто можна дискутувати про те, яка форма правління є кращою. Там президентсько-парламентська, парламентсько-президентська, чиста парламентська чи чиста президентська. Ці дискусії можуть бути. Кожна модель має плюси і мінуси. І дискусія має стояти не в тому, яка модель краща. Немає кращої моделі і гіршої. Є та модель, яка більше підходить і менше підходить системі. Сьогодні в Україні є парламентсько-президентська республіка з незбалансованим форматом взаємодії президента з усіма іншими, наслідком чого є те, що система є анархічною багато в чому і дозволяє президенту бути серйознішою фігурою, ніж це закладено, зокрема, в самій ідеї сьогоднішньої Конституції. Це реалізується за допомогою того, що, по-перше,
є деякі такі сірі плями в тексті конституційному. По-друге, є неконституційні закони, які все одно працюють, розширюють повноваження президента. І є третє, що можливо найважливіше, це певне месіанство. Тобто ми очікуємо того, що президент є нашою месією в тому, що він має вирішувати всі проблеми, починаючи від відкриття фельдшерських акушерських пунктів, закінчуючи будівництвом доріг з карбами полуботка та відкриттям Євро-2012. Тобто, в принципі, всім має займатися президент. Ще насправді так це не є неправдою, але, на жаль, є нашою дійсністю. Тому чи треба змінювати Конституцію? Так, точково треба змінювати. Чи треба змінювати десь не точково? Так, треба, мені здається, 4, 5, 6 розділ збалансувати. Чи працює Конституція? Так, насправді вона працює. У нас немає повного хаосу, у нас там немає масових вбивств, там мажори з прокурорами п'яними зранку до вечора людей не збивають. Так таки трапляється. Але повного хаосу немає, тому можна говорити, що Конституція загалом працює. Але вона не працює настільки, наскільки нам би хотілося. І от з цим працювати треба, і, на жаль, треба працювати як і елітам, так і суспільству, тому що суспільство має так само проводити роботу над помилками і бачити свою відповідальність в тому, що на сьогоднішній день Конституція не є тим, чим би нам всім хотілося, щоб вона була. Ну вот мы тут с Анатолием Кирилловичем уже начали как раз говорить о том, какая форма была бы подходящей, да, и Анатолий Кириллович считает, что мы были не готовы к парламентской форме правления, что это нужно было это отложить. Я даже так до конца не понял, насколько. Синхронизировать с развитием политической инфраструктуры и партий, настоящих партий. С программами, с идеологией и соответственностью перед избирателями. Тогда бы у нас оставалась президентская бы республика. Была бы она, на ваше мнение, Богдан, более эффективной сегодня? Система управления политическая? По-перше, власне, чисто парламентську, чисто президентську ми поки не обговорюємо. І на сьогоднішній день навіть чисто президентських, отак класично, що є єдиний президент і нема парламенту, таких систем, в принципі, не існує. Так, якщо ми не говоримо про диктатури, але парламентська, президентська чи президентська парламентська, да. Ключовий аспект, не єдиний, але найважливіший – це питання, кому підзвітний відповідальний уряд. Хто може відправити уряд у відставку? Якщо президент це може зробити, то значить це президентсько-парламентська або, скоріше все, президентська. Якщо президент і парламент, далі багато чого залежить від інших аспектів, але теж часто це буде президентсько-парламентська. Якщо лише може це зробити парламент, значить, скоріш за все, це парламентсько-президентське. Але є купа деталей, які можуть перевернути всю цю систему вверх ногами. З точки зору того, що нам було б краще. Тут є, немає тут чорного і білого, тут декілька аспектів, які я скажу. Багато країн пострадянського табору дійсно використали для себе президентсько-парламентську, яка потім скотилася в реальну президентську, суперпрезидентську систему. Така проблема є. Є країни європейські, в них в більшості парламентсько-президентські системи. Але це не означає, що це для нас прекрасне. Тобто, повторюю, хорошої моделі не існує, є та, яка більше всього нам підходить. З точки зору аргументу про те, що парламентсько-президентську, може, десь поспішили. Тут, я погоджуюсь з однієї сторони, з іншої сторони, тут медаль є і з іншої сторони. Вона, як завжди, двостороння. От прекрасно це в аспекті, цей момент можна прослідкувати в аспекті виборчої системи. От давайте виберемо пропорційно, бо вона там класна, мажоритарку прибирає, там купа аргументів туди-сюди, але контраргумент одразу звучить таким чином. А у нас політичні партії – це що взагалі? Це проекти, ларьки, не знаю, що це таке? То, о чому ви говорили. Так, нам контраргумент звучить інакше. Якщо ми не будемо стимулювати систему саме за допомогою того, що потрібні саме партії, вони ніколи не будуть розвиватися. Так. І тут питання того, що первинне, яйце чи курка, і от ми починаємо навколо цього крутитися. На мою думку, президентська система, президентсько-парламентська, вона теж може бути. Вона має певні вади, вона може бути, але вона тоді має бути дуже деталізована і неймовірно чітка. Водночас парламентсько-президентська – це складний шлях, це буде набагато складніше, якщо буде реально парламентсько-президентська на початку, але в кінцевому випадку те, до чого ми можемо прийти, і кінцевий виграш в цій грі, він є більшим. Тому я більше схиляюся насправді до парламентсько-президентської, але це не означає те, що значить треба зробити слабкого президента і тому подібне. Ні, я вважаю, що в цій системі основна відповідальність має бути дійсно в парламенті. Парламент має бути центром прийняття рішень. Парламент – це має бути місце,
в якому інтереси різних соціальних груп, фінансово-промислових груп, різних регіонів мають бути висвітлені, їх мають бути почути і має бути знайдене консолідоване рішення в будь-якому процесі вироблення державної політики. Президент має бути залишатися людиною, яка дійсно відповідальна за безпеку, оборону, зовнішні відносини. Він має бути арбітром, який, якщо бачить, що вся ця система починає не працювати, буксувати, якийсь склад недієздатний парламенту обрано, взяти і запобіжників так раз включить, і перевибори знову. Тобто він має бути чітко бути арбітром навіть в тих домовленостях, які досягаються, зокрема, в межах парламенту. Але задля цього він має бути рівно віддалений від цих всіх процесів. В умовах, коли у президента є своя політична сила, це неможливо. Ну, на 100% так точно. Тому от всі ці нюанси, всі ці моделі, я і кажу, що коли говорю про внесення змін до Конституції, десь це треба робити точково. Наприклад, там адвокатська монополія. Залишаємо чи міняємо? Це точкове питання. Вирішили і пішли далі. А от, наприклад, 4, 5, 6 розділи парламент, президент, уряд – це те, що точково не вийде. Тут треба реально цей механізм пропрацювати, подивитися, комплексно зрозуміти, воно працює, як воно працює чи не працює, і з ним їхати далі. Я скажу, що от сьогодення, наприклад, таке перед нами постало Рада національної безпеки і оборони. Та? Ну от, начебто, орган, який от як статус був закріплений в Конституції ще з 96-го року. Ну, всі знали, що він існує. Ну от всі звертали увагу на те, що от є таке попитання. Але ми ще, коли в 17-му і там і раніше роках писали документи деякі з європейцями, не тільки, більшість українців, звісно, працювали над цим, тому що тільки ми розуміємо краще всю нашу систему, звертали увагу, що РНБО – це може бути серйозним інструментом, який може стати чимось тим, чим стало сьогодні. І не через те, що Рада національної безпеки і оборони не потрібна, а через те, що РНБО фактично може бути сформовано лише президентом. І по-друге, що визначення національної безпеки, ну, зокрема в попередньому законі, було от таке от, на сторінку А4. Ну от просто. І туди попадало все, що хочеш. І начебто ж можна було, знаєте, що зробити? Сказати, щоб не допустити ситуації, коли РНБО працює в процесах внутрішньої політики, прибрати РНБО. Ні, так не можна, чекайте. Тому що є система, яка може бути, ну, може бути різні режими. Може бути режим мирного часу, гібридний, може бути режим воєнного стану. І РНБО потрібно. А давайте скажемо інакше. Давайте, значить, нацбезпеку зробимо менше і заберемо звідти економіку. Так теж не працює. Бо реально протидія Україні іншим державам може відбуватись в економічній сфері. Виключно відповідальності Кабінету міністрів. То я це все до чого? До того, що немає чорного-білого, простих відповідей не існує. Але головне для еліт дотримуватися тих берегів, які були встановлені раніше, бо війна всіх проти всіх не треба нікому. А суспільству треба хоча б прочитати цю Конституцію. Тоді буде простіше говорити про щось предметніше. Благодарю вас. Я хотів би додати, да, погоджуючись з Богданом, в більшості того, що він висловив, особливо в тій частині, що всі повинні розуміти, що Конституція – це не тільки система права, верховенство права. Конституція – це в тому числі така дуже важлива для нас філософія, частка нашої національної ідеї. Це дуже важлива складова державоутворення в цілому, розвитку держави. І ті, хто порушують Конституцію, незалежно від прізвища чи посад, повинні розуміти, що порушуючи Конституцію, вони несуть загрозу не тільки там економічному розвитку, ефективності системи державних інститутів влади. Порушуючи Конституцію, ми несемо загрозу державоутворенню і розвитку України як сучасної держави. От рівень 100%. відповідальності. І звертаючись і до пана Богдана, мені дуже сподобалися його думки, повертаючись до наших реалій. От що відбувається зараз в умовах парламентсько-президентської республіки. Ви ж возглавляли СНБО вибори в Верховну Раду. 2005 году. Відбулися вибори в Верховну Раду. От, останній склад. Що необхідно зробити по Конституції було? Сформувати коаліцію по відповідній процедурі. Список, підписи. Це відкритий доступ. На базі сформованої коаліції сформувати коаліційну угоду, яка також має регламентні норми, довести її до відома всього суспільства. На базі коаліційної угоди сформувати коаліційний уряд, який повинен виконувати цю коаліційну угоду. І під це повинен затвердити програму діяльності Кабінету міністрів. Це що ключове в цій частині, так? Да. І я вимушений констатувати, що жодний з цих етапів сьогодні не виконаний в повному обсязі. Всі ми це знаємо.
І це наносить дуже велику шкоду нам, як державі, відповідальності влади перед суспільством, розуміння наших стратегій розвитку, наших національних інтересів і пріоритетів. Ось цього не можна допускати. І я тут повністю погоджуюся, що мова навіть не йде про форму парламентсько-президентська чи президентсько-парламентська. Мова йде про ту, яка може дати максимальний ефект в наших умовах, в наших пріоритетах, в наших національних інтересах. І за це необхідно боротися і не робити ніколи Конституцію заручником поточних кон'юнктурних питань, особистих, політичних там, чи політико-фінансово-олігархічних. Конституція – це вищий закон, і вона повинна змінюватися тільки в інтересах українського суспільства і розвитку держави. І тоді у нас буде успіх. Ваша репліка, Богдан. Я погоджуюсь. Просто багато кому зможе здаватися, що це якісь незрозумілі матерії. Пан Анатолій правильно провів цю логіку до програми діяльності уряду. І потім, чому це важливо насправді? Тому що коли ми потім обговорюємо там прем'єр хороший чи поганий, подобається чи не подобається уряд, це дискусія ні про що. Дискусія про уряд – це уряд виконує програму чи не виконує. Так. Рішення уряду направлені на реалізацію завдань, які там стоять. Цілі йдуть, власне, до виконання чи не йдуть. А коли програми діяльності уряду нема, просто через те, що хочеться якимось чином потім в майбутньому уряд попростіше відправить відставку. Ні, так, хлопці, так не працює. Ви взагалі для чого все це потрібно? Ви збираєте уряд. Добре, ви коаліцію не сформували, у вас монобільшість, коаліційної угоди немає, ви не записали це. Нічого хорошого в цього немає, але окей, проїхали, добре, ви хоч програму зробіть. Ні, ви програму не робите. А чому не робите? Тому що на виході ви не хочете працювати по правилам. А правила були б такі. Уряд дивиться у себе, знаходить проблеми, які перед ним стоять. Він в межах програми діяльності розробляє законопроекти, які йому потрібні для того, щоб, власне, виконати ті поставлені перед ним завдання. Приходить в комітети Верховної Ради, приходить до фракції, каже: хлопці, дивіться, нам це потрібно, тому що ви самі рік тому проголосували, перед нами поставили ці завдання. Ми хочемо їх виконати, допомагайте. Вони голосують, уряд працює, коло замкнуте, все працює. А у нас виходить як, що уряду, коли важко протягнути законопроект через Мін'юст, реєструє через народного депутата. Президент приходить, реєструє свій законопроект, який взагалі уряд має інше бачення. Парламентарі голосують в залежності від того, хто подобається більше в конкретний момент. А потім, коли ми через пару років сідаємо, запитаємо: слухайте, а куди ми йдемо? А що ми робимо? Як справи? Так. Кажуть: ні, а як справи? Ніхто відповісти не може. Благодарю вас, Богдан, за то, что подключились к нашему разговору. Богдан Бондаренко, эксперт по конституционному праву. И все-таки не кажется ли вам, что, хотя вы говорите, что мы были не готовы к парламентско-президентской республике, но мы какое-то время прожили в президентско-парламентской республике под президентством Леонида Кучмы, и именно в тот период была сформирована нынешняя система, которая стала государственной, которая подменила государство, олигархическая система. Именно при президентской вертикали у нас сформировался правящий клан олігархів. Це якраз тому і є головним аргументом неготовності. Бо момент, коли в Україні вже була сформована модель олігархічної держави, це якраз початок 2000-х, в тому числі 4-й, 5-й і далі. Ми переходимо до парламентсько-президентської форми державного управління і, по суті, не маємо тої політичної інфраструктури сучасної, яка повинна, як я вже одноразово підкреслював сьогодні, працювати в інтересах держави, суспільства, розвитку, мати свою конкретну програму дій і відповідати перед громадянами, перед виборцем за результат. Так, це як відбувається практично сьогодні. Я не ідеалізую, але в більшості розвинутих країн. І, на жаль, замість того, щоб далі розвивати політичну інфраструктуру, політичні партії, включаючи як головний суб'єкт на виборах любих президентських, там, в тому числі парламентських, місцевих, у нас ситуація пішла дещо в інший бік, в бік того, про що сьогодні каже вже весь світ, розвитку олігархічної держави, олігархічних структур.
Я не буду Тобто вони поглиблювати, себе але хорошо ми розуміємо, чувствують про при що йде різних мова, що системах. мова йде не тільки про ресурс, там, статки, а мова йде про те, що фінансуються політичні партії, засоби інформації, власниками які є представники системного бізнесу, яких ми називаємо олігархами. І, по суті, вибори дуже часто перетворюються в імітацію і перемагають не програми, не інтелект, не досвід, не державницькі позиції, а ті, хто володіє більшим цим ресурсом. І на виході ми маємо ту якість системи влади, яку сьогодні дуже болюче відчуває кожен громадянин України. От в чому питання готовності чи неготовності. Ну, ощущение такое, что они бы приспособились к любой системе управления. Ну, я думаю, що в принципі да, але з таким рівнем і державного управління, і з таким дисбалансом між гілками влади, і з такими грубими порушеннями Конституції України, тут можна навести безліч прикладів, частково ми сказали в нашому діалозі, нам дуже важко розраховувати на розвиток сучасної демократичної, конкурентоспроможної держави. І я не зря вам назвав ту відстань, яка вже формується між Україною і нашими сусідами, які практично 30 років тому були практично на одних стартових позиціях з нами. І зараз вони йдуть вперед, ми, на жаль, поглиблюємо цей розрив. Бо коли я беру дані Організації Об'єднаних Націй, останні в тому числі, вони ведуть свій моніторинг ООН, і бачу, що там Україна зафіксована як держава, в якій біля 60% громадян живуть на межі чи нижчі межі бідності, ми розуміємо, яка це для нас загроза. Чи коли ми беремо дані по трудовій міграції в Європейському Союзі, і ми знов там є лідерами в лапках, від 5 до 7 мільйонів українців шукають засоби існування за кордоном, всі повинні розуміти, яка це загроза. Бо без людей, без людського потенціалу нічого не буде, навіть при наявності інвестицій. От ціна цього питання. І, безумовно, Конституція, яка формує в тому числі ефективність інститутів державної влади, яка повинна бути консолідуючим фактором, і так далі, має вирішальні значення. І от якраз в день народження, тим більше ювілейний день, дуже важливо, чітко, не малюючи одним кольором, тут я з Богданом повністю погоджуюся, робити висновки, як робить кожна людина у свій ювілейний день, не повторювати помилки, об'єднувати зусилля і йти далі. Когда вы в 2005-м возглавляли СНБО, у вас, может быть, не у вас, может быть, у президента, возникали соблазны использовать этот инструмент, как сейчас использует Зеленский? Нет. І в разі виникнення я би жодного дня не працював секретарем Ради національної безпеки і оборони. Ми в той час працювали, скільки нам вдалося і було відпущено до часу, в першу чергу над доставними складовими нашої національної безпеки. А національна безпека – це не тільки оборона, обороноздатність, це дуже важливо. Національна безпека – це енергетична безпека, демографічна, екологічна, економічна, екологічна і так далі, і так далі. І ми напрацьовували конкретні стратегії, в тому числі енергетичної безпеки, економічної. І виходячи з того, що Рада національної безпеки і оборони – це конституційний орган, який приймає рішення, які затверджуються указом президента України, і цей указ повинні виконувати всі на території України. Це дуже важливий такий і ефективний метод реалізації державної політики. В першу чергу, державної політики. І ми працювали над цим напрямком. Сьогодні мене дуже турбує те, що, на жаль, Рада національної безпеки і оборони, а ми повинні чітко розуміти, що її очолює не секретар Ради національної безпеки, а президент. Дуже часто є сама таким прикладом порушення конституційних норм. І це вже опасно. Це необхідно припиняти. У нас остается не так уж много времени. Хочется узнать вашу позицию. Она тоже касается Конституции, его возможного изменения. С 10 статьи, где идет речь об автономной республике Крым. Сегодня представители крымско-татарского народа настаивают на изменении этого статуса именно сейчас, не после деоккупации.
и образование крымско-татарской национально-территориальной автономии, и приводя как аргумент, что это будет теперь, что это будет еще один аргумент для деоккупации. Это будет не просто спор за территорию, это будет борьба за права народа. Ваше мнение? Я підтримую такий стратегічний план. Тим більше сьогодні Україна долає величезні виклики і загрози. По суті, одночасно захищаючи свою територіальну цілісність, інтегруючись в світ, і бажано, щоб ми інтегрувалися в європейське світове співтовариство не як сировинний придаток чи експортери дешевої робочої сили, а як сучасно сконсолідована конкурентоспроможна держава. І все те, що слугує цієї мети, необхідно об'єднувати зусилля, підтримувати і боротися. Благодарю вас. Благодарю за то, что пришли к нам в студию. Это был марафон, посвященный Дню Конституции. Он не закончен, просто закончен час. Буквально через несколько минут встречайте в студии Гульсум Халилову. Спасибо вам, что пришли. Самого доброго. Спасибо. Самого доброго. Ади бір чөл чечегіні қоқлап бақсан, онда да назик бір из дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, en яман деп белеген кішінде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық. Ишітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұнда. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. İlkbaharını müjdelegen sarı tülpan. Bari solmasaydın hiçbir zaman. Güzel yosma, Goncan ile endamını, erkün sever, öper adım, saygılarman. Gönlümüzünü hoşlandırdın sarı tülpan. Ben de seni elden, yelden kıskanman. Uzaklardan, kökten, yerden çok süyemen, güneşlerinin, yıldızlarının közü yaman. Sarı tulpan,
Бақчамызны шәйлендірдің. Пек аз заман, қырық гонлым эглендірдің. Yarın sen de kırılacak, öleceksin. Öleceksin, bu cihanga niçin geldin? Меня зовут Сейтумер. В 1944 году моих бабушек и дедушек беспощадно и цинично депортировали сотрудники НКВД. В депортации в Узбекистане моего отца преследовали и арестовывали сотрудники КГБ. Сегодня же в Крыму в наших домах проводят обыски, штрафуют и сажают в тюрьмы сотрудники ФСБ. Я хочу задать всего один вопрос. Кто и когда остановит этот беспредел, чинимый по отношению к моему народу? Селям алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджілері. Добрый вечер, приветствую в эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон, посвященный 25-й годовщине со дня принятия основного закона Конституции Украины. 28 июня 1996 года в 9 часов 18 минут, спустя почти сутки непрерывной работы, Верховная Рада Украины приняла и ввела в действие Конституцию. Это была настоящая борьба коммунистическими, демократическими, патриотичными силами. Этому событию предшествовали 6 лет тяжелого труда, консультаций, кризисов и договоренностей. Новейший конституционный процесс начался сразу же после принятия 16 июля 1990 года Верховной Рады УССР Декларации о государственном суверенитете Украины. Уже в октябре была создана Конституционная комиссия. Между 1991 и 1996 годами комиссиями, отдельно созданными Верховной Радой и президентом, было составлено несколько проектов Конституции. Они длительное время обсуждались, дополнялись и дорабатывались. Самые острые противоречия вызывали вопросы распределения власти и собственности, государственная символика, статус русского языка и статус Республики Крым. Левые силы склонялись в сторону умаления роли президентской власти, а вот правые, в которых объединялись представители партии власти, предпринимательские круги и депутаты национальной культурно-языковой ориентации, выступали за сильную президентскую вертикаль, гарантирование всей полноты частнособственнических прав, господства украинского языка и ликвидацию автономии Крыма. В ночь с 27 на 28 июня 1996 года Верховная Рада все же приняла Конституцию Украины, и документ получил поддержку 2/3 депутатского корпуса. Это 315 народных депутатов проголосовали «за». В нем определялась сильная президентская власть, гарантировались права частной собственности, утверждались новая государственная символика, статус украинского языка как единственного государственного. А вот Крым признавался автономной республикой в составе Украины. Сегодня президент Украины Владимир Зеленский во время торжественного заседания Верховной Рады по случаю Дня Конституции Украины внес на рассмотрение парламента как неотложный проект закона о большом государственном гербе Украины. Президент сказал следующее, цитирую: «За эти годы было много различных конкурсов, споров, ссор, мыслей, различных видений. Это нормально, это демократия. Я думаю, что в год 30-летия независимости и 25-летия Конституции нужно в этом вопросе наконец поставить точку. Поэтому, согласно статье 93 Конституции Украины, вношу на рассмотрение Верховной Рады Украины проект закона о большом государственном гербе Украины и определяю его как неотложный для внеочередного рассмотрения Верховной Рады. И докладывать во время его рассмотрения на пленарном заседании парламента будет первый президент Украины Леонид Кравчук». Конец цитаты. Также сегодня председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров поздравил Украину с Днем
Конституции на своей странице в Facebook он отметил следующее, цитирую: «Уместно в такой значимый день напомнить всем нам, что жизненно важными остаются две задачи, с выполнением которых угрозы, нависающие над независимой Украиной, могут быть полностью устранены. Первое – это восстановление территориальной целостности и государственного суверенитета Украины по всей ее территории в пределах международно признанных границ, включая Автономную Республику Крым и город Севастополь. И второе – определение в Конституции Украины источником особого статуса крымской автономии права крымско-татарского народа на самоопределение как коренного народа в Украине». Сайгыл достар, мен да бір кере Қырым-татар тілінде сізлерге айтып кешмеге істейм. Бүгін Украина өзінің анаясасына қабыл еткенінден 25 еллықны хайдете ве 25 ел евелсі қабыл етілген анаяса içerisinde Қырым, bizim ana vatanımız, bizim toprağımız Қырым Мұхтар Cumhuriyeti olarak yazıp geçirilген еді ve bu yapılғанның 2014 senesi nelерге кетіргенini біз не yazık көрмек мecburiyetinde қалдық ki 2014 senesi Қырымда bulunған ерлі акимиет темсилcileri Rusiyaға таянып, Rusiyanın Қырымны işgal etmesine izin berip оларның tarafına keçti. Қырымның тамыр халқы, Қырым-татар халқы ise не yazık ki o vakit çok күчке sahip olmağını sebebindен ve birinciden Ukrayna hükümetinin bizlerge binaen şüpheleri olğanından ve bu şüpheler sebebinden aklarımızın tıklenmegенine 2014 yılında bunların hepsi işgalge sebepçiler oldu ve bugün biz yayınlarımızda hususan bu meseleni laf etmege planlaştıramız ve laf edecekmiz ve umut etemiz ki Ukrayna bu 25 yıl içerisinde ve hususan sonki 7 yıl içerisinde özüne kerek olgan derslerini, özüne kerek olgan ve korgen hulasalarını çıkargandır ve biz mında bu teşrif buyuracak misafirlerimiz bu meselelerini muhakkak laf edecekmiz. Biz ile şimdi canlı bağda Қырым-татар Milli Meclis reisimizin birinci muavini Elmiağa Umerov var. Elmiağa, selam aleykum. Aleyküm selam. Elmiağa, 25 yıl evvelsi Ukrayna'nın esas kanunu, anayasa kabul etildi. Siz o günlerini nasıl hatırlaysınız 96. senesini? 96. senesi olgan vakıyalarını ben pek yaxşı hatırlayayım. Ben o vakitte Kırım hükümetinde vice-premier olup çalışaydım. Ve açık olsa da iştirak etken edim bu anayasa yazılğanda. Kiev'ten aklınızda olsa 96 senesi bizde vakıyalar olup geçken edi. Hani banditlerle kavgalar olgan edi. Birkaç tane adamlarımızın atıp öldürgen ediler milisalar. Onu neticelerini bakkanda Balaban bir komisya tüzülgen edi. O komisya içinde 104 tane adam anayasa üstüne çalışkan söyleri yazdılar bir iki yerinde Korенной народ deb. Ama Korенной народ kim olganını, nasıl hakları ve vazifeleri var, o şeyler hala daha çözülmedi. Bu birincisi. İkincisi, bu konstitüsyonная nöç diler. 27-28 iyun günleri bütün gece konstitüsyanın maddelerini kabul ettiler ve sabah saat 10'larda 300'den ziyade reynen kabul ettiler anayasını. Onun içinde Kırım hakkında Автономная Республика Крым dep adını koydular ve Alo, Elmiağa. Alo. Bağımız uzuldu Қырым-татар Milli Meclis
рейсіміздің. Yolgam da. İlmi Ağa'yı dinleyeyim sizini. Uzuldu yaşıtmedim sonki cümlenizni, buyurunuz. En esas yeri bu anayasaga kirsetilmedi. Tamır halkların hakları asıl bakılmadı. Ve Rusların avtonomiyasını kurdular. Böyle doğru aytacak olsam. Fakt olarak Rus avtonomiyası olup kaldı Kırım. Tamır halkının hakları asıl göz aldığında tutulmadı. Ya İlmi Ağa ne için Ve ben şimdi sayam, bütün olup geçken zulümlükler, Kırım'ın başına düşken kıyınçılıklar, o bu anayasada Kırım Tatar avtonomiyası deyip adlandırmağından çıka, ibaret ola. Putin'in hakkı olmayacak edi sakralная русская земля demegi. Çünkü Ukrayna tarafından Tamır halkını devletçiliği tüklenildi demegi hakkı olacak edi Ukrayna'nın. Fakt olarak Rus avtonomiyası kurup, ular neticede devletçiliğine balaban bir zarar getirdiler. Şimdi Donbass'ta Lugansk ve Donetsk oblastların bir kısmı ve Kırım işgalciler, Rusya işgalcilerinin kolunda. İlmi Ağa nasıl düşünüyorsunuz? Aslında 96 senesi Kırım Muhtar Cumhuriyeti gibi belgilengeni vakit aslında ne için bu gibi karar alındı? Zira o vakitleri Ukrayna parlamentosunda bulungan böyle vatanperver siyasi güçler, hususan Narodный Ruh firkası ile Kırım Tatarlarının ittifakdaşlığı çok güçlü idi ve ondan evvel liderlerinin işte bilmem Çernovolnin ve ilahri güçlerimiz her daim böyle güzel idi, bağlı idi ve bizlerge onlar hakikaten de çok destek etken ediler. Ne için böyle karar alındı sizin fikrinizce? Gülsüm, açık yanılışasın. Ular pek güçlü değil ediler. Onların çokluğu yok edi. Yukarı şurada. Onun için nasıl böyle olup kaldı? Kırım'ın delegasyası Çekov ve başkaları iştirak etkende kestirip koydular aldılarına. Böyle yapmasanız bizim 10 tane deputatımız, 10 tane deputat Kırım'dan var idi o vakitte. Yukarı şurada galiba. Yok, benim güçlü degenimiz anda yani parlamentoda güç değil de Kırım Tatarlarının patriotik sellerinin güçlü ittifakdaşlığı olganını aytam ama aytkanızga göre... Ama onlar da bu anayasa üstünde çalışkan vakitte razı oldular Kırım'ı böyle yarı yolda kaldırmağa. Avtonomiya destek ettiler. Ama naполнениясы Rus avtonomiyası olup kaldı. Sonra 2014 senesine kadar malum olganı gibi yani işgalden evvel Ukrayna hükümetinin bizge binaya nasıl hatalarını kaydeter ediniz? Asıl Ukrayna tarafından biz kayıtıp başlagandan beri her vakit bizim hareketlerimiz başta hareket yapaydık. Son fakt olarak Ukrayna çözeydi birkaç yıldan son. Bir tane büyük işimiz Ukrayna desteğinin yapılmagandır. Kayıtı meselesi, yerleşim meselesi, haklarımız, tüklenu meselesi, toprak kaytarıp algan vakitleri bir vakit biz başta işini yapaydık da son fakt olarak Ukrayna kabul eteydi ve aytaydı вот мы решили deyip. Bu en birinci hataları. Kırım Tatarların düşman koruyordular onlar ve ekstremizm, terörizm, bilmem da bir şeyler beklediler bizden.
Я сіздің фікіріңіз жемні Илмияға мәлім олғаны кебі Қырым татарлар өзлерінің милли әрекеті мүддеті девамында демек бір böyle vatanperver düşüncemizge göre vatanperver firkasını yani kuchnu siyasi kuchnu seçip onun artında özünün destegini bildire edi. Sizin fikrinizce bu milli hareketinin bu gibi siyaseti doğru edimi ve doğru kalmağa devam etemi? Men onu doğru sayam çünkü milli hareketinde bir yolu var. Bir siyasetke bakışları var. Ve algan kararımızdan çetke gitmeyedik bir vakitte. Her vakit ruhnen beraber gitmeyedik ve ruh özü olmasa, kimge o koşulsa biz de ona koşulaydık. Eli taktikal bardık. Neticesi hepimiz bilemiz işte. Eli alıp bargan olsak da, başka türlü alıp bargan olsak da 14 senesi kene gelecek edi. Ama herhalde men ne için Ilmiyaga bağışlar sözünüzü böldüm. Bu sualını kötereyim. Çünkü siz yukarıda aytıp geçtiniz. Hakikaten Ukrayna hükümeti ne yazık ki bizim ogumuzda koygan talaplarımızı yerine getirmemek ile bir sırada hatta bazılarda karşı çıkıp bizlerge düşmanlık etkenini bile görgen edik. Ve bunun ile beraberlikte bizge berilgen vadelerde ne yazık ki bu vadeler bile yerine getirilmedi ve sonki prezidentini alacak olsak demek Poroshenko'nu o hatta men Kırım Tatarım dep böyle bir demek çıkışlarda bulungan edi. Bu endi işgalden son yani eğer bundan evvel işte işgal anda Rusya güçleri degen olsak şimdi işgalden son bile bu gibi siyaset onların bizge binayen hareketleri devam ete ne yazık ki. Sizce bu sadece böyle bir tesadüf mü? Men ne yazık ki tendensiyanı görüyorum. 10 yıllar devamında alıp bargan siyaseti alıp geldi mına belli neticelerge. Közüne bakıp aytalar dostsun dep. Ama işini becergende imzalayacak leyhalarını imzalamaylar. Gerçek böyle işte. Bugün Ukrayna Yukarı Şurası'nda tantanalı tedbirler ötkerildi. Demek Ukrayna'nın anayasası kabul etilmesiyle bağlı böyle bayram tedbirleri bile ötkerildi. Anda bizim muhbirlerimiz de bulundular ve demek bizim muhbirimiz Petr Poroshenko'nu böyle yakalap ona bunun ile bağlı sual verdi. Men şimdi beraberlikte sizden Ilmiyaga ve bizni seyretken episi semeddeşlerimizden onun cevabını dinlemeye teklif eten buyurunuz. Врешті зміни до Конституції щодо розділу 10 і статусу Криму як кримсько-татарської національної. Немає жодного сумніву, тому що ми говорили про національну автономію кримсько-татарського народу. І для мене це абсолютно принципово, щоб ми це зробили. І в тому числі я хотів би висловити підтримку вашому каналу. Дуже дякую вам. Завадили те, що немає 300 голосів. İşte böyle demek aytkanına göre 300'e yetmegeni sebebinden böyle biraz kaçıp ketti Poroshenko Bugünkü sualde. vaziyette buna da sağ olsun. Ne yani bununla yetinmek gerekmiz mi? Yok, bir türlü samneniyem yok dep ayttılar. Ama sizin fikrinizce bu gibi şüpheler umumen şimdi Ukrayna hükümetinden tamamı ile yok oldu mu? Aytmak her şeyini mümkün. Yakın vakitte biz onu tam doğrusunu anlarız. Çünkü Zelenski Tamirli Halklar kanununu imzalap yukarı şuraga berdi. Şimdi komitetlerde bakıp deputatlar çıkaracaklar parlament sesyonlu zalga. Bugün anda bakılan vakitte ne kadar rey alacağını görerek. Bugün Sluga Народа degen fraksiya bütünlüğü reylerini berse ve mında 2-3 tane fraksiya berse bayağı rey toplanır. Ama slugalar vermese demek oyun devam eder.
Илмяға келін ұшымды діңлейік. Слуга народу фирқасындан миллет векілі Ирина Верещук ве Юқары Шураның рейсінің муавины Руслан Стефанчук бұнын иле бағылы бүгін біздерге мұхберлерімізге не айттылар ве девам етерміз субетімізгі. Переусвідомили, але нам треба зараз прийняти закон про корінні народи. Це дуже важливо, де кримсько-татарський народ буде по праву визнаний корінним народом України, а також про нацменшини, які розділить питання, в тому числі, які зараз бере собі на свої інформаційні списи Росія щодо функціонування корінних народів, їхньої життєдіяльності і забезпечення гарантовані державою, розвитку мови і їхніх етнічно-культурних особливостей, і інших нацменшин, які мають свою державу, до прикладу, Росія, Угорщина, Польща і решта. А далі будемо рухатись щодо внесення змін до Конституції. А чи має українська держава і парламент, зокрема, вектор у цей бік саме? Я ж уже пояснила, оце і є ті кроки, які треба зробити. Закон про корінні народи, закон про нацменшини і тоді внесення змін щодо автономії. В нас місце однозначно в Україні, але крім цього, для цього, щоб законодавчо закріпити це, ви знаєте, що президент вніс закон про корінні народи, який ближчим часом буде на розгляді Верховної Ради. А після цього що буде? Чи очікувати змін до утворення територіальної автономії? Давайте дочекаємося за закону. Там, мені здається, дуже гарно все прописано. І відповідь на ті питання, які ставлять представники кримсько-татарського народу. Дякую. Böyle demek çok kapalı şekilde sualge cevap vermemege tırıştı Stefanchuk ve Kırım Tatarlarının demek mesuliyetini kaldırdı sualge cevapını. Elmeğe bu aytılganlardan sizde böyle bir umut işanç peyda olamı? Nefbetteki hafta, bu hafta men yanlışmasam Cuma akşamı günü ötkerilmesi gerek saylavlarının umut peyda olamı mına kabul edileceğine Tamır Halklar ile bağlı kanun lehasının? Bütün andan bundan eşitken malumatların analiz yapsam mülkün umutnen yaşamağa. Çünkü şimdiki vakitte olacak dayın görünüyor bu mesele. Neticesi 30 yıl devamında beklenen şeylerden 3 adımdan biri galiba olacak dayın. Bu kanun lehası kabul edilse Kırım'da vatandaşlarımız bir şekilde onun üzerlerinde sizin fikrinizce iz edecekler mi? Ya da şimdiki şaraitlerde bu sadece böyle bir manevi cihetten ruh bergen bir vesika. Evet, doğrudan doğru Kırım'da yaşayan semiddeşlerimiz, Kırım'da yaşayan adamlar onu duymaz. Ya da tam tersine olmak mümkün. Belki represiyalar çoklaşmak mümkün. Katlıca olmak mümkün. Böyle şeyler olabilir. Ama en esası Ukrayna'nın eline Ukrayna'da daha çokça doğutları olur. İşbirlik yapkanda Yukarı Şura'da ya da başka devletlerin yolbaşçılarının ya da Avrupa Birliği'nde ya da Birleşken Milletler Teşkilatı'nda başka devletlerin yolbaşçılarının alaka yapkanda Ukrayna güçlüce olur. Ona faydası olur diyeyim. Ve deokupasyanı yakınlaştırmağa bizim meselemizin çözmekten başka Ukrayna'ya yol görmeyeyim. Men birkaç adım oge çapıp bazı bir suallerin vermege isteyim. Eğer ki kanun lehası kabul edilse ki yüksek ihtimal kabul etilir dep umut etemiz. Çünkü Ukrayna Yukarı Şurasının Tamır Halklar ile bağlı herhalde Pastanova degen bir kararı endi mevcut. Umut etemiz ki onun esası bu asıl kanunun kabul edilmesine yardımcı olur ve men oge birkaç adım atıp şunu soramağa isteyim. Demek bu kanun lehası etrafında endi birçok müzakerelerini sizlerle yürüsettik ve bu kanun lehasında olgan bazı bir
шубели мадделер ақында да лаф еткен едік. Сізден емдегер біздің миллеtvekillerimiz Ненаттамен Мустафа Ганин, лаф еттім Рифат Ганин, ве олар бана айталар ки, элбет, бойле шубели ноқталар мевжуд, фақат шымды бізге мұйым олған шей бұл қанун лейхасыны қабыл етілмек олғаны ки бойле фұрсат пейда олды 30 жылдан сон не айет? Sonra ise denişmelerini kırsetırmız. Siz böyle fikirden razısınız mı Elmi ağa? Evet, razım. Çünkü değiştirmeler kırsetmek kanunu kabul etmekten kolay. Tek yukarı şurada rey yetişmek borçlu. Şimdi o kolay dayın görünüyor ama başka bir vaziyette reyler yetişmegen vaqtlarında o da kıyın bir mesele olmak mümkün. Onu aytam da ya misal olarak nasıl olsa da bu şimdiki leyha Kırım Tatarların tamir halkı dep tanı ve Ukrayna'da 3 tane tamir halkı var degen kanun kabul edecekler. Onun mülkün kullanmağa, onun mülkün yakınlaştırmağa gelecek 2 tane kanunlu. Я misal olarak крымско-татарского народа ve o внесениях изменений в Конституцию. Bu meselege daha kaytırmız. Ya misal olarak Elmi ağa, bu denişmeler kırsetilmese, Zelenskiyden sonra Rusiyaga yakın olgan bir iktidar kelse, bizim temsili organımızını bazı bir maddege göre olar lağu ete bileler. Böyle korkularınız yok mu? Öyle korkular her vakit var. Ama öyle korkuların göz aldına tutup hareketimizin toktatmağa hakkımız yok. Şüphesiz. Şimdi imkan var, kullanmak gerek. İmkan olmagan vakitte kurešimiz gene başka bir varyantlarda devam eder. Ama Allah'a çok şükürler olsun ki bu tamir leyhasında bazı bir şüpheli maddelerden gayrı katinde bizler için çok mühim maddeler mevcut, çok gerekli maddeler mevcut ve çok güzel benim fikrimce Kırım Tatar Milli Meclisimizin bergen tüzetüvleri bazı bir yerlerde kabul edilip çok güzel mühim tezisler var ve onlar sırasında ikinci maddede Kırım Tatarlarının öz ana vatanında özünü belgilemege hakkı mevcut olğanı daha bir kere beyan etildi bu kanun leyhasında. İlmi ağa, demek bu maddelerge esaslanıp biz endi Ukrayna parlamentosu vekillerinden anayasaga değişmelerinin kırsetilmesini talap ete bilemiz mi? Yani buna hakkımız olacak mı bu kanun leyhasına esaslanıp? Biz onu talap etmekin toktatmagan edik hiçbir zaman. Ama endi böyle bir argument peyda olacak anlağına göre. Fırsat bekim birinci kere olacak dayın görünüyor. Bu nasıl şekilde Kırım'ın kaytarılığına, Kırım'ın işgalden kurtululığına yardım edecektir fikrinizce? Ben ayttım da Ukrayna'nı güçlendiriyor. Ukrayna bu переговорlarda başka devletin liderlerinden konuşkan vakitte yanı kelimeler kullanmak mümkün. Biz tek toprağın kaytarmağa tırışmayımız, tek sınırların tiklemeye tırışmayımız. Biz tamir halkların haklarını garanti etmeye kanun kabul ettik. Dep Ukrayna güçleniyor. Ve neticede Rusya okupasyasını düşürmeye imkanları çoklaşa. Bunun beraberlikte Elmi ağa bugün Fastov demek şehrinde Ukrayna anayasası ile bağlı tantanalı tedbirler ötkerildi ve 26 iyun günü Kırım Tatar Bayrak günü kurultayının 30 yılı ile bağlı tedbirler de anda geçirilmekte. Anda bizim Milli Meclis reisimiz Rifat Ağa Çubarov buluna onun beraberlikte çeşitli cemaat erbapları demek devlet memurları ve ilahri siz bu 26
26 июнь күніне азырланған тешкili тедбірлерден месулиетлі едіңіз. Мемнюнсыңыз мұ өткерілген епсі тедбірлерден, яғни сіздің планлаштырылғаныңыз кебі кечті ме? Епсі планлаштырған мерасымлер кечті. Sağ olsun cemaatimiz. Faal iştirak ettiler bu sefer. Hem avtoprobekte 3-4 kat çok eda arabalar başka yıllarga bakanda. Hem bayrak kim alıp gidecek de başımız ağırtmadı. Bayağı adam var edi. Hem konsert programması hem bağalçıklar konkursu hepsi olup geçti. Daha bir kere cemaatқа sağ ol айтмақ istеймін. Бізде сіздерге тешекурлер білдіреміз, Ильмияға чоқ сағыңыз бізіле. Бағланғаныңыз үшін ве суалерімізге жауап бергеніңіз үшін менің көргеніме көресіз арабадасыңыз, еліңіз ачық олсын, мұхайт олыңыз. Sağ olun. Қырым-Татар Милли Межлис рейсіміздің муавины Ильмияға Умеров бізле жанлы бағда еді. Біз невбеттеке яйынларымызда фастов шерінден Қырым-Татар Милли Межлис рейсіміз Рифатаға Чубаровнен де телефон açып, онен де бүгінгі меселеріне, бүгінгі марафонымыз этрафында музакире етілген суалерімізді лав етмеген планлаштырамыз. Мен хатырлатам, сайғылы достар, сізлерге. Біз жанлы яйында çalışамыз. Бүгін 7-8 саат девамында біз марафонларны жанлы шекелде өткермектеміз. О себептен сізде біздің яйынларымызға қошыла білесіңіз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасыны тақдим ете 073-419-41-58 Вайбер вастасы или студиямызға телефон açмаға имкеніңіз бар. Яда скайп адресімізні құлана білесіңіз. ATR.TV бұйырыңыз бізге телефон açыңыз. Мен есе рус тіліне кечем, а мы продолжаем наш марафон, посвященный 25-й годовщине принятия основного закона Украины, Конституции Украины. И сегодня спикер Верховной Рады Дмитрий Разумков в свою очередь заявил, что распространение действия Конституции на всей территории Украины важная задача в условиях оккупации Российской Федерации части территории Украины, считает председатель Верховной Рады, цитирую: в условиях аннексии и оккупации части территории Украины важнейшей задачей является распространение действия основного закона на всю территорию нашего государства, обеспечение его целостности и неприкосновенности в пределах имеющихся международно признанных границ. С нами сейчас на прямой связи экс-министр иностранных дел Украины Павло Клімкін. Пане Павло, вітаю вас, селям алейкум. Добрий день. Добрий день. Зі святом. Дякую, вас теж зі святом. Пане Павло, какие у вас лично вызывает ощущения День Конституции України? Хочеться святкувати, але насправді це не тільки свято, це насправді поштовх йти далі. Оскільки в 96-му році це був перший суспільний договір в історії України. Ми навчилися жити з цим договором, але, на жаль, не навчилися поважати. Нам потрібен поштовх в майбутньому, і нам потрібна справжня конституція європейської держави. Я впевнений, що в Європейський Союз і НАТО ми підемо з новою зміненою конституцією. Але ця конституція 25 років – це ж одне покоління. І це одне покоління ми стали справжньою державою, ми стали справжньою нацією. Пройшли через складні випробування, через Майдан, через війну. І стали набагато міцніше всі разом, як українська політична нація. Тому тисну руку сьогодні всім українським патріотам. А насколько нынешняя Конституция Украины соответствует тем реалиям, в которых мы оказались как государство Украины после 2014 года? И если бы у вас была возможность внести изменения в положение Конституции Украины, что бы это было? Я би, звичайно, багато що змінив в Конституції, починаючи від того, що нам потрібна справжня парламентська республіка, дуже сильна і збалансована. Нам потрібен новий рівень прозорості і відкритості в українській політиці, оскільки ця українська політика, вона не відповідає реаліям нашого суспільства. Конституція – це суспільний договір,
вся політика, вона десь плентається в хвості, а суспільство йде вперед. Навіть з точки зору того, кого ми обираємо до парламенту, ми маємо бачити, що ті, хто йде вперед, хто хоче бути політиком, готовий взяти на себе відповідальність. І саме він має бути міністром, ким завгодно. Тобто навіть заборона бути членами парламенту для міністрів, вона смішна. Починаючи від великих речей і закінчуючи, насправді, важливими, але невеликими, ми маємо дуже багато змінити для того, щоб піти до Європейського Союзу і НАТО. І ми це маємо зробити, оскільки ця Конституція, яка у нас є, це не є Конституція прориву у майбутнє. Але тим не менше, свято є свято. Пане Павло, сегодня в контексте 25-й годовщины принятия Конституции Украины я бы хотела говорить про Крым и про автономную республику Крым, которая была закреплена в Конституции Украины в 1996 году. И мы видели, к чему это привело в 2014. Руководители местной власти примкнули к оккупантам, резко переоделись, а коренной народ Крыма, крымские татары, по сегодняшний день, уже на протяжении 7 лет, стоят в авангарде защиты суверенитета и территориальной целостности Украины. Вот не пришло ли, наконец, уже время внести изменения в 10-й раздел Конституции Украины и определить статус Крыма как крымско-татарскую национально-территориальную автономию? Звичайно, ми давно це насправді питання справедливості, а Конституція як суспільний договір є визначенням справедливості. Без справедливості не може жити українська політична нація. Я багато про це казав. Дійсно, це необхідний крок вперед, і ми прекрасно його розуміємо. А есть ли сегодня политическая воля у нынешней власти принять такое решение? Как Я насправді не бачу політичної волі в багатьох питаннях, і зокрема у цьому. Дивитися тими ж самими очами, як раніше, на Конституцію вже неможливо. Я про це сказав. Її потрібно докорінно змінювати, в тому числі в питанні стосовно статусу, як ми бачимо Крим. Це знову-таки, це питання історичної справедливості, це питання політичної справедливості, врешті-решт людської історії. Якщо ми не будемо амбітно йти вперед, то будемо залишатися, де ми є. Це прекрасно зрозуміло. Мы 18 мая видели, как президент Украины Владимир Зеленский внес в Верховную Раду Украины законопроект о коренных народах Украины, и на этой неделе уже планируют голосовать за этот законопроект. Что вы думаете по этому поводу? И мы видим, как близится Крымская платформа. Поможет ли принятие этого законопроекта повлиять на эффективность работы Крымской платформы, в частности? Я думаю, що це, звичайно, пов'язані речі, але насправді тільки опосередковано. Кримська платформа – це про залучення уваги, про залучення емоцій всього світу до окупованого Криму. Таким чином, щоб у кожного, з ким розмовляємо, було відчуття, що він має щось зробити. Це не набір якийсь там послідовність політичних церкв. Це емоція, що так не може залишатися. Це теж відчуття справедливості, але насправді для всього світу. А закон – це абсолютно про інше. Закон – це справедливість наша. Ну і врешті-решт ми з вами про це говоримо. Справедливість, вона одна. Її потрібно відновити всюди, і в законі, і, власне, в Конституції. Тут все просто, крапка. Вот с международной точки зрения, вот как экс-министр иностранных дел Украины, вот скажите, как на международных площадках, как в отношениях с нашими западными партнерами повлияют на процессы деоккупации Крыма реализация прав коренного народа на самоопределение и принятие закона о коренных народах? Ми ж прекрасно розуміємо, що ми можемо і маємо звільнити Крим разом з нашими друзями. Ми прекрасно розуміємо, що сьогоднішній російський режим, він є загрозою для всього. Для нас, для всього цивілізованого світу. І він не може залишатися у цьому світі так, як є. Це дійсно загроза.
Тому маємо тримати коаліцію, маємо тримати солідарність. Це не завжди просто, але звільнення Криму можливо тільки спільно. Дякую вам дуже, пане Павло. Чохсагл у нас Павло Клімкін, екс-міністр закордонних справ України, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам, тисну руку кожному зі святом. Дякую, вас теж. К нашему эфиру сейчас присоединяется народный депутат Украины, фракции «Слуга народа» и глава украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы Мария Мезенцева. Селям алейкум, пані Марія, вітаю вас. Алейкум салам, добрий день, вітаю вас, Гульсум, і всіх телеглядачів з днем народження головного документу країни, з Днем Конституції. Ми теж вас вітаємо з Днем Конституции. Пани Мария, вы сегодня были на торжественных мероприятиях Верховной Ради України. Які у вас сложились? На жаль, ні, не були. Гульсум. На жаль, цього року я не була, скажімо так, приїзд зі Страсбургу, битви, яка там тривала, і наступного важкого пленарного тижня, бачите, у мене навіть голос пропав, я тільки вчора знову змогла розмовляти. Але я була, в принципі, присутня духовно, ну і дещо, знаєте, перечитувала Конституцію сьогодні. Багато ЗМІ говорять про те, що навіть, скажімо так, ті, хто безпосередньо займається законотворчістю, не всі читали Конституцію. Я от її перечитую з року в рік, і завжди ми звертаємося до Конституції, кожна законодавча ініціатива, кожна наступна і кожна діюча зміни до будь-якого закону не можуть суперечити головному закону Конституції. Сьогодні бачила багато чудових світлин від колег, і хотілося б, звісно, нам в нашій роботі побажати, щоб ми були завжди на сторожі виконання Конституції і щоб жоден закон не порушував її засадничі моменти. Бачимо, що в цей історичний день наші колеги в 96-му році працювали більше доби, щоб проголосувати за одне засідання, яке тривало без перерв, більше 24 годин. Це важливий документ. І цікаво, напевно, для телеглядачів саме АТРу, що Кримський півостров, український Кримський півостров міг отримати ширшу автономію, якщо б редакція законопроєкту була іншою про створення нашого головного закону Конституції України. Але, слава Богу, сталося, як сталося, і нам зараз, я почула попередні коментарі пана Клімкіна, були запитання щодо того, як же нам далі просуватися по відновленню територіальної цілісності, що закріплено в розділі 1, в перших 2 статтях Конституції України. Я думаю, що 23 серпня і 24 в тому числі стануть потужними днями не просто символізму, фотографувань з прапором, з нашими міжнародними партнерами, відкриття Кримської платформи, яка, до речі, за моїми власними переконаннями, за останні 3 місяці підготовки дуже трансформатувалася і формалізувалася. Ми говоримо не просто, знову ж таки, про публічні заяви, адже навіть приїзд будь-якого високого міжнародного партнера, в тому числі з Ради Європи, з якої ми нещодавно повернулися, буде засвідчувати про підтримку, сама присутність, про підтримку територіальної цілісності України. І знаєте, говорячи з багатьма колегами, дехто зміг змінити свою думку з січня місяця, коли ми почали пропрацьовувати міжпарламентський трек. Думаю, ми побачимо і багатьох парламентарів різних країн. Над цим ми зараз активно працюємо, і наші колеги з Ради Європи, з ПАРЄ, висловили таке бажання для прибуття не тільки до Києва, але і, можливо, на точки перетину з АРК Крим на схід нашої країни. Тому, знаєте, одне приймати і голосувати за резолюції про порушення прав кримсько-татарського народу, а одна справа подавати
на реєстрацію такий важливий законопроект, який, я вам хочу сказати, викликав не тільки бурю емоцій в самій Україні, в Російській Федерації, але й ми бачимо вже досить нехороші ініціативи від наших румунських колег в ПАРЄ, які мають намір зареєструвати саме резолюцію, яка стосується і корінних народів, законопроєкту, який подав президент України, і безпосередньо діючого закону про мови нацменшин. Тут ми говоримо про угорсько-румунську мову. Додам, що буквально через декілька тижнів, на початку липня, ми очікуємо мега важливу місію з 5 по 7 липня від Ради Європи. Ви знаєте, Україна залишається під моніторингом. Якраз ці питання нових законопроєктів щодо Криму, мов нацменшин і всі інші питання, які пов'язані з правами дитини, будуть екзаменувати два наших колеги з ПАРЄ, які потім видадуть звіт. Вони зустрінуться як з народними депутатами Парламентської асамблеї Ради Європи, з головами і членами різних комітетів профільних. Також заявлена зустріч потенційно з президентом України, з двома міністрами. Ми сподіваємося, що цей візит надасть нам більше вагомих аргументів говорити про те, як ми дотримуємося і Європейської хартії про мови, регіональні мови нацменшин. Ну і, звісно, зможемо донести той невеличкий документ, який ми англійською мовою підготували щодо корінних народів. А колегам, які ще не розібралися, хочу ще раз додатково розтлумачити, що, звісно, такі корінні народи, як кримсько-татарський народ, кримчаки, кереїми, вони не мають держави, тобто не мають домівки, їм нікуди повертатися. Тому законопроєкт про корінні народи 30 років очікувала наша держава, тому ми матимемо два позачергових засідання цього тижня. А коли примерно? Когда будуть голосувати? Гульсум, я думаю, що якраз одне з позачергових засідань в пріоритеті матиме або закон про корінні народи, або закон про відміну економічної зони з АРК Крим. Так. Тому ми так поспішаємо, тому ми розуміємо, що ми не можемо затягувати до Кримської платформи. Все це дуже важливо, оскільки це наші прямі зобов'язання як народних депутатів розглянути цей законопроект. До речі, хочу спростувати дивні коментарі ЗМІ, що президент переподав текст закону, начебто під тиском певним кулуарним тиском. Це не відповідає дійсності. Той текст, який був напрацьований і поданий з самого початку, він не зберігається. Він вже проходять профільні комітети. Впевнена, що ми от сьогодні говорилося про Конституцію, так, 315 голосів було в конституційній більшості 15. Я думаю, цьому законопроєкту, вже розуміючи, що багато фракцій його підтримують, ми можемо продукувати конституційну більшість. Мы очень на это надеемся. А есть ли действительно консенсус в монобольшинстве в этом вопросе? Возможно, у вас было собрание монобольшинства, и вы обсуждали? Консенсус точно є. Так, консенсус точно є. Мій колега Рустем Умєров нас постійно оновлює інформацію, скільки голова міжфракційного об'єднання, так вона і називається, Кримська платформа в українському парламенті. Туди війшли депутати абсолютно всіх фракцій. І якраз тут дискусії буде найменше, законопроєкт про корінні народи. І я думаю, що ми дійсно побачимо чудовий результат на табло. Адже тут мова йде про наші внутрішні зобов'язання. Ніхто не відміняв міжнародні конвенції, ніхто не відміняв гуманітарне право або різні резолюції, але наше національне законодавство – це також предмет дискусійний, до нього воно постійно потребує внесення змін, чим я дуже пишаюся, що саме 9-те скликання парламенту напередодні 30-ї річниці незалежності нашої держави говорить не просто про, знаєте, треба відновити територіальну цілісність, треба закликати наших партнерів. Я пишаюся тим, що ми голосуватимемо за законопроєкт, який прямо стосується людей, їх прав і волевиявлення. Дякую вам за позицию. И мы с вами нашу беседу начинали с вопроса внесения изменений в 10-й раздел Конституции, определения статуса как
Крыма как крымско-татарской национально-территориальной автономии. Вот есть ли консенсус именно по этому вопросу? Лично вы, если бы, к примеру, завтра вынесли в Верховную Раду Украины этот законопроект, проголосовали бы за него? Гюльсум, ви знаєте, дуже це питання не можна поставити дуже просто, оскільки так само можна і сказати щодо Донбасу, і такими цікавими формулюваннями ми можемо позбутися тих територій, які окуповані вже 7-й рік. До речі, претензії щодо Донбасу в державі окупанта менше, оскільки вони кажуть, що їх там немає, начебто. А до територіальних претензій щодо Крима також відносяться і до речей, які, наприклад, я мало пам'ятаю як парламентарка, бо мене ще не було на світі тоді. Це треба перечитувати і робити дуже широке обговорення і шукати консенсус в суспільстві. А до речі, Гульсум, за нещодавними змінами, які внесені до діючих законів щодо пошуку консенсусу серед українського суспільства, я думаю, що такі питання повинні виноситися на всеукраїнський референдум. Ну що ж, це ваша... Я особисто за територіальну цілісність, за повернення всіх наших окупованих територій. Жодним чином не вважаю, що зараз Криму легше і комфортніше, навіть за фактами екологічних катастроф, які ми зараз спостерігаємо на узбережжі, біля безпосередньо Ялти і інших міст, висихання річок і озер, та якість води, ті катастрофи, які вже незворотні. Ми зрозуміло, що за міжнародним гуманітарним правом всім цим повинні зайнятися і відновленням, і, скажімо так, відповідальність лежить на державі агресорі, на державі окупанті, на Росії. Але ж ми також розуміємо, Гульсум, що оця територіальна історична претензія до Криму, вона дуже добре готувалася роками, і те, що ми бачили під час 2014 року, у нас є дійсно рішення, це теж з позитиву, так, Європейського суду з прав людини, факт дня встановлення окупації півострова, це точно не середина. Да, но мы видели, к чему в 2014 году привела автономная республика Крым, которая была закреплена в Конституции Украины, и как местные власти примкнули к оккупантам, к Российской Федерации. И сейчас мы с вами говорим в контексте реализации права коренного народа на самоопределение, что, кстати, прописано во 2 статье Закона о коренных народах. Абсолютно, абсолютно. Але ви знаєте, Гульсум, той факт, що у нас є досить часто різночитання, особливо національного законодавства, тут я повністю на захисті прав корінного народу, кримсько-татарського народу. І ви знаєте, що я одна з найбільших, тобто, скажімо так, фанаток того, щоб це відбулося якнайшвидше, прикладаємо зусилля на міжнародному рівні, тому що національне міжнародне законодавство повинно в своєму виконанні співпадати. Для цього ми, до речі, робимо чудовий захід буквально завтра з представниками кримсько-татарського народу, з громадськими організаціями, з нашими європейськими колегами. А що це? Розкажіть, що це за зібрання? Ми завтра поговоримо про потенційні персональні санкції, які вже є примінюються національним законодавством і в наших балтійських колег. Сподіваємося, вони долучаться до цього обговорення. Знову ж таки, кейсу Магнітського. Ну, це все робиться за ініціативи Кримсько-татарського ресурсного центру. Ми дуже дякуємо за те, що ті люди, які безпосередньо займаються правами людей на півострові, вони, от ви знаєте, ми працюємо не в різних площинах, а в одній, і допомагаємо один одному. Тому для мене, наприклад, показовим було напрацювання правок до резолюції по правам кримських татар. Вони подавалися безпосередньо від громадських активістів кримських татар, які знають
що саме нам треба закріпити, прописати. Ну а питання виконання цієї резолюції ми також будемо обговорювати якраз завтра по обіді о 15 годині по київському часу. И, пани Мария, приближается уже саммит Крымской платформы, который мы с вами очень активно обсуждали, продолжаем обсуждать в наших эфирах. Вы вернулись из Страсбурга, возможно, вы дадите нам какой-то спойлер, кто уже заявил о своей готовности принять участие в Крымской платформе. Так, я думаю, що спойлер вже дав мій колега, пан Олексій Гончаренко. Хоча ми домовлялися через інформаційну безпеку даного заходу, щоб наші опоненти з Російської Федерації не настрашували колег, які прибуватимуть в Україну. Тому я можу сказати однозначно і відповідально, що в нас Рада Європи буде представлена на найвищому рівні. Це вже підтверджено листом. Ну і зі своєї сторони, разом з депутатами, на прохання наших колег з ПАЄ, ми будемо готувати візит делегації, яка, в принципі, я думаю, що буде обумовлена не тільки Києвом, а додатково хочу зазначити, що на своєму черговому засіданні Комітету з міграції, біженців та внутрішньо переміщених осіб ПАЄ ми прийняли рішення, що делегація буквально на початку осені цього комітету, яка представлена дуже різними державами Ради Європи, на чолі з швейцарським депутатом, прибуде до Одеси для того, щоб провести виїзне засідання і в тому числі поговорити про питання Криму і Донбасу. Дякую вам дуже. Чохсагулнес. Дуже дякую, Тишкірла. Сагулнес, пані Марія Мезенцева, народний депутат України, фракція «Слуга народу», голова української делегації в парламентській асамблеї